Частина 3. Сторч головою. Розділ 1. Сіло сонце. Легенька тінь ночі упала на землю. Заблищали зорі в чистому небі, показався й місяць за гори, повний, червоний, неначе в бані паривсь. Сумно позирнув він крізь пил та куряву на людську біганину, на чудний гук міста. Не спить воно, та ще й не збирається спати. По кам'яних вулицях торохтять возчики, попід заборами снують люди, у кожній хаті горить світло. А великі будинки неначе вогні палають. З їх розчинених вікон ллються де співи, де бренькіт. Почалося окреме городське життя – життя ночі. Село не знає його, бо не знає і тієї страшенної задухи, що здіймається удень з кам'яних улиць, з напечених сонцем стін, з тісних смердючих дворів і що не дає дихати, не дає жити. Проте не знає село. Примостившись на просторій просторості серед широкого поля, укрите густими садками, оторочене кругом левадами з річкою на краю, а іноді й посередині, воно дише і вдень прохолодою, а вночі, хоч би ставало тієї короткої літньої ночі на відпочинок після денної праці, бо не вспіє б заблимати світ над землею, як уже й продираються хазяйські очі, уже здіймаються натомлені руки на працю. Не те у місті. Там немає ні просторих левад, ні густих садків. Там шматок місця потрібен під будівлю, котра б приносила більш користі грошей. І там оселились люди не польової праці, гречкосії та хлібороби, а городської – ремісники, купці, крамарі, пани. Воєнні і невоєнні, служащі і неслужащі, жиди в ярмулках і без ярмулок, в дорогих саєтах і в драних балахонах. Все те живе тільки на гроші, все те купує, що потрібно для життя, а не своїми руками добуває. Там життя ніколи не вгаває. Одно спить до півдня, друге з півдня. А ніччю, як укриється пекуче сонце, спаде денна задуха, тільки й дихнеш свіжою прохолодою, тільки й посидиш з добрим чоловіком, перекинешся з ним живим словом, а часом і погуляєш досхочу. Он і в Антона Петровича Рубця зібралась невеличка купка. Прийшов член земської управи капітан Селізньов, височенного росту, страшенно довгими рудими вусами, такий голінний до карт, що йому й їсти не треба, аби було зелене поле. Федір Гаврилович Книж, йому підручний. Вони застали тут колісника, котрий прийшов до хазяїна побалакати за дуже низькі ціни на м'ясо. Колісник добре знає, що посуху якось і балакати не приходиться, і, йдучи, захопив пляшку доброго рому. Перед вечором гарненько усілись вони на ганку, що виходив в невеличкий салон, і смоктали ромок солодким чаєм. «Зовсім обидно, Антон Петрович, їй-богу, зовсім обидно», – бідкався колісник. «Ви тільки подумайте, віл стоїть 60 карбованців, а м'ясо по 8 копійок фунт. Скільки його з вола потягнеш? Одрубай голову, одрубай ноги, добре, як пудів на 15, а більше усього 13 набереться. От ви і лічіть. По 3 карбованці з 7 гривенником. Пуд. 15 пудів – 48 карбованців. Не дістає 12. З чого його брати? Шкура 7-8, хай 10 карбованців. А 2 карбованці на голову та ноги? От ви дивіться, собі на убиток. А, бач, торгуєте, отказав хазяїн, глитнувши чималий ковток чаю, від котрого його бліде обличчя ще більше зблідло, і тільки сірі очі заграли невеличкими іскорками, та рижі баки захиталися. Торгуємо, як бодай уже так не торгувати. Торгуємо, бо як устрянеш в одно, то, як там кажуть, привикне собака за возом.
«Невже по 60 рублів скот купували?» – спитався знову хазяїн. «Та добре, якщо по 60. І отож тільки й бариша. А як тепер прийдеться купувати?» Пропали ми, зовсім з головами пропали», – бідкався колісник. «А там, може, і таксу прибавлять. А поки прибавлять, то ми без сорочки зостанемось». «Ні вже, Антон Петрович, ви наш заступник, ви наш і благодітель. Похлопочіть уже за нас. Хіба воно від мене? Сам голова назнача ціну, а мені то, моє діло таке. Кажуть, роби і роби». «Та голова головою, а ви там усьому голова. Їй-богу, правду кажу, Антон Петрович, їй-богу, не брешу. Уважте, згляньтесь. А ми вам, якого хочете м'яса беріть, дурно беріть, скільки хочете». «Бач, куди вони забралися. На прохолоду», – скрикнув Книж, виходячи до їх на рундук. «А ми з капітаном по всіх хатах шукаємо, та вже Пестина Іванівна вказала». Антон Петрович подав Книшеві руку, поздоровкався і посунувся геть, даючи гостеві біля себе місце. Колісник собі підвівся. «Сідайте». «А де ж капітан?» – пита хазяїн. «Він там», – мотнувши на хати головою, сказав Книж. «А ви все чайок попиваєте». «Та так, прохолоджуємося. Парить так парить. Ми ото з ним і вийшли на свіже повітря. А тут у вас гарно садочок, квітки коло крильця. Все вже, видно, Пестина Іванівна кохається», – пита Книж. «Усі разом, і вона трохи. А що ж це там капітан робить?» «Капітан! Капітан!» – гукнув хазяїн. «Іду!» – роздався товстий охриплий голос, і на дверях показався Селізньов. Чорний, височенного росту, він як індик виступав і трохи не вдарився головою об одвірок та похопився прихилитися. «Как?» – крикнув він, подаючи хазяїну руку. «Еще і не готова?» «Чого не готово?» – спитався хазяїн. «Как чего? Зеленого поля нет?» І Селізньов махнув так рукою, що аж досяг колісникової голови. Той усміхнувся своїм широким червоним обличчям і посунувся геть. «Ізвініте», – прогув Селізньов, поклонившись боком колісникові. «А чаю, Костянтин Петрович, чаю!» – роздався ззаду його жіночий співучий голос, і незабаром показалася на крильці панійка, помірного росту, білява з блакитними очима, прямим тоненьким носом, на лиці свіжа, рум'яна. «Можно й чаю, только какой такой порядок, Пестина Ивановна?» – лебезив перед нею, увиваючись капітан. «Уж не знаю, когда и карты держал в руках. Пойду, думаю, к нему, а вот и у него ничего нету». «Буде, все буде», – утішала його Пестина Іванівна. «Тільки попереду чаю напитися. Я ось зараз». І з цим словом вона скрилась у хату. Селізньов сів коло Книша сопучий. Колісник стояв аж коло східців. Витирав своє широке лице червоним платком, м'явся, не знав, що йому робити. «А ви чого стоїте?» – повернувся до нього Антон Петрович. «Сідайте, сідайте, чай будемо пити». Колісник примостився на самому крайку лави. Селізньов з-під лоба дивився на нього, міряв з ніг до голови очима. «Партньор!» – випалив далі, наче з рушниці, дивлячись на колісника. «Що зволили питати?» – спитався той, як жар займаючись. Ні, не грає», – отказав хазяїн. «Чорт з ним!» – прогув басюкою Селізньов. «А в карти?» – догадався колісник. «Не вмію і в руках держати. Це не наша забавка. Господь з нею». Тут саме дівчина принесла на підносі 2 стакани чаю і подала їх Книшеві і Селізньову. Невисокого росту, кругловида, чорнява, одіта по-городянському, у темній корсетці з червоною облямівкою, у рясній спідниці з білим, як сніг, попередником.
Невеличкі помірні черевички на ногах з зеленими застібочками, все те нове, блискуче, як блискучі чорні її очі, як і довга коса, вичесана та заплетена рожевими кісниками. Все то на ній так привітно виглядає, все бере на себе очі. «Это откуда у тебя такая взялась?» – спитав Селезньов хазяїна, коли дівчина, віддавши чай, скрилась у хату. «А що, запала в око?» – зареготався Рубець. «Ну что, запала. Девка, как есть девка настоящая, не наших городских шлюх», – бубанів Селезньов. «Та вона чогось мені по знаку, я її десь бачив», – казав Книж. «Бачили?» «Ні, такої ви зроду не бачили», – реготався Рубець. «Да ну, не дури, говори, где взял», – напирав Селезньов. «Найняв». «Недавно найняв», – повідав хазяїн. «Виходжу раз на базар, стоїть дівчина-селянка». «Ти чого, питаю, стоїш тут?» «Винесла, що продавати?» «Ні», – каже, «найматись». «На ловця, думаю, і звір біжить». Я саме свою комнату розчитав. Леда, що великої руки була. Я до неї розпитую, чи служила до сього. Служила, каже. У кого? У кого б ви думали? Спитався хазяїн, помовчавши. Всі тільки дивились на нього і ждали отказу. У Загнибіди, випалив Рубець. Та-та-та-та, забарабанив Колісник. Знаю, бачив. Христею зоветься? Христею, отказав хазяїн. Як сказала вона мені у Загнибіди, то я й задумався, почав він далі. То я й дивився, що знайоме обличчя, перебив його Книж. Десь я її бачив. Я ж її у поліції бачив, її пригоняли на слідстві. Отож і мені страшно стало, хвалиться Рубець. Чутка ходила, що дівчина задавила Загнибідиху. А гляну на неї, щось не віриться, щоб така та й давила. Ти, питаю, коли служила? Думаю, може, давно коли, може, це не та. Оце, каже, після смерті хазяйки одійшла. А, так ти та сама, що, казали, задавила хазяйку, питаю її. А вона у сльози як заридає. Чого ж ти плачеш? Та як же, каже, через ту брехню немає мені просвідку. Ось уже другий день стою, спитає, хто де була, от кажу, зараз і назад. Подумав я, коли вона справді була винна, та то її вплутав Загнибіда, щоб затягти діло. Потім сам в усьому й признався, перебив Книж. Та постійте ж бо, отказав хазяїн. Подумав ото, коли б була винувата, не пустили б її. Та й кажу їй, пожалуй, я тебе найму. Тільки попереду справлюсь, де слід. То найміть, зробіть милість, просить сама. Привів я її додому, а сам до слідувателя. І от, як ви кажете, що то її Загнибіда вплутав, так і слідуватель каже. Так я її учора і договорив. А дорого? Спитався Книж. 10 рублів на моїй одежі. Талан! Скрикнув Колісник. Питаю її, що, за рік? А вона, що хочете, тільки на вашій одежі. Кажу, 10 буде. Буде, отказує. На тому й порішили. Дурна селянка, сміється Колісник. Та якщо така вона й далі буде, повідав Рубець, то я їй і 20 дам, Господь з нею. Адже куховарці плачу 3 карбованці на місяць, а що з неї? Тільки й того, що обід зваре, а як отдала обід, то зразу й поминай, як звали. А ся, може, хоч хати не покине. То ще, поки не роззнакомились, а от підождіть, москаля наживе, почне, як всі, бігати, увернув Книж. Правда ваша, правда, каже Колісник. У мене з села була. З півроку просто люба, мило, хоч у вухо дбгай. А познайомилась з москалями, зараз і пішла в шльондри. Що ті москалі лиха з слугою роблять? Що москалі, то москалі, умішався Рубець. А то ще й таке, як у мене куховарка.
Зараз і почне нашіптувати та наставляти, і того не роби, і то не твоє діло, і води не носи, і грядок не поли. Думаю, розчитати прокляту. Заодно й держу, ніхто кращого борщу не зварить, як вона. Їм не об'їмся. Зате ж і зло неабияке. Коло печі не стій, нічого не кажи, ні в що не вмішуйся, так зразу і присне, так і палахне вгору. Городська, городська, мовив колісник. Це вже коли городським миром помажеться, пиши пропало. Тут саме увійшла Христя за порожніми стаканами, і розмова стихла. «Ну, а за що ж то за гнибіда загубив свою жінку?» – спитався колісник, коли Христя вийшла. «За що? Та хто ж його знає? За що?» – повідав Книж. «Усяко, кажуть, одні його винуватять, другі її. Вона, кажуть, ревнива дуже була. Він їздив кудись та забарився на один день. Вона й напалася. Ну, він і пом'яв. Добре пом'яв, що й на той світ отправив. Ні, він такий лихий був, а вона дуже добра. Я знаю її, вона кума моя. І його знаю, завзятий», – толкувався колісник. «Да о чом ми толкуємо?» – гукнув Селезньов. «Іграть-то будем или нет?» – випалив він, визвірившись на хазяїна. Зараз, – замовив той. «Христе, як би столик сюди принести? Чи, може, у бесідку підемо? Тихо тепер, засвітимо свічку і катай-валяй. Да мені все равно, кого ж четвертим?» «Хто четвертим?» – пита хазяїн. «Нема четвертого». «А ваш квартирант?» – спитав Книж. Рубець тільки махнув рукою. «Не гра». «Другим Бог і квартиранта пошле такого, як слід», – отказав Рубець. «А в мене нелюдим якийсь, все сидить у своїй хаті». «А що ж він робить?» – спитав Книж. «Пише щось, читає». «Дурак, видно», – рішив Селезньов. Колісник зареготався, а за ним і Книж. «Само собой дурак», – доводит Селезньов. «Молодому человеку погулять, поиграть, а он сиднем сидит в комнате. Молодому человеку все нужно знать, все видеть, да, за барышнями ухаживать». «І не дума», – отказав Рубець. «Кажу ж, сидить собі в хаті. Ото тільки й виходу у його, що служба. Ну, дурак і єсть. А наші люди хвалять, немає, кажуть, там чоловіка за його вдатнішого», – каже колісник. «Та він то не дурний, начитаний, по-книжному так і гвоздить», – правує Рубець. «Из новых, значит? Уже эти мне новые, ничего никогда не видел, никакого дела не работал, а критиковать давай. Слышали, корреспондент проявился, описал всю нашу управу». «Ну?» – гукнули разом Рубець і Книж. «Да, там такого наплел, страсть. За всех накатал. Я-то ничего, я старый капитан, обстрелянный, меня этим не проймешь, а вот другие возмущаются. Председатель говорит, непременно нужно в редакцию писать. Кто такой? Да в суд жаловаться, на свежую воду вивезть». «Може, й наш. А що ви думаєте? Може, й наш», – отгадав Антон Петрович. «Нет», – заспокоив Селезньов. «Учительишка есть такой. Новый учителишка прибыл. Низенький, черненький, плюгавенький. Вот на него говорят. По крайней мере, почмейстер говорил, что он какую-то рукопись отсылал в редакцию». «Ай, да черт с ним совсем. Когда же в карты?» – гукнув Селезньов. Зараз. Пестина Іванівна, Христе, а що ж столик?» Христя винесла столик, за нею вийшла і Пестина Іванівна. «Столик у садок, у бесідку», – порядкував Антон Петрович. «Та розпорядись, Писточко, свічок туди. Воно б годилося на другий столик водочку, закусочку». «Прощавайте ж, Антон Петрович», – уставши, прощався колісник. «Прощайте». «То як ви скажете, надіятись нам?» Антон Петрович скривився. «Не знаю, кажу ж, як голова отказав, угинаючись». «Ні, вже згляньтеся», – прохав колісник і нагнувся над ухо. Добре, приходьте завтра в думу», – швидко отказав він. Колісник, уклонившись усім і грузько ступаючи, пішов через хати.
От ти принесе його. Мужик мужиком, а сиди з ним балакай, жалівся Антон Петрович. А в шею? Гукнув Селізньов. За таксу видно, угадав Книж. Та всього потроху, заминав Рубець. Ну, ідьом, сказав Селізньов, спускаючись з рундука у садок. За ним повагом пішов Книж, за Книшем хазяїн. Усі не забарилися скритися в темній гущавині молодого садка. Там серед його у невеличкій бесідці на розчиненому столі горіли вже 2 свічки, освічуючи чорні закапелки бесідки, стіл, на котрому лежало 2 колоди карт. Селізньов перший ускочив туди, вхопив карти в руки, почав їх швидко тасувати. «Живій!» – гукав він на Книша та Рубця, що повагом ішли собі, гомонячи по садку. Книж дивувався, що так рясно овощу родила, коли всі скаржились на недорід. Рубець звертав те скарження на людську ненажерливість. Розказував, коли якого дичка посадив, яку щепу щепив, яку колірував. «Готова!» – скрикнув Селізньов, як вони наближались до бесідки. «Уже сей і капітан завзятий. Не дасть і погомоніти!» – увіходячи, обізвався Рубець. «О чем там еще калякать, когда дело ожидает? Прошу карти, братья. Чия здача? Та дайте ж хоч усістися, уже й гарячка ж у вас. Чи то й на війні так напирали?» – спитав Книж. «А, пардону уже просите, пардону, а? Ну, Бог з вами. Вот моя дама», – перекидаючи карту, мовив Селізньов. Книж і Рубець собі взяли по карті. Випало здавати Книшеві. Він узяв одну колоду, перетасував, зняв, піддивився під карту і зразу отсунув. Потім узявся за другу колоду, знову потасував і знову зняв. «Вот уже й пойдет ворожея», – сердився Селізньов. «Все черное, да и баста. Я вас всех сегодня попарю. Ух, знатно попарю. Снімете, что ли? Та знімайте вже», – підсуваючи до нього колоду, сказав Книж і почав здавати. У бесідці стало тихо. Чутно тільки, як карти слалися, падаючи на стіл та шуршали на зеленому сукнові. «Раз», – мовив Книж, роздивляючи свою карту. «Два», – тихо обізвався Рубець. «Три», – випалив Селізньов. «Бог з вами, беріть», – загомоніли і Книж, і Рубець. І знову стало тихо. «Сім черва», – гукнув Селізньов. «Віст», – сказав Книж. «Пас», – обізвався Рубець. «Откривайте». Рубець розгорнув на столі карти. «Без одной!» – скрикнув Селізньов, розгортаючи і свої. Книж почервонів і зо зла кинув колоду, а Селізньов, здаючи, усміхався. Тим часом у хаті засвітилось. Веселенько заблищали огоньки у розчинених вікнах, забігали по стінах тіні, заметушились по хатах люди. «Мар'є, ти вже сьогодні, пожалуйста, не заходь нікуди», – мовила Пестина Іванівна, стоячи на кухонних дверях, до білолицьої молодиці з чорними очима, що стояла перед умазаним у стіну дзеркальцем і вив'язувала голову шовковим платком. «Бо, бач, понаходили, треба хоч жареного їм поставити». Марія затихла, слухаючи. Се зразу рвонула платок з голови і швиргонула його на лаву. Чорне блискуче волосся, як хміль, розкотилося по її плечах по виду. Пестина Іванівна мерщій сховалася в кімнату. «Се, чорти його батька зна!» – гукнула Марія, прибираючи волосся з-перед очей. «Се каторжна робота, і відпочинку тобі ніколи немає. І до обіду роби, і після обіду роби, ще й на всю ніч становися коло печі. Хай його поб'є лиха година. Хіба наймалась я на таку роботу? Вони гуляють, бенкетують, а ти роби? Не буде сього, не хочу». Смутна та сердита опустилася Марія на лаву. Розпатлана, засмучена, застала її Христя. «Чому се ви, тітко, не збираєтесь?» Не знаючи нічого, питав у Марії. «Збирайся. Хіба за тими чортами зберешся куди-небудь?» – гукнула Марія. Її очі аж свірконули з-під чорного волосся. «Коли б дні були удвоє більше, ніж є, то й того б було б їм мало. І вночі не спи, і то роби. Се мученька тяжка, се каторга гірка. І піднесло мене дурну сюди служити. І пораяли лихі люди, щоб їм добра не було.
сюди найнятися. І послухала я. Необачна голова. Христя тільки витріщилась на Марію. Чи давно вона була в кухні, Марія любісінька, мілісінька була, збиралась кудись іти, вимивалася в милі, розчісувала свої кучеряві коси, пов'язувала голову, як от уже простоволоса і сердита сидить тепер. «Що ж там таке?» – тихо спиталася вона в Марії. «Що таке?» – гукнула Марія. «Ота біла киця прийшла та ще й просить своїм кошачим голосом. Ох, лукава змія!» «То коли вам так треба? Хіба я не справлюсь за вас?» – мовила боязко Христя. Марія зразу затихла. А справді, думалось їй, Христя, однак, нічого не робить. Хіба вона не справиться за мене біля печі? Щось тепле й одрадне її серце залоскотало, по блідному личку, у чорних очах заграла, забігала тиха радість. «Христе, голубко», – замовила вона ласкаво, – «то ти справді переміни мене сьогодні. Так нужно, так нужно. А барині скажеш, що ти за мене усе поробиш». Вставши, вона знову взялася за платок. «То я коли захочете, зараз піду і скажу», – питається Христя. «Як хочеш», – отказала Марія. «А що як розприндиться наша киця?» – зразу ударило їй в голову. Вона мала зупинити Христю, та уже окрилилася в кімнатах. То б вона пішла, а там як хотять, хай собі правляться, а то ще вискочить та бучу зіб'є. Уже що буде, те й буде, а вона піде. На дверях знову появилася Пестина Іванівна. «То йди собі, Марія, коли хочеш. Христя обіщає за тебе бути», – сказала і зачинила за собою двері. Наче сонце засвітило і вигріло. Так стало ясно та любо у Марії на серці і на душі. «Ся Христя добра людина», – думала вона, – «товаришка. Як усе наладила, любо, мило, без гуку того, без крику. Я вже тебе, Христе, колись 10 раз переміню», – обіцяє Марія, коли Христя вернулася в кухню. «Та що ж тут таке? А коли вам треба йти? Коли вас там хто жде?» – каже Христя. «Ох, жде», – зітхнула Марія. «Чи так-то мене жде, як я, дурна, мучуся?» І, усміхнувшись своїми чорними очима, попрощалась і пішла. Христя зосталась сама. «Чуднася Марія», – думалось їй, – «куди се вона?» Кинула чоловіка, кинула господарство, щоб у наймах вік свій скалатати. Чудна. От уже справжня городянка. Ще як уперше я її стріла у Йосипенків. Вона казала, що городянкою була, городянкою і пропаде. Отак і скалатає свій рік молодий. Ну а потім, як старість та неміч візьмуть своє. Коли робити не здушатиме, що тоді? Знову до чоловіка вертатися. А як чоловік не прийме? До жида у найми воду носити? Жидівські смітники ворушити? Христі не раз доводилось бачити жидівських наймичок, обідраних, обірваних, безносих, кривоногих. Страшно глянути на їх. А вони, неначе їм і горя ніякого немає. Гугнявим охриплим голосом перегукуються, жартують, усміхаються. Невже й Марія дійде до того? Христя аж струснулася. Не доведи, Господи. Вона сама не знає чогося, Марія так їй полюбилася. Щось рідне, щось добре вона почуває у їй. З першої стрічі вона зразу прикувала Христю до себе. Ідучи найматись, Христя страх як бажала стрінути де-небудь Марію. А отже й не випадало. Не тільки стріла, а в місті прийшлось і служити. Як Христя зраділа, коли перш всього у чужому дворі стріла Марію. Так би й кинулась їй на шию, коли б Марія зразу була признала її. А то Христя здоровкається, а Марія, мов чужа, дивиться на неї. Коли, розговорившись, Христя сказала, що знає її, бачила там-то. Марія тоді тільки й згадала. «І вам не шкода було кидати свого добра?» – спитала Христя. «Ані капельки», – отказала Марія спокійно. «Хіба воно моє?» – додала ще спокійніше. «Чудна твоя, Господи, воля», – подумала Христя і прийнялася в печі розтоплювати. Недовго Христі прийшлося простояти коло печі, недовго правитись. Сама скора та й дрова не солома, хвилинкою страва поспіла. І подавати б, так саду одно доноситься. 1, 2, 3.
ознака, що ще не переграли у карти. «Накривай на стіл, Христе, бо вже швидко скінчать», – сказала їй Пестина Іванівна. Христя накрила і чимало ще дожидала у кухні, що ось гукнуть «неси». Немає, не чутно. Пані пішла в садок, та там і сіла. Христя потушила світло і вийшла на сінішній рундук. Місяць геть високо піднявся вгору, білим світом вистелив землю. Тихо ходив його срібний світ, мішаючись з легкою тінню попід хатами та заборами. Небо й повітря миготіло срібло-сизим полум'ям. Невеличкі зірочки ледве-ледве лупали у тому блакитному мороці. Повітря стоїть, ані дихне, не ворухнеться, мліє у своєму тихому спокої. Місто німіє, гасить світло і покривається сном. Христя сіла на порозі, приклонилась головою до одвірка. Тихий спокій ночі колише її, присипляв думки в голові, жалощі й радощі в серці. От би коли лягти отам під коморою на свіжому повітрі і заснулося б. І Христя солодко позіхає, сон хиляє її, а з саду доноситься регіт, чутно крики. Ні, не спи, Христе, дожидай, поки кликнуть тебе. Від нудьги Христя почала сюди-туди водити очима. Вікно з причілку було відчинене, у йому світилось. То вікно з паничевої хати. Чого ж у його так тихо? Чи не заснув, бува, подумала Христя і, піднявшись, побралась до вікна. Коло столу над білими паперами зігнувся він, пише щось. Рука несамовито бігає, виводячи стрічку за стрічкою. Молоде лице його, оторочене русявим пухом, то хмуриться, то прояснюється. Чорні бровенята то сходяться, то розходяться. На високому білому чолі, у ясних карих очах бродить глибока думка. Він на хвилину зостановився, чогось тихо пошептався сам з собою і, вхопивши перо, знову почав писати. Тільки гострі кінці його по білому паперу заскрипіли. Христя помилувалася його молодим личком, таким задуманим і таким ясним, білими тендітними руками, карими очицями, чорними бровенятами і, помилувавшись, подумала. От і не волить свої молоді літа над такою роботою. «Христе! Христе!» – донеслося до неї з кухні. Вона, як опарена, скочила і побігла. «Виймай жарке та давай, вони й до світу не скінчать. Хай стоїть перед ними і холодне поїдять, як захотять», – гнівно сказала Пестина Іванівна. «Бо я спати хочу», – додала. Христя забрала страву і однесла все у садок. «Ей ти, красавица!» – гукнув на неї Селезньов. «Принеси-ка сюди води!» Христя принесла воду і, становлячи, почула, що щось трімнуло її за стан. Озирнулась, то Селезньов посилав до неї свою довгу руку. Христя зашарілась і в одну мить зникла з-перед очей. «Ех, скоро я, чорт возьмі!» – сказав Селезньов. «А ви, капітан, по заповіді поступаєте. Хай права не знає, що робить ліва», – зареготався Книж. «Да просто хотілось ущипнуть». «Не розвращайте моїх слух», – мовив понуро Антон Петрович. «Нет, бог с ней. А я віст, а ви що?» – повертається до Книша. «Та і я повістую», – отказав Книж. «Без двох», – каже Антон Петрович, розкриваючи свої карти. «Ви, капітан», – гукнув Книж. «А чорт тебя дери з твоєю дівкою!» – скрикнув капітан, і з гущавини роздався нестямний регіт. Христя, стоячи за бесідкою, нічого не розібрала, об чим вони розмовляли, і тільки ображено прошептала. «Чортова верства! І сорому йому немає!» «Зачиняй вікна та лягай спати», – сказала їй Пестина Іванівна, коли вона вернулася до хати. Христя побігла. Кругом хати почувся стук, грюк, гарчання прогоничів. «А се нащо?» – донісся до неї з хати голос квартирантів, коли вона намірилася вікно зачинити, і його біле обличчя показалось у вікні. «Не треба хіба?» – спитала вона. «Не треба», – отказав він тихо і скрився.
«Пора вже спати», – не знаючи, як і навіщо, гукнула Христя. Обличчя його знову показалось у вікні, освічене тихою усмішкою. Христя мерщій отскочила і побігла у сіни. Коли вона лягла, то перед її очима у темній темноті засунених сіней все стояло біле обличчя і стиха усміхалося до неї. Вона нешвидко заснула, кидаючись кожен раз, як до неї доносились викрики товстого капітанового голосу. Розділ 2. Уже сонце геть піднялося угору, як Христя встала. Марія ще не верталася, пани спали. Всюди було тихо, ані шерхне ніде. З вулиці доносився гомін, біганина, то саме люди пустилися на базар. Христя згадала, що води обмаль, ухопила відра і побігла до сусіднього колодязя по воду. І води принесла, і самовара постановила, а ще ніхто не вставав. Видно, учора до світу досиділи за картами, що й пан заспав, подумала вона, стоячи серед кухні й роздивляючись, завіщо б їй ще прийнятися. «Христе!» – почувся голос пана з кімнати. «Пора вікна відчиняти!» І він голосно позіхнув. Христя побігла. Вертаючись, вона стріла Марію. Обличчя в неї біле, як крейда, очі червоні, одежа пом'ята, коси вибились з-під платка, та й платок сам поліз на бік. Або ж вона цілу ніч не спала, або ж, на хвилину задрімавши, кинулась і зразу побігла додому. «Здорові, тітко!» – веселенько привіталась Христя. «Здорова!» – підніс охриплим голосом мовила Марія. «А чобіти досі не почистила?» – гукнув пан з кімнати. «Дурна голова!» – мовила Христя і побігла за чобітьми. Поти вона чистила чоботи, Мар'я мовчки прибиралася, підбирала свою розкуйдану косу, підсмикувала пом'яту спідницю. Гляне Христя, німа мовчазна Мар'я, аж сердита, і знову прийметься за чоботи. Ось вони в неї заблищали, мов лаком покриті. Хутко помчала їх Христя в горниці. «Чи Мар'я дома?» – донісся голос панів. «Дома», – отказала Христя. «Скажи, щоб збиралась на базар». На Марію наче хто кинув гарячого приску. «Біси його батькові!» – гукнула вона. «Тільки що Христя показалася на порозі. У вас ніколи так, як у людей. Підуть на базар, наберуть днів на 2, на 3 та й готово. А у нас щодня тьопайся. За шагу тієї цибулі купити йди. І сьогодні йди, і завтра бреди. У других, коли куховарка, то вона сама і на базар, і все. А в нас слідком, як дурочка, тьопайся, та носи, що їм завгодно купити. Бісові злидні. Бояться, щоб не вкрала, бач», – торохтіла Мар'я, пов'язуючи голову старим платком. Пан швидко вийшов одітий і, не кажучи ні слова, пішов з хати. Мар'я, вхопивши корзину, повіялась за ним. «Чого се Мар'я така сердита? Що з нею?» – думала Христя, зоставшись одна серед мертвої тиші. Самовар награв сумну журливу пісню і болісно откликався у Христиному серці. Нешвидко пані встала, а за нею дітвора. Треба давати усім умитися, дітей повдягати, кроваті попристилати, у хатах поприбирати. Христя крутилась, як муха в окропі. «Подавай самовар, бо з базару пан швидко прийде», – приказала Пристина Іванівна. Христя кинулась у кухню, аж і Мар'я прийшла. Бліда, полита потом, вона принесла у корзині і м'ясо, і курей, і всяку овощ, повну корзину. Принесла та так і кинула додолу. «Руки пообриваєш, носячи. Нема того, щоб хурку найняти. Як на того коня валять, носи». «Аж руки потерпли», – скрикнула вона і почала розмахувати руками. Христя мерщій ухопила самовар і понесла у горниці. «Вимий стакани», – порядкує пані. Поти Христя правилася біля чайної посуди, прийшов і пан. Почав розказувати про базар, хвалитися, що купив, по чому. «Ти дивись сьогодні за Марією, бо вона десь була. Ходить по базару та на людей слоняється», – додав. Пані тільки зітхнула. Христя вийшла у кухню. Мар'я сиділа коло столу спиною до горниці і, уставившись очима у вікно, нехотя жувала скоринку хліба. Видно було, що вона об чимось думала, про щось журилася. Христя боялася зачепити її розмовою. Було тихо і сумно.
Хоч сонце так весело освічувало кухню, його золоті стяги вигравали на шибках високих вікон, його ясні кружала крутилися по долівці. «Чого се Марія Іванівна так зажурилася?» – роздалося тихе питання ззаду Христі, аж вона злякалась. Зирк! На кухонних дверях стоїть панич. Його голова, борода закустрані, його очі заспані, біла вишивана сорочка розхристана, і з-під неї виглядає тендітніша від рожевого лепесточка груднина. «Нічого й журитись, коли рук не чуєш», – суворо відказала Марія. «Чого ж се? Он яку хуру теребила на собі», – вказала Марія на корзину. «Бідна голівко, та ніхто й не поміг, і не знайшлось нікого такого», – пита, граючи очима, панич. Марія скоса глянула на нього і скрутнула головою. «Ну, вже й ви», – отказала вона, зітхнувши, – «без того, щоб не пришити квітки не можете». «О, ви вже й сердитесь, Марія Іванівно, а я хотів прохати, щоб дали мені вмитися». «Он кого просіть», – кивнула вона головою на Христю. «А це що за вечірня пташка?» – питав він, уставивши очі на Христю. Христю неначе хто жаром обдав. «Це він плеще про вечірню через те, що я учора з ним заговорила», – подумала Христя і ще дужче почервоніла. «Дівчина не бачили?» – отказала Марія. «Уперше зроду. Звідкиля така горличка полохлива?» Христя чує, що в неї не тільки лице, голова горить палає. «А гарна?» – пита Марія, усміхаючись та піддаючи ще більше жару. Панич узявся в боки і очима так і вп'явся в Христю. «Оце вже й закохались?» – сміється Марія. «То вже й закохався. Що ж ти думаєш?» Христя така рада, що її кликнули в горницю, як стріла та полетіла. Убігла в горницю, слухає наказу панії, а чує його мову, дивиться у землю, бачить його ясні очі. «Чи Григорій Петрович устав?» – пита пані. «Я не знаю, там панич якийсь у кухні», – отказала Христя, догадуючи, що то за квартиранта річ. «Тож і є він. Клич його чаю пити». Христя знову війшла в кухню, а він стоїть, веде жартівливу розмову з Марією. І Марія весела, сміється, щебече. «Пани просять чаю пити», – сказала, засоромившись, Христя. «Добре, горличко, добре. Дай же мені умитися, Маріє». «З якої речі?» – гукнула Марія. «Коли вона вам подобається, то хай і дає». «Тю-тю, ти ж моя стара слуга. Мало чого, що стара. Старі тепер забуваються, а на молоденьких задивляються». Панич похитав головою. «Ну що з тебе, старе луб'я?» «Дівчино», – гукнув він, – «як твоє святе ймення?» Марія зареготалася, а Христя мовчала. «Як звуть тебе?» – знову допитується він. «Не кажи», – скрикнула Марія, коли Христя вже сказала. «Христина». «Христина», – провів він. «А батька?» – Христя мовчала. «Батька, питаю». Христя усміхнулася і отказала: «Батько». «Христина Батьківна, га?» Ще дужче Марія зареготалася, а з нею і Христя. «То отже, слухай, Христино Батьківно», – жартує панич, – «будь однині моєю слугою і дай мені, будь ласка, умитися». «Шабаш тепер, Марія Іванівно, пасіть задні». Не дуже, мотнувши головою, отказала та. «Щоб не прийшлося знову до старих вертатися. Ні, сього не буде». «Не буде приблуди, а добре буде», – затарабанила Марія. «Як? Що ти сказала?» «Те, що ви чули». Поки вони змагались, Христя принесла воду. «Неси сюди, Христино», – махнувши на Марію рукою, мовив панич, указуючи на свою хату. «Сюди». «Ти ще не була в моїх покоях?» Христя увійшла за ним. Велика хата, аж у 4 вікон по ліву руч. Під глухою стіною стояла неприбрана кровать, виплутана неначе сітка з тонкого заліза. За нею проти вікна стіл, на столі усяких виробок з дерева, глини, каменю. Тут були голі, обнявшись руками, люди, вискаливши зуби собаки, світлі очима коти, по обох боках столи на круглих підставках стояли 2 темні чоловічі постаті, одна в шапці і кожусі, справжній мужик, друга без шапки, носата. Великі пацьорки спускались на вуха кучерями. По стінах картин, аж очі розбігаються.
Між двома вікнами чорна блискуча шафа, на їй головатий чоловік оперся на шаблю, за котрого драв шию крилатий орел. Христі уперше доводилось бачити таке диво. «Ото стільчик візьми, Христино», – порядкував панич, та постав серед хати, а там під кроваттю таз, постав його на стільчик та лий на руки. Христя почала зливати холодну воду в його жмені, котрі аж просвічувались під сонячним світом. «І що ж там мити?» – подумала Христя, дивлячись, як і без того тендітні та білі руки натирав панич пахучим милом. Марія, отхиливши двері, собі висидала до них голову. «Бач, зачинились. Глядіть, щоб гріха якогось не трапилось», – каже Марія, усміхаючись. «А ти підглядаєш за нами, стара Карго? Не такі ми люди з Христиною. Адже правда?» І приязно заглядає їй у вічі своїми карими блискучими очима. «Які ж то ви?» – допитується Марія. «Ми праведні, правда, Христе?» «Та вмивайтеся, а то покину», – сором'язливо отказує Христя. «О, бач», – сказав панич і підставив руки. «Та то ще не обійшлося. За нову ситься на кілочку. А обійдеться», – регоче Марія. Христя то почервоніє, то побіліє, аж сльози їй на очі виступають. Яка ж це безсоромна Марія, плеще таке, що й на голову не злізе, думається їй. «Не мути, дівчину, не мути», – відказав панич, кінчаючи вмивання. Христя мерщій ухопила таз з водою і вибігла у кухню. Марія поступилася до панича у хату. І чує Христя, як не дуже давно сумна, сердита Марія щебече та регоче. «О, там є», – каже вона, сміючись, – «надбали батько з матір'ю», – додав панич. Марія так і залилась реготом. Христя не розбере, об чим вони розмовляють. Вона тільки догадується, що про неї річ, і ущипнула досада. «Раденька, що дурненька», – додумала вона. Христя давно вже витерла таз та не хотіла нести туди, де стоїть він, де регоче Марія. Коли він, одівшись, пішов у горницю чаю пити, тоді тільки вона однесла його. «От панич, от добра людина, тільки й побалакаєш, коли він удома», – зітхнувши, мовила Марія. Христя тільки скрутнула головою, не знаючи вже, що й думати про Марію. Вона мерщій пішла підбирати паничеві хату. Коли пішли з дому пан і панич, почалося щоденне порання. На Марію знову насіло. Сумна, сердита, вона по 10 раз приймалася за одне діло, не доробивши, кидала його. Їй усе здавалось не так, все було на заваді. «Чи довго будеш пінити отой борщ?» – скрикнула Пистина Іванівна і прийнялася сама кришити зілля, різати м'ясо. Марія ходила, як сова, насуплена, мовчазна, торохтіла кочергами, мисками й горшками. Пані собі сердилась. І Христя не знала, на яку їй ступити, щоб часом не повернути того гніву на себе. Який учорашній день був для неї тихий та радісний, такий сьогодні бурчливий та непривітний. Як на те, ще й діти, не помирившись іграшками, підняли крик, ревище. «Маринко, чого ти плачеш?» – гукала з кухні пані. «Піди їх забав чим-небудь», – додала Христі. Невеличку дівчинку Маринку, що жаліпала на всі хати, Христя узяла на руки, носила, шикала, дзенькала у вікно. Ніщо не помагало. Маринка пручалась, дряпалась, рвалася до матері у кухню. «Не пускай її сюди!» – крикнула пані. Насилу Христя забавила Маринку, посадивши на килимі грати з цяцьками. А тут Іван розходився, веди його купатись. «Не можна, мама не велять», – умовляє Христя. «Купатись!» – одно репетує Івась, поки не вскочила червона, як вогонь, Пистина Іванівна і не надавала ляпасів. Івась підняв ревище. «А стидно такому великому та так кричати», – умовляла його Христя. «Он, бачте, як Маринка гарно грається?» «От цяця, баришня!» «Цяця!» – отказала Маринка, граючи очима, і, вхопивши на оберемок завбільшки себе куклу, почала її колихати. Івась, червоний, як кішка, скочив до Маринки на килим і за одним махом порозкидав кукли геть по долівці. Маринка знову залементувала, а Івась, одійшовши до столу, почав гикати.
Чи ви довго мені будете кричати? Гукнула пані, виглянувши з кухні. Он та лається, отказав Івась і вказав на Христю. Христя завмерла на місці. Що, як пані справді повірять? Ой, недобра ж яка дитина. Насилу Христя утішила Івася, насилу звела його з Маринкою і трохи спочила, коли вони загралися. Потім, як у печі витопили, треба на стіл накривати. Прийшов пан Іпанич, обід подавай. За столом служи та прийми, те подай, те перемий, перетри. Після обіду нагодовані діти замовкли, пан ліг спати, панич пішов у свою хату, зачинився. Прийшлося спершу перемити посуд та тоді й собі за обід сісти. За обідом Мар'я розговорилася. Розмова вертілася біля панича, і хто він такий, і де служить, який вічливий, доступний, балакучий. Коли б трошки повніший, що б то за красивий був, вихваляла Мар'я. Трохи лиш, чи наша пані у нього не теє, бо як зайде за нього розмова, не нахвалиться кумом. Він хрестив Маринку. А що панянка у городі, то кожна сьогодні пішла, аби сватав. Та ба, ні на кого не хоче проміняти попадді. Піп у церкві вечірню служить, а він з матушкою чаї розпиває. Пройди світ. А все добрий чоловік, додала Мар'я і позіхнула. Спати хочеться, питає Христя. Аж гілля гне. Подумай, ані на волосинку не заснула. Оце зразу піду в комору та й закочу. А ти, будь ласка, попорайся за мене. Упоравшись, Христя повела дітей у садок. Пані собі вийшла з роботою на рундук і, мигукаючи, підніс щось, плела. Швидко перебирали її тендітні пальчики, якісь прутики, з-під котрих випливала дірчава стежечка, далі кружало, далі знову стежечка. Христя здивувалася. Вона бачила, як то плетуть жидівки-панчохи, тільки се не те, це щось інше, друге. «Що то ви, бариня, робите?» – несміло спитала вона і почервоніла. Пані, глянувши на неї, зареготалась, дзвінко, гулко так залилась. Тіло її тремтіло, личко зарум'янилось, 2 ряди білих зубів заблищали, а очі так і грали, так і грали. «Та й хороша ж яка пані, як регочеться», – подумала Христя. «В'яжу», – отказала Пестина Іванівна. «Не бачила ніколи, що так витріщалася? Дивись». Христя забігла до неї аж на рундук, а пані почала показувати їй, як в'язати. У Христі аж в очах миготіло, голова кругом ходила, дивлячись, як швидко пані мідяним прутиком хапала нитку, в'язала петелечку, в ту петелечку знову втягала нитку, не знать як, уже робилося 2 петелечки. Христя аж зітхнула. «Не поймеш?» «Ні». «Хай колись навчишся». День крався до вечора. Сонце повернуло геть з полудня і страшенно пекло. Повітря аж жовте, пащило, мов у печі. У садку в прохолоді, і то було душно, млосно. Дітвора виридувала, не гралася. «Веди їх у хату», – сказала Пестина Іванівна. «Там же пан сплять», – увернула Христя. «Доки йому рутити? Ще мало спав? Однаково виспиться. Та й піде на всю ніч», – зморщивши свої біляві брови, мовила пані. Христя стріла на дверях пана заспаного, облитого потом. «Оце гаразд, що ти йдеш. Давай мерщій вмиватися», – сказав він, виходячи на рундук до жінки. Заснулося», – позіхнув він. «Гаразд. Вирутиш деня на всю ніч з дому». «Та треба піти, не можна, обіщав. Та сьогодні не засиджуся. К півночі буду дома. Гляди, я буду дожидати», – сказала пані. Сонце сідало, як пан вимитий, прибраний, посунув повагом з двору. Пані на крильці примостилася чаю пити. Вийшов і панич. Він узяв на руки свою хрещеницю Маринку і, забавляючи, почав поїти чаєм. «От вона тільки у вас і чаю нап'ється, любить вас», – каже пані. «Маринко, ти любиш хрещеного папу?» «Любу», – дебело вимовила Маринка і всіх розсмішила.
Панич її за все пригорнув, поцілував, а вона з радощів почала кострубачити його голову, бороду, плескати рученятами по запалих щоках. «Ти ж моя хрещениця, ти ж моя хорошая», – примовляв він, гойдаючи її. Маринка реготалася, пані, весело граючи очима, дивилася то на панича, то на дочку, любувалася. Смеркалося, коли вони скінчили чай. Дітвора зразу захотіла спати. Христя пороздягала, положила. Коли вона війшла у кухню, Мар'я вже стояла вибілена, наряджена. «Оце ще сьогодні піду», – сказала вона до Христі, – «може, вже й востаннє». Глибоко зітхнувши, додала і пішла з хати. Христя зосталась знову сама. Дітвора спала, панич пішов у свою хату, зачинився, пані сиділа у своїй. Тихо, як у вусі, сон почав колихати її. «Чого ти, Христе, сидиш?» – сказала, визирнувши у кухню пані. «Лягай спати, я сама отсуну панові». Христя подумала, де б його лягати, чи в сінях, чи тут на полу у кухні, і рішила, краще на полу. Може, що трапиться, пані спитати, от вона зразу і є. Потушила Христя світло, лягла. Густий морок темної ночі обняв її зразу. Христя заплющила очі. Дивно їй. То сон аж хилив, а то зразу не знать, де й дівся. Зароїлися думки в голові, вона закрила очі. Вікна манячили у густій темноті, а в їх, неначе іскорки, виблискували зорі з надвору. А то, що за смужечка світу трепоче, ворушиться на долівці. Христя повернула голову до паничевої хати. Двері були не зовсім причинені, і крізь невеличку щілочку пробивався світ. «І він не спить», – подумала вона. «Що ж то він робить?» І тихо покралася до щілини. Панич сидів коло столу трохи боком, опершись ліктем на стіл, піддержував рукою голову. На столі горіло 2 свічки, перед ним лежала книжка, він читав. Певно, читав, бо його очі, як миші, бігали по книжці. Ясний світ от свічок прямо падав на його лице, біле, свіже, красиве. Воно ще здавалося красивішим при тому світі. Лоб широкий, високий, з мармуру виточений. І на йому над очима, неначе 2 бархатки, чорніло 2 брови. Уста стіплені, прикриті тінню від шовкових усів. Він ними не дихав, все видно було по носу, рівному, стесаним кінчиком, ніздрі котрого стиха то розширялись, то улягались. Чорна борода укривала його підборіддя і віддавала цілим пучком непримітних іскорок, що загорялися при кожному тихому повороті голови. Христя аж лицем припала до щілини, щоб краще бачити його. Потайно. З другої хати вона роздивлялася його, бо до сього соромилась глянути прямо у вічі. Тепер вона побачила красу його пишну, вроду молоду, маніру непросту, так пристало до його. Вона згадала хлопців. Які то незугарні здалися вони їй. Доводилось бачити їй і Попенка, Панич, а лице у плямах, голова закустрана, сам засмоктаний і говорив так грубо, а лаявся ще гірше. Ні, вона зроду не бачила нікого кращого від його. Якби можна, так би, здається, і обвилася, як та хмелина на тичині, кругом його шиї, пригорнула його до високого лона, до свого гарячого серця. Слухай, мов, чи воно б'ється. А сама упилася очима в його очі, устами в його уста, та так би і замерла. У неї аж зітхання сперлося у грудях, і вона глибоко і важко зітхнула. Недаром панянки побиваються за ним, згадала вона слова Марії, бо є за ким. Яка ж то попаддя, що його до себе причарувала? І дивно, попаддя. Замислившись про попаддю, вона знову прилягла на подушку. Незабаром з панських покоїв показався світ. Почулася тиха хода на пальчиках. Христя глянула і пізнала в темноті постать пані.
У неї дух сперло. Пані підійшла під його двері, стукнула стиха пальцем, спитала: «Можна?» «Пестино Іванівно, кумушко!» – скрикнув панич і кинувся її зустрічати. Оце одна сиділа, дожидала свого благовірного. Діти сплять, думала, хоч ви прийдете словом перекинутись. Я читав: «Чом же ви на мене не гукнули? А ви самі не догадались? Ви з роботою. Сідайте, кумушко, неждана, несподівана госте. Ось і кріселечко. У йому так покійно сидіти», – щебетав він, підсовуючи до неї крісло. «Що ж це воно буде?» – подумала Христя і підвела голову. Двері були не причинені. Щілина завширшки з долоню давала на все вільно дивитись. Невже й вона? Пригадалися знову їй слова Марії. Мороз наче пройшов подовж Христиної спини. У неї ж чоловік, у неї 2 дітей. Вона кума його, думала Христя, і чогось сама себе боялася. А тим часом пані опустилась в крісло і весело защебетала з паничем. «Що це ви робите? Мені скатертину в'яжете?» – усміхаючись, питав він. «Вам?» – аж скрикнула вона і гостро подивилася. «А хоч би і мені. Що ж я? Кум? Кумові давно б слід вив'язати скатертину. Ось, дивіться, стіл голий». Вона ще гостріше подивилася, мов казала очима: «Для тебе. Знаємо ми вас». У вас ті, що наплетуть і нав'яжуть, є». Потім зразу перемінила свій гострий погляд і зареготалася, заіскривши очима. «Ой, яка вона хороша, коли усміхається», – подумала Христя. Та, видно, і панич те саме подумав, бо його погляд, тихий та ласкавий, так довго застановився на ній. Христя запримітила, як від того погляду, наче сніжина від теплого руху, тала пані. Ще краще усміхаючись і сміючись, розказувала, як сьогодні Христя здивувалась її в'язанню, її швидкому перебиранню пальцями. «У вас справді пальчики чудо», – граючи очима, промовив тихо панич. Пані кинула на його гедзя і ще утішніше усміхнулася. Її тендітні пальчики, мов мишки, забігали, дратували його, мов казали: «Ага, хороші ручки, хороші пальчики, де найдеш такі другі? Не стрінеш других таких». І Христі, здавалося, сама не знає, що їй здавалося. Вона тільки запримітила, мов що заблищало. Почувся ляск. «Больно!» – скрикнув панич, тручи свою руку. «Больно?» – спитала вона. «А другим не больно?» І очі її загорілися хижо. «Кумушка!» – зашептав він, приложившись устами до її руки. Почувся поцілунок. Її рука лежала в його руках, і він тихо гладив її, прикриваючи зверху поцілунками. Вона не противилася, тільки прикро та хижо дивилась на його. Христя бачила, як у неї очі горіли, як уста тремтіли, як вона кусала їх. Пані здалася їй такою хижою, такою злою. Це вона зразу вихопила свою руку і, скривившись, мов хто ущипнув її, не прошептала, просичала: «Такі і в твоєї попаді руки?» Мов хто кольнув його в серце. Він тріпнувся, випрямився і уставився очима на паню. «Пестино Іванівно», – тихо сказав він, – «кому, а вам гріх. Ви вірите, що брешуть люди?» Пані прикро подивилась на нього, похитала головою, зітхнула і знову взялася за роботу. Ще довго сиділа вона смутна, невесела, опустивши очі в роботу. Та вже нічого такого не було між ними. Він більше говорив, вона слухала, коли-неколи скине на його прикрий погляд, мов спитає, чи правда то, і знову опусте, задумається і задумано слухає його. Христі здалося, що і слухаючи його, вона нічого не чула, що говорив він. Вона слухала сама себе, щось вивіряла у собі.
Уже геть за північ, коли місяць зійшов, пан прийшов і постукав у двері. Вона, попрощавшись, пішла йому очиняти. «А я сиділа у Григорія Петровича і ждала тебе», – похвалилася вона. Пан їй нічого не одказав. Швидко після того усюди погасло світло, все затихло, заснуло. Одна Христя не спала. Вона ще довго качалася та думала про те несподіване гостювання панів панича. А може, воно між панами так і годиться? Звісно, панські звичаї, не наші, рішила вона і тоді тільки заснула. Розділ 3. Пізно заснула Христя, а рано встала. Обличчя її наче припухло, в очах пекло, голова горіла. Так буває, коли не доспиш. Вона справді не доспала. Ось уже другий день не досипляє. Хай позавчора сиділи пани довго, а вчора? Вона згадала вчорашнє і здивувалась. Дивно їй, як все воно в городі ведеться. У селі давно б уже побачили, помітили і гомону, і слави було б уже на все село. А тут, наче воно так і слід. Одна Мар'я догадується, і пані сама панові похвалилася, що була у паничевій хаті, і пан нічогісінько. Дивно. Хай він не жонатий, а вона. Вона жінка, вона закон брала, у неї діти. І то не гріх. Христі страх, як хотілося побачити паню. Чи перемінилася вона хоч трохи? Як буде дивитися паничеві у вічі? Пан вийшов умиватись. Вона зливала йому на руки і добре роздивлялася. Голова його вже лисіла, де-не-де сідина пробивалася між рідким волоссям. Спина горбом вигиналася, лице жовте, замліле, руді рідкі баки, мов гички з пшениці, спускались з запалих щік. Їй пригадалася постать панича. Як вона його у щілину роздивлялась. Господи, який же то пан поганий. Ось незабаром вийшла й пані. Тиха та ясна, на щоках грає рум'янець, личко біле, свіже. І вона вийшла за такого поганого? Подумала Христя і опустила очі в землю. Вона боялася глянути на неї, боялася, щоб пані не помітила, що вона підглядала учора. Устав і панич, пішов до гурту чай пити і нічогісінько. Пані, як і завжди, розливала чай, а панич з паном гуторили про вчорашній вечір. Пан хвалиться виграшем, панич – нежданим гостюванням. А вона й собі слово встави і засміється, і заіскрить очима. Та й скритні ж панисі які, подумала Христя. Одно вона тільки й запримітила, що пані все якось тихо цілувала Маринку і хижо світила очима на Івася, на старшого сина, що скидався на батька, а найбільше тоді, як він, наливаючи чай у блюдце, схлюпнув трохи на стіл. Лице її скривилося, якась зла смуга пробігла коло уст. У той час вона, здається, не тільки ненавиділа сина, а разом і батька. Та тільки то на одну хвилину появилося і скрилося зразу. І знову вона тиха, ясна, ласкава, щебетлива. Христя вийшла у кухню. Їй страх, як хотілося розказати Марії усе. Спитай її тільки та зачепи хоч словом, і вона б усе перед нею виложила. Так Марія, така бліда, аж страшна, стояла коло столу і мовчки, нікуди не оглядаючись, кришила буряк на борщ. «Ні, не сьогодні», – подумала Христя, – «хай колись». Цілий день і Христя, і Мар'я ходили задумані, мовчазні. Христі новина та не давала спокою. Як мишша скребеться в куточку, так вона скреблась на душі у неї. А Мар'я? Чого Мар'я сумна? Нікому в очі не подивиться, їй ні до кого не заговорить. Після обіду Христя запримітила сльози на Мар'їних очах. Під вечір Христя побігла в комору за вугіллям, де Мар'я завжди спала. Там Мар'я сиділа і гірко плакала. «Тіточко, чого се ви?» – спитала Христя. Та тільки махнула рукою і припала до подушки.
Настав вечір, а за ним не забарилась і ніч насуне. Марія не перебиралась, як учора, не милась, не вив'язувалась. Сумна сиділа вона у кухні, дожидала, поки пани ляжуть, і тільки коли-неколи важко зітхала. Пани нікуди не збиралися йти, посиділи трохи на рундуку та швидко й спати полягали. «Тітко, ви в коморі ляжете?» – спитала Христя. «А що?» «Ляжу й я з вами, у хаті душно, лягай». Христя ухопила рядно, подушку і побігла слатися. Марія лягла в коморі, Христя в прикомірку. Як погасили світло, непроглядна темнота обхопила їх. Ані смужечки, схожої на світ, неначе в домовині. Христя покійно лежить, слухає. Ось щось луснуло, щось ворухнулося, щось десь заскребло. То миша скребеться чи пацюк? «Тітко, чого тобі? Чи тут пацюків немає? Хіба я знаю?» Знову тихо, з вулиці доноситься тиркання, гук. «Все так і в селі на вулиці викрикують», – почала Христя. «А весело на тих вулицях». «Весело буває», – отказала Марія. «Хіба і ви бували на вулицях?» «Де я не бувала? У пеклі тільки не була, та й там, мабуть, не буде гірше, як тут є». «Що ж вам таке було?» – зацікавилася Христя. «Зостарієш, як усе знатимеш, спи краще». «Чогось не спиться. А ви, тітко, правду казали за паню?» – перегодом вовкнула Христя. «За яку паню?» «За нашу. Яку правду?» «Що пані панича любить. І ти хіба помітила?» Христя почала розказувати про вчорашнє. І дивно, Марія зразу наче ожила, перелізла аж до Христі слухати. «О, Боже, що то за любов може?» – вимовила вона напослідок, важко зітхнувши. «І що воно таке, та любов?» – спитала Христя. «Піди ж ти. Невеличка пташка та велику силу має. Не люби, Христе, нікого й ніколи. Хай йому гаспит. Покій позбудеш, сон позбудеш, їсти забудеш, а на кінці ще й обдурять тебе. Отак, як це, й мене дурну». «Хто ж вас обдурив, тіточко?» «Багато казати та мало слухати. Чи мало хто мене не дурив? Якби на них дури світів та вилились ті сльози, що я їх за один раз виплакала, то вони б у їх з головами своїми потонули». «А чи раз же то було?» «Боже, Боже, і нащо ти дав мені таке серце кляте? А нічого з ним не поробиш, така вже, видно, моя доля гірка. А може, доля така, як і слід була, та пани на таку путь напутали». «Які пани?» – спитала Христя. «Не знаєш?» – перепитала Марія. «Свої. Я панська була. Та, видно, ти нічого не знаєш. А я сам чортяка не звідав того, що я звідала. Чого тільки не було в моєму житті», – подумавши, сказала Марія і почала розказувати. «Ми були кріпаки. Нас небагато було – батько, мати та я. От і вся сім'я. Жили ми в Яківцях, село таке. Ти не дивись, що я тепер така стала, постаріла, понікчемніла, а з молоду була красива, швидка, весела і на язик гостра. Все село тішилось моїми вигадками, всі хлопці й дівчата носили прізвища, що я їх, бувало, надаю. Огонь була не дівка. Мати любила мене, душі не чула. Бувало, де забарюся, уже й клопіт, і сльози. Де ж? Одним одна дитина. Може, і батько любив, та за панщиною ніколи було йому те показувати. Бувало, як поженуть на роботу, то за місяць хіба раз додому навідається. Він бондар був, і все в панському дворі, і кис. А мати одна зо мною. Батько був сухий, худий, заморений. Приїде було додому та й зляже. Мати воськається з хворим, а я собі вигулюю. Вигулялася така здорова, огрядна. От ти трохи нагадуєш мене собою. Мені уже 17-й пішов. Хлопці біля мене, як хміль коло точини в'ються. А найпаче Будненко Василь. Чорнявий, кучерявий, картина, не хлопець. Люди казали, от би спарувати на славу була пара.
Воно б, може, так і сталося, та... Батько усе хирів, кашляв, та так, як свічка тав. На ногах і вмер сердешний. Ну, звісно, після смерті батькової клопоти, турботи. Воно, якби Василь сміливіший, то ми, може б, і побралися. Тільки він жде, поки батькові рік вийде. Мені то він сказав так, а матері ні слова. Жду я того року. Пройшло вже 2 місяці, коли се приходить до нас дідич з двору. Тобі я вдоху наказ. Перебиратись з дочкою у двір. А сюди з двору Якименка переведуть. Господи, що ми тоді з матір'ю поплакали. Та й мати плаче, побивається, а мені страшно так. Не дай, Господи, повісять або утоплять, а жити ж то так хочеться. Воно б, може, і краще було, якби утопили або повісили, менше горя знала б. Ні ж, бач, і досі по світу волочуся. Переїхали ми у двір. У дворі щось жінки та дівчата поміж собою перешіптуються, дивляться на мене та усміхаються, а мати одно плаче. Не плач, стара, як зараз чую голос коваля Спиридона. Вон у тебе дочка, як картина, не дасть в образу. Викупить перед паном, ще й нагороду одбереш за те, що викохала таку. Усі так і зареготались, а мати ще рясніше заридала. А я стою коло матері, як чмелена. Страшно мені і на людей глянути, а серце як не вискоче. Коли се, кажуть, пан іде. Усі розступилися, кланяються. Перед нами, мов з-під землі, виріс пан. Горбатий, кривоногий, таранкуватий, ще й з бородою, як у жида. «Ану, де та красавиця?» – питає. Уп'яв у мене свої манюсінькі мишачі очі з-під настовбурчених рудих брів. Я так і оніміла. Глянула на матір, а вона як стіна біла. «Нічого, нічого», – каже пан, усміхаючись своїми гнилими зубами. «Нарядіть дочку як слід та й в горницю, а мати і на кухні послуже». Мати в ноги. «Панночку, лебедочку», – просить, ридає. «Чого ти, – каже, – дурна виїш? Хіба твоїй дочці худо буде? Не бійсь, худа не буде». Мати як припала до його ніг, та так і заколіла. «Підведіть стару», – приказує пан, – «та провітріть, а молоду одведіть у горниці», – сказав і пошкандибав до будинку. Мене, недовго думавши, 2 чоловіки хіп під руки та в горниці так і помчали. Там передали мене якійсь курносій пикатій бабі, та відвела ще далі. Почала вговорювати, щоб я не боялася, що мені тут буде добре. Веліла скидати ту одежу, в якій я прийшла, а надівати ту, яку вона скаже. Наряджа мене та все прихвалює. Яка я красива, та як я панові сподобалась. Як ходіла ото, підвела до дзеркала. Я вперше зроду у його дивилася, глянула і сама не своя стала. Чи се я, чи не я, наряджена, розодіта, як та панянка. Того ж таки дня довелося попрощатись своїм дівуванням. І Марія болісно та гірко зареготалася. У Христі мороз пробіг поза спиною від того реготу. Ох, сміх тепер! Стулячи нитку перерваної розмови, почала знову Марія. А тоді не до сміху було. Як я тоді плакала, як побивалась. Та все даремно. Мене заперли в одній хаті і не пускали нікуди. За цілий день у мене риски в роті не було. А ввечір пан знову йде. Кривоногий, як змія, та в'ється коло мене. Так мене зло узяло. Глянула я на нього. Огидливість так і заворушила. Зло так і підступило під серце. Вже ж усьому, думаю, край бува. Та я кинусь на нього, як ухоплю за горлянку, так і впилася пальцями. Бачу, посинів він, очі кров'ю налилися, усиловується дихнути. А я все давлю та приказую. А що, поглумився? А що, навтішався?
Якось він зібрався з силою, підняв руку та як дав мені у ліве вухо, так у моїй голові і пішло в усі дзвони дзвонити. У голові дзвони, а в очах темно-темно. Я й не пам'ятаю, що далі було. Знаю, що як очуняла я, то лежала на дошці кров'ю підлита. Коло мене ходить та баба, що наряджала, та беззубим ротом сичить усякі лайки. Цілий тиждень лежала я, як колода. Цілий місяць сходили синяки з мого тіла. Видужила, мене знову взяли у горниці і пристановили, щоб я держала панові горщик. Отаке-то. Бувало, ні з цього, ні з того. Ти стоїш, а він кресть тебе по щоці. «Чому не прибираєш?» – крикне. Нахилися, а він тобі кулаком межі плечі. Гірше, ніж над тварюкою знущався. Витерпіла я раз, ковтаючи гіркі сльози, витерпіла у друге і у третє. Четверте знову закипіло біля серця. Як був трохи неповний горщик, так я ним на нього і линула. Господи, зроду віку нічого не бачила я страшнішого, як пан тоді. Весь тремтить, очі палають, обличчя міниться, то зразу поблідне, аж посиніє, а з нього так і біжать патьоки, сміх і лихо. Я мерщій кинулась навтики. Куди ж ти втечеш? Тут мене зразу і злапали. Було ж мені. Мене держать за руки, а він лютий, як змій, стрибає біля мене, лежи язиком, злизуй, гукає. Та кресь мене в один висок. Підскочить з другого боку та в другий. Збив мене, курці ніде клюнути. Заперли мене не в хату, а в саж. Цілий тиждень я там, як свиня, лежала. Кожного ранку, бувало, прийдуть, принесуть мені їсти сухар цвілий та помиїв якихось замість води. Отим і живи. Або оселедця дадуть, а води не дадуть. Жагою морять, а люди з двору зійдуться, хрюкають, регочуть. У пеклі не буде гірше, ніж мені тоді. І не пропала ж, дивись. Живуча сучка вдалася. Додала, зареготавшись, Марія. Господи, а що ж далі було? Жахнулася Христя. Далі? Багато далі, Христе. Мабуть, нікому на світі не довелося звідати того, що мені. Ото держали мене в сажі, а як підгоїлися виразки та трохи посходили синяки, то прикували коло сажу на цеп, як ту собаку. Дощ, лиха година, а я приткнуся до стіни та так і гибію. Не було, Христе, гіршого лиха, як те кріпацтво. Якби не воно, хіба б я хилялась отак по світу, як оце хиляюся. Була б, певно, за Василем, і була б господинею, а то, бач, як зозуля та без пристановища, без притулку. Мабуть, десь під тином доведеться пропасти, усім чужа і нікому не потрібна, як той покидьок. А що ж мати? Де ж мати була? Що за вас не заступилася? Спитала Христя. Тож то і є, що ні мене до матері не пускали, ні матір до мене. Потім уже я почула, що проміняв їй пан другому за собаку. Отаке з людьми робили. Ну, та як же ви виплутались з своєї біди? Багато, Христе, розказувати. Якби все, як воно було розказати, за рік би не переказала. Держать ото мене на цепу, лежу я та гибію. Хоч би одірватись, утекла б куди та повісилась. І от почала я крутити цеп. Сиджу, стою та все кручу. Це ж не вирьовка тобі, щоб перекрутити, а залізо. Як ти його перекрутиш? Уже ж думаю, що буде, те й буде. Цілий тиждень його крутила. Таки перекрутила. І залізо не видержало. Отаке. Все було вночі, як перекрутила, як край цепу брязнув у моїх ніг. Страх мене напав. Що се, я думаю, наробила? Посиділа, подивилася, підняла цеп на руки, брязкаю ним. А далі, як зірвуся з місця, як дремену з двору, тільки закуріло.
Куди я бігла, якою дорогою, досі не пригадаю. Не знаю, як ранком опинилася біля якогось села. Що воно за село? І того не скажу. Уходжу у перший двір. Собаки кинулись на мене, люди повибігали. Обступили мене, обдивляються, я стою, як тороплена. «Хто ти? Відкіля?» – допитується. А в мене річ одібрало, язика не поверну. Біля серця печія пече, у голові огонь палає, у віччю темно, наче я крізь сито дивлюсь. Спасибі одній молодиці. Узяла мене до хати, пригріла своєю обхідністю та ласкою, дала їсти. Наїлась я, очуняла. Тоді тільки розказала про свою пригоду. Розказую та плачу, а за мною й другі плачуть. «Куди ж ти тепер підеш?» – питають люди. «Не знаю», – odказую їм, «хоч з мосту та в воду». А один чоловік старенький, уже лисенький, тю-тю, каже, «Оханися, хіба на се немає ніякого суду, ніякого права? Жалійся». Я кажу, «Знаю, у городі такого панка, у суді служе, помагає добрим людям. От і мені, каже, допоміг одібрати землю від напасника. Хоч поведу до його». Я йому в ноги, згляньтеся, молю, хоч ви, дядечку, я за вас до віку буду Бога молити. «Не проси», – odказує, «мене там попросиш». Я сказав поведу, то й поведу, а там що буде, не знаю. На другий день ми й поїхали. Повів він мене на квартиру до того пана. Молодий же пан, вічливий, ходить по двору, смокче люльку та спльовує. Дядько розказує йому за мене та проси, поможіть. Можна, каже, можна попитатись. А що мені за те? А що, паничу, odказує дядько, назначте самі, отсудите на чисту, послужене вам, другому, заслуже заплате. Глянув він на мене якось скоса і зразу одвернувся. «Добре», – каже, і пішов у хату. Довго не виходив, писав, видно, бо, вийшовши, зараз дає мені до рук бумагу. «На», – каже, «се бумагу та йди до предводителя. Упади йому в ноги, розкажи все й бумагу подай». Спасибі дядькові, повів мене й до предводителя. Покликали мене. Уходжу я в хату, а там панів та накурено так, що аж синіє. Де ж той предводитель? У кого його спитати? Думаю, та прямісінько перед усіма бух навколішки. І пожалуйте, помилуйте, кажу, а цеп з рук як вирветься, та грюк об поміст, аж усі струснулися. «Що се? І звідки се?» – питає один старенький панок, підходячи до мене. Я йому бумагу до рук. Узяв він, прочитав про себе. «Добре», – каже, «бумагу твою приймаю. І тебе поки що від панщини ослобоняю». Чую я те і не вірю своїм вухам. Я думала, що одна смерть тільки ослобонить мене від мого нещастя. А тут тобі кажуть, я тебе ослобоняю. Припала я до ніг того пана. Цілую їх та обливаю слізьми. «Годі», – каже він, «годі. Тут цього не можна робити, уставай». Підвелася, я стою. «Іди», – каже собі, «та жди кінця діла». «Куди ж я піду?» – питаю. «То вже твоє діло», – odказує. «Цеп же», – кажу, «у мене на шиї прикований». Та й брязкнула цепом. Дехто засміявся. Старенький пан повернувся до других, щось пошептавсь. «Підожди», – каже. Кликнув чоловіка і послав кудись. Чоловік не забарився вернутися з жидом. У жида цілий оберемок ключів на залізній каблучці. «Розкуй», – каже пан жидові, «оцю нам дівчину». Довго мостився жид, поки розімкнув замок. Все приміряв то той, то другий ключ, поти не знайшов такий, що якраз прийшовся. Як розімкнув, жида вислали. А мене знову питають, як я хочу, чи щоб по суду діло пішло, чи, може, вони визовуть пана, та з ним я переговорю та помирюсь. Господь, кажу, з ним. І не кличте його, краще кликнуть мою матір. А де ж твоя мати? Не знаю, кажу. Разом узяли у двір, а де далі матір, не знаю. Знову пани почали шептатись, а далі кажуть, ну йди собі, та навідайся через тиждень.
Куди ж я піду, знову я їм своє товчу. У мене ж ні притулку, ні пристановища. Наймися у кого служити, каже пан. А поти на тобі на харчі і дав мені бумажку. Поклонилася я, поцілувала панові руку і пішла. Дядько дожидався мене і знову повів до панича. А що, як питає той? Я розказала все, як було. Чому ж ти, дурна, не сказала, що хочеш по суду? Бог його знає, я й не знала, отказую. Ну нічого, каже, ми його нагріємо. А тепер от що, зоставайся у моєї хазяйки на службі. Добре, кажу, послужу, скільки скажете. Ще якби ви за мою матір поклопотали, то я б вам і вік служила. Отдала я дядькові бумажку, що пан дав. Не хотів і брати, та я намагалася. Як? Скільки зо мною возився, стільки клопотів. Вирядила я його, а сама зосталась у хазяйки. Вона була міщанка, перекупка, хлібом торгувала, рибою, соняшником. У неї ото я й зосталась. Спершу було чудно, боязко якось, а далі привикла. Хазяйка ніколи не сидить дома, усе на базарі та на базарі, а ми з її дочкою, дівкою дома правимось. Гарна була та Настя, Настею звали, весела, співуча. Як заспіваємо, бувало, удвох, аж стіни слухають. Іноді до нас і панич зайде. Розкаже мені про діло, нахваляється, пана у тюрму посадить. От коли б, думаю, його в тюрму завдав, щоб знав, як знущатись над людьми. А за матір як же, питаю? Тоді ото він і сказав, що мати продана другому. Зажурилася я, засмутилася. Шкода мені матері старої, хоч би довелося побачити її, почути, як їй живеться. Якось раз увечері панич кличе мене до себе в хату. Слово по слову він почав мені казати: «Хочеш, я найму квартиру, будемо жити вкупі?» Тобі, каже, добре буде. І те, і друге, і третє. Розпитує та підбива. Подумала я, не згодитись, не буде діла вести. Візьмуть мене знову до пана. А як до нього, то краще на шибеницю. Згодилась. З того ж таки вечора і почала я з паничем жити. Перейшли з ним на нову квартиру, живу, як господиня. Схочу робити – роблю, схочу лежати – лежу. Добре було. Забула про все. Про матір тільки інколи згадувала. Та боялася і згадувати. Що, думаю, як вона у хату шасть? А що се ти, скаже, від одного втекла, та другому на шию вішаєшся? Краще б, думаю, вона умерла, щоб і чутка про мене до неї не доходила. Пожили ми отак з місяць, а може й більше. Якось панич увечері каже: «Щось пан не їде». «Який?» – питаю пан. «Твій обідчик». «Хай йому цур», – кажу, «я його й бачити не хочу». Коли се на ранок щось промелькнуло побіля вікна. Іде у двір, глянула я – пан. У мене і руки, і ноги потерпіли. «Пан», – кричу, а панич: «Іди», – каже, собі у другу хату, я з ним сам побалакаю. Пішла я. Увійшов пан, поздоровкався. Та такий тихий, слухняний, де та й натура вовча ділася. Слово по слову завели річ про мене. Жаліється паничеві, що я і сяка, і така, і волоцюга, і злодійкувата. Дивується, що панич узявся за мене клопотати. Панич ходить по хаті, слухає та спльовує. У його була така чудна привичка, усе мов спльовує. Слухав ото він пана, слухав, а далі, як визвіриться. Та ви, каже, не соромитесь отак з нею вчинивши та ще й славити її? Бога побійтесь. Я, каже, знаю її, вона поблизу тут служе. Хазяйка не нахвалиться нею. Я думав, каже, що ви миритися приїхали, а ви так, базікати. Пан мій тоді на поп'ятний двір. Та я, каже, радніший миритися і поступитися їй чим-небудь, хай тільки облише. Що ж ви їй дасте? Пита панич. Заміж віддам, огород дам, хату вистрою, отказує. То все дурниця, каже панич. Хочете на мир?
3000. Наче ужалений, підскочив пан. 3000, скрикнув. Краще я в тюрмі зогнию, на Сибір піду, ніж такій поганці 3000 дам. Ще, може, прощення прилюдно скажете просити? І прощення, каже спокійно панич. А ви думали, як? Ще моліть Бога, що вона вас заодно страждання позиває, а за те й мовчить, що ви її насилували. Хто? Я? Скрикнув пан. Вона бреше, мерзавка. Вона що вгодно наплете, вірте їй. Хіба вона мало що до того, як у двір їй взято тягалася з хлопцями? А в дворі козачок Яшка є. Дитина зовсім ще дитина, а вона її го розвратила. Кричить, гукає, а панич ходить та спльовує. Коли се трохи охолонувши, знову повернувся до панича, та так тихо, та так ласкаво. Іване Юхимовичу, ви ж, каже, благородний, у ваших жилах тече дворянська кров. Ви самі маєте або ваші родителі крестьян. Спитайте ви їх. Вони скажуть, що то за народ. Чи варт вам устрявати у таке діло? Що вона вам, сестра, родичка? Вона невідома нікому, що їй. Погомонять за неї трохи люди, а як візьме своє, кожному заздро стане. Кожна мати радше буде сама привести до мене свою дочку, щоб пан нагородив, як я нагороджу. А я Богові та государеві служив безпорочно, я відомий між людьми, а тепер про мене по всьому повіту пішла лиха слава. Через кого? Аж зубами заскрикотав. А ви, каже, ще й карати збираєтесь. Іване Юхимовичу, згляньтесь на Бога. Може, коли у вас будуть діти, худоба, крестьяни, може, і ви, коли не видержите, серце не камінь і вдарите якого. Подумайте тільки, що через погань яку, не стоящу слова доброго, вас обеславлять, одірвуть від дітей, худобу вашу одберуть. Отак Лазаря співає. А я стою у другій хаті та з-за дверей слухаю. Так і пориває мене до панича кинутись, щоб не вірив нічому, не вступав нічого. Отже, глянув в щілину, побачу панову кострубату голову, його мишачі очі, так мене страх і обійме. Поступлюся геть. Довго вони балакали, не пригадаю тепер уже що. Панич не вступа. Пішов пан ні з чим. Тільки запрохав панича до себе ввечері. Як зосталися ми удвох, я й кажу паничеві: хай откупе матір та дасть хату й город. Бери вже його лиха година, помирюся. Ти що, дурна, каже панич, і не думай без мого відома миритися. Чи так, то й так. Ти краще знаєш, думаю. Увечері панич пішов до його та вернувся аж світом, п'яний, п'янючий. Того дня й на службу не ходив, а ввечері каже: знаєш, Маріє, що? Дає тобі пан вільну та 200 карбованців, 100 зараз, а другу 100, як прошення подаси миритися. А мати ж як? Хай хоч матір откупе. Матір перепитує: ну нащо тобі мати? Ти ж у мене будеш жити? Адже вона, як вільна буде, до тебе прийде. Що ж тоді? Похвалить і погладить вона тебе? Думаю, справді так. Жалко і матір, шкода й себе. Що ж його робити? А він одно: мирися. І дає мені бумажку. Оце тобі, каже, гроші. Хоч у тебе будуть, а ні, то я заховаю. Сховайте, кажу. Де я їх у себе сховаю? Ще хто-небудь украде. Так уже йому вірила, дурна. Потім я дізналася, що панич потяг з пана аж 2000, а мені сказав 200 карбованців. Та про се річ далі. А тепер одно товче мені: мирися та мирися. Написав він прощення, послав мене з ним до предводителя. Пішла я, подала. А що, пита голубушка, своє получила? Получила, кажу. Діла по суду не хочеш вести? Не хочу. З тим я й пішла назад. Іду та й думаю: оце 200 карбованців є. Що мені за них купити? У мене ні сорочки лишньої немає, ні платка, ні юбчини, ні кожушанки про зиму. Куплю скриню та надбаю повну. Прийшла додому, хвалюся паничеві.
Чи так, то й так. Багато його, каже, нічого надбувати, а що слід купити – купи. Потроху я почала скуплятися. Панич дає гроші, а я скупляюся. Надбала повну велику скриню. Прибралася, нарядилася, нічого мені й не треба. Не забрала гроші, що ще у панича зоставалися. Нащо вони? Хай лежать до слушного часу. Тільки раз панич і хвалиться. Чи ти, пак, знаєш, Марусю, що твій пан нас обдурив? Як, питаю. Так, не віддає досі 2 сотні. Було б не подавати прошення, не взявши до рук усіх грошей. Мені, правда, шкода стало, та не дуже. Не дає, хай і не дає. Йому Господь за те віддячить. Хвала Богові, я вільна тепер, а про гроші мені байдуже. Живу собі, як пташка, та безжурно. Раз у ярмарок се було. Вийшла я і ходжу по ярмарку, коли зирк, між возами знайомий чоловік з нашого села. Здорові, признавсь таки. Пита, де я тепер? Служу, одказую йому. Слово по слову розбалакалися. Добре ж ти, каже, нашого підсікла. І розказує мені, що прийшлося панові чимало худоби всякої спродати, щоб мені сплатити. Тепер ти, каже, багачка. Багачка ж, кажу, багато дечого немає. Та й хвалюся, що не я пана підсікла, а він не додав мені 100 карбованців. Як, дивується, приказчик же хвалився, що все до копійки віддав тому панові, що за тебе клопотався. Щось 2000, чи й того більше. Як не, каже, не благав, як не прохав, хоч би копійку поступився. Всі загалом виложив йому на стіл. Защемило моє серце. Уперше прийшло мені в голову, а що як панич дуре? Потім почала розпитувати за матір. Чи не чули, питаю, де і як вона? А ти хіба, каже, нічого й досі за неї не знаєш? Давно твоя мати вмерла. Щось і місяця не жила у твого нового пана. Журилась, та з журби вмерла. Прийшла я додому, плачу. Плачу отакими. Жалко мені матері, шкода, що так мене всі дурять. Приходить панич. Чого се питає? Розказую йому. Мати вмерла. І люди кажуть отак і отак. Він насупився. Вірте, каже, людям, чого дурні не набрешуть. З того часу почав він від мене критись та сторонитися. Як дома буває, ляга мерщій спати. Повернеться до стіни, мовчить. Чи піде куди, до світу, засиджується. А тут і зо мною діється непевне. Чую, щось кидається, ворушиться під моїм серцем. То мені чогось весело стає, співаю, балакаю сама з собою, як дурна або божевільна. То навпаки, слова від мене не доб'єся. Нудно мені, важко, гірко. Подумаю про своє безталання, сльози так і залють очі. Раз весела я була, розказую всякі несенітниці паничеві, теревеню правлю, а далі питаю його, чи будете раді синові або дочці? Як сказала те, дивлюсь, хмуриться він, морщиться, аж на лиці змінився. І не подумай, каже, як тільки що писне в хаті, з того часу нам укупі не жити. Як же се так, питаю, де ж мені його діти? Де хоч жар та з'їж. Повіриш, як сказав він мені те, то наче холодною водою обдав мене. Руки і ноги в мене затрусилися, в очах потемніло, стою, дивлюся і нічого не бачу. А світ кругом мене так вертушкою ходить, так і крутиться. Боже, думаю, і се батько каже. Де ж батькове серце? А я спершу тішилась, дурна, думаю, коли б Господь послав, як би я любила його, який він буде радий, і молю Бога, коли буде хлоп'ятко, то щоб на нього був схожий. Не дай же він занапастити своєї дитини, а тут на тобі та цить. Хоч жар
та з'їж. Здається, якби він у той час ударив мене ножем у серце, не так би воно заболіло, як від того слова. Мовчу я, похнюпилася. І з того разу став він мені такий противний, Господи. Уже після того не було ніколи й розмови по серцю. Він іноді й лащиться до мене, та ненависне мені його те підлабузнювання. Не гляну я на нього як слід, і дише він на мене важким чимсь. А тим часом і воно дає ознаки. Уже примітно і збоку стало. «Еге, – каже, – так ти справді?» І вказав на стан. Більше нічого не сказав, а на другий день приходить з служби і приносить невеличку пляшечку. Щось жовте в ній, аж червоне таке жовте. «На, – каже, – випий, се вино таке». Я, звісно, не знала нічого, узяла і випила. Як випила – нічого, і пообідала – нічого, поприбирала я, збираюсь почити. Коли се, як заболить в мене в животі, як заріже, в очах так і потемніло. Упала я і далі нічого не пам'ятаю. Коли очунялася, аж уся в крові плаваю. От така калюжа. У мене серце так заболіло, краще б уже я й не вставала, а там навіки околіла. А він ходить біля мене. «Прибирай, – каже, – та закопай на вгороді». Не стерпіла я. «Прибирай, – кажу, – сам, коли наробив такого». Як скоче він, як затупа ногами. «Я тебе на вулиці вижену, я тобі се, я тобі те». Узяла я, зібрала в битій макітрі все, діждала вечора та серед огороду й закопала. Після того щось більше тижня, наче п'яна ходила. До нього не говорю, а він до мене не говорить. Коли так тижнів через зо два, прибігає він з служби раніше, ніж завжди. «Слухай, – каже, – як будуть питати, де діла дитину, кажи, скинула. Упала, мов з горища, та й скинула. Не кажи тільки, що пила щонебудь, бо бути і тобі, і мені на Сибіру». А воно, бач що, пан, заплативши за мене гроші, не подарував всього так. Найняв жидів, щоб слідили за нами. Звісно, всі бачили, що я ходила така. А то зразу стала як і слід. Ото йому зараз і донесли, а він подав бумагу таку, що панич не по закону живе зо мною, прижив дитину та й світу звів. А панич там служить, куди ті бумаги подають. Як побачив, то й прибіг додому, завгодя навчати, що мені казати. Не встиг він піти, як до нас у хату суне і панство, й москалі. «Ти така?» – питають. «Я». «Ти ходила важка?» «Ходила», – кажу. «Де ж ти дитину діла?» «Скинула». «Лізла з горища, упала та й скинула». «Де ж ти поділа?» «Закопала на вгороді». «Веди», – повела я. Одрили, глянули. Земля землею. «А не приймала ти нічого? Ніхто тобі давання не давав?» «Ні, – кажу, – не давав». «Брешеш». «Чого ж мені брехати?» «У чорну її, у тюрму», – крикнув усатий пан при шпорах. Беруть мене, а панич тут ззаду, їх лупа на мене очима. «Нічого, мов, нічого, тільки не признавайся». Узяли мене, подержали до другого дня у чорній. На другий день знову питають. Я їм усе одно. Скинула та й годі. «У тюрму її». Одвели мене в тюрму. Почалося діло. Півроку я в тюрмі просиділа, а потім заслали ще й в монастир на півроку. «А панич?» – спитала Христя, важко зітхнувши. Панич викрутився та після того оженився і зажив паном. Он воно, Христе, як нас піддурюють. От така то правда на світі. Після того пустилася, як то кажуть, як собака з ожереду. Полюбила москаля і жили ми гарно. Поти йому отставка не вийшла. А вийшла, як пішов, то й думати забув. А присягався, що дома тільки спродає свою спадщину, знову вернеться та й поберемося. Обдурив єсей. Покинула я тоді місто, де жила. Думаю, може, в другому краще буде. Приблудилася сюди.
Піднесло того Йосипенка з сватанням. Я його ні капельки не любила, а так пішла, щоб не хилитися по чужих людях. Сам, бач, господар, своя хата, своя худоба, думка – обживемося, звикнемо одно до другого. Воно б, може, ми й обжились, коли б не свекруха. Так вона ж, як іржа, те залізо пиляла щодня. Кинула і його. Уже ж гірше не буде, як є. Прийшла сюди, найнялася. Підвернувся Фєтфебель з роти, молодий та бравий. Що ти серцем подієш? На свої заробітки нову йому одежу справила, чоботи до вакси пошила, часи срібні купила. А він тепер жениться на міщанці. От таке-то, Христе. Горенько з цим серцем. Мар'я замовкла, мовчала й Христя. Життя Мар'їни, як на долоні, стояло перед нею гірке та непривітне, зламане панськими вчинками, занехаяне паничевськими замірами. І їй стало страшно, страшно за себе. Крізь невеличку щілочку прокрався до їх у темноту місяць срібною стежечкою. Христя струснулась. Он уже й місяць зійшов, промовила вона тихо. Зійшов, пора спати. Спи, Христе, хай тебе минає те лихо, що мене строщило. І Мар'я почовгала до свого лігва. Христя довго мовчала. «А чи ви, тітко, не знаєте, бува, Марини?» – спитала, помовчавши, у Марії. «Якої?» «Як би вам сказати, дівки Марини. Вона з одного села зо мною, уже 3-й рік, як вона тут служить. Щира колись була товаришка, а от і не прийдеться з нею ніде побачитись». «Де вона служить? Чи не в Луценчихи?» – питає Марія. «І того не скажу. А яка вона? Чорнява, висока, губа мов розрубана?» Вона!» – скрикнула Христя. Як малою була, на ніж упала. «Знаю. Хвалилася молодиця з того двору, що вона з паничем водиться. Там панич у Луценчихи на квартирі. Розказувала раз, каже, уночі сплю, тільки крізь сон чую двері з паничевої хати рип, неначе що пішло. Я спросоня кинулась, питаю, хто там. Не чути нікого. Я облапую місце кругом себе. Що за біс? То Марина лежала біля мене, а то тільки місце тепле. Еге ж, думаю, бач, як наші тихі. Чую, цілується хтось, так смачно цілується. Підожди ж, думаю, підстережу я тебе, щоб не видавала себе такою святою та недотрогою. Лежу, не сплю. Не скоро двері знову рип, а вже сіріло і видко мені чорну тінь. А що то, питаю, до панича дівко ходила? Вона тихо-тихо опустилася, мовчить. Далі, як заплаче, «Се ти, Марино?» питаю. «Чого ти?» Вона тоді давай прохати, щоб нікому не казала. «То се Марина?» – здивувалася Христя. «А що ж твоя Марина, свята? Хіба в неї душа злопуцька?» Христя мовчала, я ж мороз подрав поза спиною. «Невже це правда?» – думалось їй. Вона ж добре знає Марину. Сама Марія каже, що вона недотрога. Така і в селі була, боїться було, коли хто з хлопців до неї обізветься, зачепе. А тепер що кажуть? Ні, це неправда. Коли б мені побачити її, я б по очах помітила. І сонна неміч почала колихати Христю. Розділ 4. Їй недовго довелось ждати. У вівторок, як пішла Марія на ніч, та вже й ранок, а її немає. Уже Христя й попоралася, біля чого було треба, нема Марії. Пан збирається на базар. «Скажи Марії, щоб на базар йшла». «Марії немає», – отказує Христя. «Як немає?» «Немає». «На чорта й краще, то збирайся ти». Христі давно хотілося піти куди-небудь з двору, хоч на людей, на місто подивитися. Мерщій одяглася вона, ухопила корзину і готова. Недалеко вже й до базару, палицею кинути. Уже й вози видно, крик, гвалт людський чується, як з перехресної вулиці вискочила пані. «Здрастуйте, Антон Петрович!» – скрикнула до пана,
простягаючи руку. «На базар? На базар. Будемо ж разом іти». «Чого се ви одні?» – питає пан. «Та я не одна, там десь ззаду дівчина зосталася». От лихо з цими слугами. Куховарка як пішла учора з вечора, та й досі немає. І у вас так? І в мене не краще. Воно, видно, усі куховарки зговорились на сьогодні. Пані зареготалася, зареготався й пан. Христя йде ззаду мовчки. Коли чує, наче що штовхнуло її вбік. Зирк? Марина! «Здорова, Марина!» – призналася Христя. «Христя!» – скрикнула та. «Де ти взялася? Я вже більше місяця, як тут служу». «Як же се? А дома хто?» «І вже тепер дома», – понуро отказала Христя. «Як саме?» Христя почала було розказувати, та вони якраз дійшли до базару. Пан повернув в одну руку, пані в другу. «Марино, ти знаєш усі ходи, прийди до мене, докажи», – проси Христя. Прийду, безперемінно прийду, на днях жди». І обидві розійшлися. Як Христі ще раз бажалося стрінути Марину, поглянути їй у обличчя, подивитись на її убори. Зовсім переродилася дівчина. Паночкою виглядає і у платі, коси в дрібушку заплетені, платок на шиї. І скоро яка стала, зовсім не та Марина, думає Христя, поспішаючи за паном. На базарі не варилися. Купив пан м'яса та зілля, з тим і вернулися. Прийшли додому, уступають у кухню. Лежить на полу Мар'я, голова платком закутана. «Ти де була? Віялася!» – скрикнув на неї пан. «Я нездорова». Не підводячись, отказала хриплим голосом Марія. «Марш з двору, коли нездорова. Як на всю ніч бігати, так і здорова. Марш!» Марія підвелася. Платок, що прикривав її обличчя, зсунувся з голови на плечі. Аж пан оступився назад, глянувши на її лице, а Христя трохи не скрикнула. На йому не видно було ні очей, ні рота, ні носа. Один шматок пухлого та синього, як бразолія м'яса. «Де се ти? Хто се тебе?» – скрикнув здивований пан. З тих балабух, що понависали над очима, полилася якась мутна вода. Мар'я тремтіла, мов у трясці. «Господи, – каже пан, – що ж би, якби тебе хазяїн або хазяйка ударила хоч раз, якої б ти заспівала? Зараз би пішла жалітися. А як москалі, он як морду розтовкли, так і нічого». Мар'я, як мала дитина, заридала і впала на піл, закриваючись платком. Пан здвигнув плечима, плюнув і пішов у горниці. На Христю напав такий страх, що вона боялася підійти до полу. Чорне збите обличчя Марії не сходило сперед її очей. Що це з Марією? Невже це той москаль, що вона розказувала і так журилася за ним? Жаль пройняв наскрізь Христине серце. «Христе, голубко, послужи за мене, поки я перележу». З-під платка загомоніла плакучим голосом Мар'я. «Я тобі несказано дякувати буду». У Христі навернулися на очах сльози. І не поклич її пані у горниці, певно, вона просплакалася. Там у горницях, діждавши, поки пан вийшов кудись, вона почала прохати. «Паннічко, голубочко, мною як хочете робіть, не женіть тільки Марії з двору. Куди вона піде? Страшна така. Та щось там з нею? Збите вся. Курці ніде плюнути». Пані пішла подивитися. Жіноче жалісливе серце обізвалося, коли вона глянула на Марію. Пораявши якось масті, вона одіслала її в комору. Христя, як муха, літала, радніша усюди поспіти, усе зробити, щоб не було задержки, не було ремствування на Марію. Надвечір виморилась страх. Поки пани пили чай, вона прикорнула трохи на полу. Отдавши вечерю, вона пішла до Марії в комору. Марія, видно, спала, бо не обзивалася. Чутно тільки її важке зітхання. Христя лягла. Щось їй не спиться, Мар'я не сходить з думки. Кругом темно, хоч око виколе. Гляне Христя у ту темноту, а перед очима вона, Марія, уся збита. Стулить вона очі, і перед закритими очима вона, як мана, колишиться. Краще вже лежати так.
Тихо, неповорухно лежить Христя, розкривши очі, крізь невеличкі щілинки пробиваються сірі смужечки надвірного мороку. Ось вони забігали у темноті, заіскрили. Скільки їх, Господи, неначе сніг той, так і куйовдяться. Все те зникло. Темнота колихнулася, щось загуло. Почулося схлипування, далі плач. Христя підвелася. «Марія, то ви?» Марія заридала. «Чого ви? Може, вам чого треба, то я подам». «Нічого мені не треба», – з плачем отказала Марія. «Христе, іди сюди. Іди, ляж коло мене». Христя помацки побралась до Марії. Сюди, ось тут ляж. Я посунуся». Христя лягла. «Коли б ти знала, Христе, як важко», – трохи перегодом почала Марія. «Коли б ти знала, як гірко, і чому він мене не вбив». «Хай Бог милує, оханіться, що ви кажете? Хто ж це вас так побив?» «Ох, він, Христе, він, бодай його збила лиха та нещасна година. Він проклятий. Я давно помічаю, що він не так дише. Мені давно доводили, що він хвалився, коли б знайти яку заможну міщанку, оженився б. Я йому сказала: «Не вір, – каже, – люди брешуть. Пам'ятаєш, у той день, як ти стала, я ходила до його, та не застала. І на другу ніч ходила, теж даремно до білого світу дожидалася. Побий тебе, думаю, сила Божа. Хотіла залишити. І ото скільки днів зовсім не ходила. А вчора уранці чую, персні купує. Либонь, уже у них діло покінчено. А ввечері до нього застала. Нащо се, питаю, ти персні купував? А твоє яке діло? Як яке? Отказую йому. Кому ж, як не мені, діло? Я знаю, кажу, все знаю, хоч ти й криєшся від мене. І не думай, кажу, вінчатися. Ото як перед Богом хвалюся, я тобі слави нароблю. Ти, визвірився він. Я, кричу йому. Як махоне він мене в один висок, а далі повернувся та й в другий. Так мені світ і закрутився. Не знаю я, що було зо мною, знаю тільки, що опинилася на дворі. І такого б ката я любила, здивувалася Христя. Я б його ще на позов потягла, як він сміє отак бити, отак нівечити. Ох, не знаєш ти, Христе, нічого, каже, важко зітхнувши Марія. Ти знаєш, що я б не тільки не згадала йому ніколи, що він отак мене знівечив, не тільки б не позивала його, а як та собака лизала б йому руки, аби він тільки не женився. Господи, і чого я така нещасна вдалася? Нащо ти, Боже, дав мені таке прокляте серце? Я сама себе винувачу, сама на себе жалію і нічого не враю з собою. Мало я йому усякої всячини переносила, мало я йому всього передала, на себе не страчу, йому несу. І от тепер, бач, дяка яка. Христе, прошу і остерігаю тебе, не люби нікого ніколи. Коли тобі хто кинеться в вічі, одвернися та тікай мерщій. Коли що ворухнеться у серці, задави, залий отрутою його, тільки не давай йому волі. Хай ніхто так не мучиться, як я мучуся. І Марія, припавши на плече до Христі, гірко заридала. 2 дні пролежала Марія, а на 3-й пані загомоніла. Доки вона буде лежати? Скрут такий вона вилежує. Треба вставати. Устала Марія, тільки тінь її схудла, змарніла, сльози та туга та сльози день у день, ніч у ніч, кого хочеш сушать. Ледве вештається по хаті, хатню роботу справляє, а останню вже Христя. Вона й на базар, і всюди бігає за Марію. У суботу Христя стріла знову на базарі Марину. «А що ж ти не приходила?» «Сьогодні після обіду прийду. Безпромінно прийду», – обіцяє та. Христя дожидала того після обіду, як Бога. Вона кидалась до всього, бігала, поспішала перемивати, перетирати, щоб було вільно, коли подруга прийде, щоб побалакати з нею. Коли то вони бачились,
Чого не перевернулося, не перейшло з того часу, як ще у селі балакали вони по душі, повіряли одна одній свої таємні думки й надії. Правлячись біля діла, вона пригадувала, що слід подрузі сказати, чого не слід. Ось і після обіду настало. Христя уже й управилась, а Марини немає. Ходить, нудьгує вона, позирає раз у вікно, вибігає на двір, за ворота, Марини немає. Уже й вечір настає, ступаються померки у хаті. Збрехала Марина, думає Христя. Та яка ж вона брехлива стала? Увечері пани пішли кудись, і дітей забрали з собою. Тягли й панича, не схотів, зостався дома. От би коли Марині прийти вільно, просторо, ніхто не помішає їм, не перерве початої розмови. Немає ж її. Туга обіймає Христине серце. Хвалиться сумна Христя Марії, котра чогось змерзла і побралась аж на піч. Бачила сьогодні Марину, казала, прийду після обіду, та й збрехала. Жди, Марини. Так би й кинула свого панича та й прийшла до тебе, відказала Марія. Христі приходилося вірити Марії на слово. Справді, коли б у Марини не було когось, чому б їй не прийти? Видно, правду Марія каже. Та й проклятуща ж ся Марина. Стій же, діждуся я вільного часу, випрошуся у пані і сама до тебе прийду. Уже я все побачу. Не втаїшся ти від мого ока, думає Христя. Колисе двері риб, і на порозі появилася Марина. У білому ситцевому платті, у чорному з ластику бурнусі, зав'язана чорним шерстяним платком, баришня або багата міщанка, а не наймичка. «Марино, голубко, а я думала, збрешеш!» – скрикнула Христя і кинулася подругу обіймати та цілувати. «Уже коли пообіцяла прийти, то прийду. Хоч пізно, бо раніше не можна було. Поки управилася та прибралася. Роздягайся та сідай спочинь», – турбує Христя подругу, та почала роздягатися. «Та яка у тебе свита!» – дивувалася Христя. «А плаття? Бач, ти гарна, як тобі у сьому платі, а серги які!» І трохи не схожа на ту Марину, що в селі була. «А розчісана як гарно! Та як тобі личить та голуба лента, що є в косах? Дивись, якби побачили тебе селяни і не пізнали б», – торохтіла Христя, обдивляючись подругу і спереду, і ззаду, і з боків. Марина стояла серед хати, даючи волю подрузі надивлятись на себе, любуватися уборами, постаттю. Висока у платті, вона здавалася ще вищою. Міцно воно обхопило її тонкий високий стан, вирисовуючи широкі плечі, високі груди. Довге намисто червоніло на довгій шиї, на душі блищав великий срібний дукач, а по боках його два менших. Коси калачиком лежали на голові, перевиті голубою лентою. Довгообразе лице червоніло, віддавало здоров'ям, очі грали радістю. «Бач, як гарно! А ти гудила городські убори», – обізвалась Марія, виглядаючи з-за печі. «Здорові були, Маріє», – привіталася Марина. «Я вас і не примічаю. Чого се ви аж на піч забралися? Ото сором літом на печі». «Така, бач, стала, що й літом мерзну», – зітхнувши, отказала Марія. А Христя одно любується та дивується Мариною. Аж панич з другої хати почув. «Кого ви там вихваляєте так?» – спитав він, просовуючи голову у двері. Марина якраз стояла проти його, висока та брава, і прямо дивилася йому у вічі. «Та й молодець же, дівка», – похвалив панич. «Собі такі удайтесь». Не то жартом, не то образливо отказала Марина, не спускаючи очей з панича. «Куди нам з межесіткою та пшеничний ряд?» – жартує той. «То-то й є», – отказала Марина і, глянувши на Христю, зареготалася. Христя собі піддержала, і обидві, регочучись, мерщій заховалися за піч. «Козир, дівка», – похвалила паничеві Марія. «Чия вона? А вам нащо?» «Так хотів знати.
А кортить, хай кортить, не скажу, дратує та. Панич підняв брови, здвигнув плечима і зачинився у своїй хаті. Марина й Христя, штовхаючи одна другу, виткнулися за печі. «Пішов?» – спитала Марина. «Пішов», – отказала Марія. «Шкода. Я хотіла ще з ним побалакати», – сміючись, каже Марина. «А що, і у вас панич такий є?» – спитала єхидно Марія. Марина крутнула головою. «Потурай їм, вони всі одним миром мазані», – образливо отказала Марина. Може б, від того і розмова перервалася, коли б Христя не пристала до Марини розказати щонебудь. «Що я тобі розкажу? Я хоч і буду розказувати, то все про людей тобі невідомих. А от ти розкажи, що про село, як там у вас. Що Горпина здорова, не пішла заміж, а Івга і досі побивається за Тимофієм». Христя почала розказувати і про село, і про себе. Марина слухала, коли-неколи випитуючи то про те, то про друге. Марія лежала на печі, мовчала. «Що ж, тобі нравиться город?» – спитала Марина, коли про село та про знайомих перебалакали. «Сумно якось, людно дуже», – отказала, роздумуючи Христя. «А тобі, Марино?» – обізвалась Марія. «Мені? Коли б хто давав 100 рублів і сказав: «Кидай, Марино, город та йди знову в село», не пішла б. І не піду ніколи, ніколи, граючи очима і усміхаючись рожевими устами, торохтіла Марина. «Бач, а спершу й тобі було так, як Христі сумно. Підождіть трохи, і Христя зживеться. Ось свято настане, гуляння, катання, вийдеш на вулицю, повно всюду. Народ, як плав, пливе, та всі в дорогих празникових уборах, очі розбігаються, дивлячись». «Христя не любить городських уборів», – сказала Марія. «Христя?» – скрикнула Марина. «То вона тим, що ніколи не наряджалася». «Чому не наряджалася?» «Наряджалася», – збрехала Христя. «Коли? Ану, нарядись, ми подивимося». «Не хочу». «Маріє, устаньте, ми нарядимо її», – скрикнула, схопившись, Марина. Не хочу», – замахала руками Христя. «Та ні, се казна що. Ти не хочеш, то ми хочемо подивитись, Маріє». «Уставайте, бо», – усміхаючись, каже Марина. Радість Марини перейшла й на Марію. Запалі сумні очі почали тихо загорятися. Бліде лице почервоніло, на устах заграла усмішка. Марія тихо підвелася і почала злазити з печі. Христя скочила з місця і мала утікати у горниці. Марина погналася за нею. «Ні, не тікай, бо не втечеш», – придержуючи, каже Марина. Христя противиться. «Христе, голубко, для мене. Ну ж, для мене зроби», – умовляє Марина. «Та що ж я для тебе зроблю? Ну, нарядися, ми подивимося, ти сама побачиш, як гарно. А як пані на той час зайдуть?» «То й що, прийдуть, подивляться», – каже Марина. «Коли там вони прийдуть? 10 разів можна нарядитися і розрядитися», – увернула й Марія. «Ну ти, Марія, ми її спершу розчешемо», – турбує Марина. Сідай отут на кінці полу, я розчешу тебе. Де гребінець?» Поки Марія шукала гребінця, Марина розпустила Христі косу. Густе волосся, як хвиля, падало аж додолу. «Ой, коса ж у тебе! От коса!» – хвалила Марина, проводячи гребінцем вподовж волосся. Їй приходилось аж геть отступати від Христі, щоб розчесати краї. Таке воно було довге. Зрівнявши, Марина розділила його на 2 половини, ще попочесала, а потім заплела в коси. Товсті, як рука, спускалися вони по плечах до полу. Поки Марина плела та чесала, Марія стояла проти Христі й любувалася. Як сяк так зачісаної голови вилилась тепер така хороша голівонька, що й очей не одірвеш від неї. Як же Марина обвела ще коси кругом голови, зв'язавши калачем на потилиці, то й не пізнати Христі. Невеличкі уха, до сього закриті густими пасмами, тепер отстронилися, немов усміхалися. Поза ухами на потилиці ні одної і малої волосини, щоб стирчала, отстовбурчувалася. Гладенько, рівненько, мов виточено.
Так уже приложила рук своїх до того Марина. Лоб увесь вийшов з-під волосся, невисокий, зате широкий та білий. На ньому, мов дві п'явки, чорніли над очима дві брови. І лице наче подовшало чи знизу повущало, зразу не запримітиш. Так перемінилася Христя. «Ай, а гарно як, Господи, як гарно!» – скрикнула, глянувши Марина. «Дайте дзеркало, хай вона подивиться сама та скаже». Мар'я кинулась у горниці за дзеркалом. «Дивися», – сказала, підносячи Марина присвітити. У Христі аж іскорки в очах замиготіли. «Бач, не я тобі казала, бач», – торохтіла Марина. «А якби ще сюди за косу квіточку, одну рожеву квіточку». Мар'я здивувалася Марининій дотепності. «Мистець ти, Марино, справжній мистець. Тепер скидай оце ганчір'я та надівай, що в тебе є», – порядкує Марина. «Спідниця, корсетка», – каже Христя. «Якби до корсетки вишивана сорочка. У мене є». Я зараз, кинулась Мар'я і не забарилася принести з комори тонку вишивану сорочку. «То оце сорочку скидати?» – скрикнула Христя. «Не хочу». «Та надягай поверх», – гукнула Мар'я і, зібравши сорочку, перекинула через Христинину голову. Довга сорочка, як той мішок, упала додолу. Мережка лиштви лежала аж на землі, і Мар'я, і Марина зареготалися. «Оце якби панич зайшов», – сказала Христя. «Нужен він нам». «Як нарядимось, хай тоді подивиться», – відказала Марина, підбираючи і ув'язуючи кругом стану сорочку. «Надягай мерщій спідницю», – гнала знову Марина. Хапалися, мов не знать, куди поспішали. Ось і спідниця обхопила круглий і низький стан, урізаючись у боки червоною крайкою. «Тепер корсетку надягай». Держачи в руках корсетку, поспішала Марина. «Наділай корсетку. Держись рівно». Як кравець, міряючи плаття, общіпує та обсмикує, так Марина смикала Христю. «Ось уже все готово. Ану, дивись», – скрикнула Марина. Мар'я піднесла дзеркало. «Підожди, ще не все». І Марина мерщій скинула з себе дукачі, намисто і начепила Христі на шию. «От тепер так», – сказала, одійшовши геть. І лице, і очі у неї горіли, любуючись, як то гарно Христі у тому уборі. Їй було справді гарно. Низенька, кругла, вона здавалася не польовою квіткою довгостеблиною, от як Марина, а повною огородною маргариткою, що так щиро ходила коло неї, невтомні дівочі руки, доглядали невсипущі очі, кожну бурянину прополюючи, рано й вечір поливаючи. Чорнява голівонька з ясними очима, чорними бровами й рожевими устами, мов виточена, сиділа на високій шиї, унизаній намистом, дукачами. Личко червоніло, усміхалося, очі грали, здоров'ям і радістю іскрило від їх. Білі вишиті рукава випадали з темної корсетки, мов пучок квіток, нав'язаний на руки. Корсетка чорніла, а ситцева спідниця червоніла нещисленними квіточками, мов поляна серед лісу, густо укрита трав'янками. «Бач, бач, бач», – кричала Марина, жартівливо б'ючи Христю по плечі, а казала погано: «Якою треба ще краще? З роду віку в селі до ладу не нарядяться. Адже правда, Марія?» Марія стояла, дивилася, і очі її розбігалися. «От бач, от що значить до лиця», – вимовила вона, зітхнувши, мов що згадалось їй давнє минувше, котре вже не вернеться ніколи. «Глянь та подивись на себе», – муштрує Марина Христю. У Марії очі заграли. «Знаєш що, Христе?» – почала вона тихо. «Піди оце до панича. Боже мене храни, щоб вигнав?» «Ні, не вижене. Піди нарочито, чи пізнає», – каже їй Марина. «Знаєш, що зроби?» – рає Марія. «Увійди та й кажи: просили барин і бариня, щоб пожалували до їх. Як спита, які? Хіба скажеш, не знаєте?
ті, до яких ваші пани поприходили. Піди, Христе, піди, голубко, піди, моя сестрице. Пада коло неї Марина. Христя рішилася. Ступила раз, удруге повернулась і засміялась. Тільки не смійся. Христя ще раз ступила, утерлася, оглянулася і, вхопившись за клямку, очинила двері. Мар'я і Марина поступили за нею до одвірків. «Здрастуйте», – привіталася Христя. «Здорові», – одказав панич, одводячи очі від книжки. Він читав. «Просили пани пані, щоб пожалували до їх». «Які пани пані?» «О, хіба не знаєте?» – щебече Христя, усміхаючись. Марина зачмихала. Мар'я сунула їй кулака під бік і, одіпхнувши геть від дверей, вставила у їх голову. «А по чим же я знаю?» – каже панич. «Там і ваші пани», – наводила Христя. «Пізно вже», – каже панич, дивлячись на невеличкі дзигарі. «Кланяйся і дякуй. Скажи, зібрався спати?» «О, Маріє, о, лихо, не видержу», – затуляючи рукою рота, шептіла Марина. Регіт її підкидав, давив, перевертав. «То так і сказати?» – пита Христя. «Так і скажи. Прощавайте ж, іди здорова». Тільки що Христя повернулася йти, як Мар'я і Марина підняли нестямний регіт. «Ха-ха-ха! Ой, лихо! Ого!» доносилося по кухні, ламалося у двері до панича. «Що там таке?» – промовив він сам до себе і, мигукнувши, напрямився в кухню. Марина і Мар'я аж на піл попадали від реготу. Не видержала й Христя. Тепер тільки панич довідався, що його піддурили, і сам усміхнувся. «Так оце той посланець?» – сказав він, хитнувши головою на Христю. Марина вибігла аж насеред кухні і, як божевільна, плескала у долошки, заливаючись реготом. Мар'я, припавши до полу, від нестямки тремтіла, хапаючись за живіт. «Ану, іди сюди, посланець з чужих країв», – жартував панич, простягаючи руку, щоб ухопити Христю. Христя отскочила було геть, та ззаду її пхнула Марина, так, що вона трохи не стукнулась паничем. Панич ухопив її за руку, увів у свою хату і почав оглядати. Яка гарна, га? «Ах, яка хороша стала», – хвалив він, тріпаючи своєю невеличкою білою рукою по її повній щоці. Від того тріпання била кров у Христине лице, приливала у голову, загорялися у серці разом якісь любі і важкі почуття. Так загоряється гніт, коли до його піднесеш палючий сірник. Рука паничева якось гріє, лоскоче. Христя червона, як маківка, схилила голову на один бік і придавила підборіддям його руку до своєї шиї. Вона почула, як її серце забилося, як дух у грудях затнувся, високо піднімаючи повне вогню лоно. «Славна!» – вимовив таким любим голосом панич, що Христя аж підвела голову. Чи він все сказав, чи ні? Очі їх стрілися. Крізь сині стекла очок виставились, мов чорні ягоди, його зрачки. Якісь іскорки жеврили у їх. У Христі ж очі горіли, палали. Дух у грудях ще дужче сперло, кров ще більше вдарила в лице, аж в вухах шуміло. Христя, мов хто кольнув її, стрибнула назад і вибігла в кухню. «Що він казав? Що казав?» – зашепотіли разом Марина і Мар'я. Христя не змогла говорити. Так її серце билось, стукотіло. «Ні з вами каші не звариш», – промовив голосно панич, закриваючи книжку. «Ідіть краще та пісні заспівайте. Хто вміє?» «Христя вміє», – гукнула Марина. «Я не вмію», – похнюпившись, тихо отказала Христя. «Та ну, годі, де ж не вмієш?» – оговорює Марина. «Уміє», – доводить паничеві. «Христе, чого ж ти?» «Бач, яка соромлива. Іди заспівай хоч одну. Я послухаю, я люблю прості пісні». «Так я ж не вмію», – одмагалася Христя. «Поведемо її», – скрикнула Марина і разом з Марією ухопили Христю під руки і умчали в паничеву хату.
Панич схопив стільця, приставив до свого і посадив Христю рядом з собою. Христя тільки сплеснула руками і зареготалась. Вона сидить рядом з паничем, де не так давно сиділа пані. Чудно, чудно! Марина і Мар'я звісились на стілець до неї, поглядають то на панича, то на неї, ззираються самі з собою, і чує Христя, як вони очима сміються. Їй робиться й душно, й млосно, щось давить за горло, пориває за серце. Вона скочила, утекла б, та він придержує її за руку, не пускає. У тім місці, де обхопили його пальці руку, кров б'ється, кидається, жила. Якої умієш, Христе? Розказуй або заспівай, я запишу. І все кажучи, береться за папір і перо. Настала мовчанка. Панич жде. Христя мовчить, пригадує. Яку б його? Думки так заплутались в її голові, пісні помішалися одна з другою, що вона не пригадає цілої ні одної. Ще хоч би не Мар'я та Марина повисли над головою, а то вона чує на собі їх гаряче зітхання, їх нетерпляче ждання. «Та я не вмію», – скрикнула Христя, червоніючи, аж сльози виступили на її очах. «От знову не вмію». «Ну, бо зділай милість», – проси панич. «Та ну, бо, Христе», – штовхнула її Марина під бік. «Ох, як мені душно», – зітхнула важко Христя. Знову мовчання, знову ждання. «А що, гарно?» – скрикнула Христя, і зареготалась за нею Марина і Мар'я. Панич нахмурився. «То й не заспіває ніхто?» – спитав він суворо. «Нехай Марина попереду, мені душно», – отказала Христя. «Я не вмію співати, я розкажу», – згодилась Марина. Христя мерщій скочила з стула і вибігла в кухню. Марина сіла коло панича, схилилася на нього, руку занесла на його стілець, немов збиралася обняти. «Якої ж вам?» «Гриця знаєте?» – спитала. «Ні, не знаю». Марина почала розказувати Гриця. У хаті стало так тихо, хоч мак сій, тільки голос Марини роздавався, передаючи слова пісні, та перо, записуючи, бігало, скрипіло. Христя на пальчиках увійшла в хату і стала коло Марії. Отже, розказує Марина, думалось їй та так сміливо, так гарно, а вона не може, їй соромно. Чого? Та й дурна ж яка. І вона рішилася, як тільки Марина докаже свою, розказати про дівку і вдівця. Вона так любила ту пісню. Марина скінчила. «Пишіть другу мерщій», – промовила вона. «Сідай же», – каже Марина, схопивши за стілець. «Ні, сиди, я звідсіль». І почала розказувати. Спершу тихо, трудно слова зривали з її язика. Вона червоніла, зостанавлювалася, пригадувала. Далі та далі язик її розв'язувався, пам'ять яснішала, голос дужчав. Вона дивилася на писання, перо несамовито бігало, поспішаючи за її словами. Стрічка за стрічкою, мов випливали з-під пера, рівно слалися на папері. «Не йди, дівко, за удівця, буде тобі лихо», – дзвенить на всю хату її молодий голос. Всі глибоко зітхнули при тих словах, немов сказали «правда, правда». Видно, й паничеві пісня полюбилася. Очі його горять, по обличчю пробігають непримітні мишки. «Уся», – скінчивши, скрикнула Христя. «Гарна яка», – сказав панич і положив перо. «Бача, казала, не вмію», – укорив він Христю. «Та вона їх знає», – тримаючи його за плече, каже Марина. «То й що ту немає?» Панич скоса глянув на Марину, видно, йому не полюбилося її тримання. А Марині що до того? Вона не примічає його косого погляду. Його свіже личко, його голос тихий та любий так тягнуть до себе. Марина ще схилилася до його, її плече черкається з його плечем, її рука лежить на його спині.
Виставивши голу шию і вперивши на нього очі, вона так щебече, їй хочеться так щебетати. Вона розказує, яких пісень співала Христя у селі, і які то всі пісні гарні. Ви тільки її заставте, вона все розкаже. Добре, добре, хмурячись, отказує панич. Нехай ще другим разом, тепер я втомився. Годі, ходімо, каже Марина, направляючись іти. Постій, каже він і поліз до кишені. Витяг 7-гривенника, подає Христі. Навіщо? пита та. На, настоює він. Нащо? Аж скрикнула Христя. Та бери, дурна, то за пісню, каже Мар'я. Не хочу. Засмутившись, відказала Христя і мерщій вибігла в кухню. Панич здвигнув плечима, закопилив губу. Та й дурна ж яка, зареготавшись, каже Марина, давайте мені, давайте, я візьму. Панич нехотя подав. Мар'я, побачивши, що недавній лад якось порвався, поспішила собі за Христею. Зосталася одна Марина. Спасибі вам, щебече вона, вертячи 7-гривенника в руках. Оцих грошей ні на що не потрачу, ні за що. Дам жидові, що приробив ушко, дукач буде. Гляну на дукач і все згадаю, світячи очима, додає Марина. Добре, добре, глухо отказує він. Чому ти, дурна, не брала? Доноситься в кухні голос Марії. Панич розсердився. Хіба я наймалася розказувати? Скрикнула Христя, аж панич кинувся. Чого там вони? Обізвалася Марина і вибігла в кухню. Панич зачинив за нею двері і заходив по хаті. Хороша Христина врода, молода краса, забунтували його, кров збудили. Так би й обхопив її, так би й впився у повну гарячу щоку, притис до свого лона. Фу ти, та й смаковита ж, махнувши рукою, мовив він. Очі в нього горіли, зітхання виривалося з самої глибини, важкі, гарячі. Він чим душ заходив по хаті. Дика, як та коза дика. І грошей дурна не схотіла брати. А тут ця хльорка навернулася. От уже хльорка. І дукач на пам'ять. Кривив він її в думці. Та вже ж промовив уголос і грузько опустився на стілець, кусаючи губи. Йому досадно, що Христя не сама прийшла, а з тими. Уже мені ті помічниці, трохи не скрикнув він і схопився. Христе, дайте води, гукнув він крізь двері. Хоч ще раз подивлюся на неї, думав він, і як же то кисло скривився, як воду унесла не Христя, а Марія. А та там з дівчиною зосталася. Він припав гарячими устами до холодної води. Ну, та й розпалила ти панича, хвалилася Мар'я, вийшовши в кухню. Так повен стакан одним духом вимчав. Христя сиділа на лаві, мовчала. Мовчала й Марина, сидячи на полу. «Що це ви так засмутилися?» – спитала Мар'я, дивлячись на дівчат. «Ох, пора мені вже додому!» – скрикнула Марина і, схопившись, почала збиратись. «І в нас панич є, не думай!» – торохтіла вона, одягаючись до Христі. «Та ще як ловко грає на скрипці! Ось приходь коли-небудь, я попрошу, він заграє нам!» «Наш намисто!» – здіймаючи шиї, подає Христя. «Не треба. Як прийдеш, тоді віддаси. Чула ж, приходь, прощавайте!» «Голіна до паничів, аж труситься!» – промовила Марія, а Марина скрилася у сінях. Христя, провівши Марину до воріт, вернулася сумна, насуплена. Вона лаяла сама себе за сьогоднішній вечір. І що було б сидіти в кухні, ніж понесла лиха година до панича. Чого? Щоб ткнув, як собаці 7-гривенника. А та навперейми, давайте мені. Так і лізе у вічі, так і сучиться. А вона краща. Нарядилася і попленталась до його. Серцем скидала Христя недавню ще любу одежу, рвала, розплітаючи косу. Їй на ранок не хотілося і кришки чого-небудь сьогоднішнього зоставати, щоб воно не нагадувало про сей вечір.
Положившись спати, вона довго не спала, ворочалася з боку на бік, а в голову, дивись, то те, то другий прилізе, нишпорить коло серця, з якого б його боку пристати, щоб ущипнути дужче, уколоти глибше. Розділ 5. Григорій Петрович Проценко, бідного чиновника син, скінчивши школу, незабаром поступив на службу. 10-й рік тому пішов, як батько вирядив його з двору у город з письмом до знайомого товариша по службі та з невеличким збіжжячком, яке спроможилося надбати йому його старенька мати. Тоді саме хлопцеві пішов 17-й рік. Не бажалося йому їхати в губернію на службу, а хотілося учитися, поступити в гімназію. Одного великого пана син був гімназистом. І ото, бувало, як літом зійдуться вони, то Гриць не надивиться на синій каптан з срібним позументом, на картуз з набитими літерами між білим віночком. А як почне паниня розказувати про гімназичні звичаї, як вони поміж себе поводяться, хвалиться про науку та цвенькає на чужосторонніх мовах, Гриць тільки роззявить рота та дивується на вільне веселе життя товариства, на їхні забавки та всякі заміри, очі у його іскрять, і не змельне він нікуди ними, все дивиться на свого товариша, а на самому дні зрачків затлівається в нього і журба, і досада. Зітхне, бувало, глибоко та важко Гриць, коли перестане товариш щебетати та ще просить щонебудь розказати. А як піде товариш, він забереться куди в глухий куток садка та сам про себе твердить ті слова, які наслухався за день. Велику жагу він мав до того вчення, та що вдієш? Він сам бачив, що з батьківськими достатками далеко не посунеш. Окремо його у батька ще 3 сина та 2 дочки на шиї. Треба всім порядок дати, усіх до розуму довести. Треба було і йому, скінчивши школу, злазити з батьківської шиї, свого хліба шукати. Де ж той хліб для чиновного сина? Одна до нього дорога – служба. На службу ото і зібрався Гриць. Поступив він у той самий час, коли таємні думки, вирощені на гірких болістях кращих людей прошлого царювання, ждали своєї черги. Яким би то його побитом протиснутись у життя? То був час раннього ранку після хмурої ночі, час великих надій, великого ждання. Ніхто не знав, що ще буде, а кожному видко було, що так, як воно ведеться, не гоже. Треба щось інше заснувати, щось краще пригадати. Час чиновного царювання, хапанини та гніту минав. В народі все дужче та дужче почувалося нарікання на недоладне життя. Між кріпаками ходила таємна чутка про жадану волю. То не була ненароком пущена чутка, перехоплена лакеями від своїх панів і рознесена двірнею по селах. То була явна оголоска на все царство, на увесь світ. Уже пани з'їздилися по губерніях клопотатися, коли і як волю дати тому ледачому кріпацтву. То був з одного боку глухий плач, а з другого задавлений спів. У тому великому плачу співу заводили більше усього чиновні люди, царські слуги. Від їх часом ішли радісні для кріпацтва початки. Кращі люди, що сторонилися досі чиновного стану, як якої огиди, почали потроху посуватися, протоплюватись у нього, щоб не випустити з рук діла, не віддати його у другі, нікчемні. Багато вони витерпіли за свого молодого віку, немало рубців пройшло по їх широкому й високому чолі від сумних думок. Вони були в загоні, опльовані усіма. Тепер на їх гукнули. Як його не обізватися, як його не откликнутися, коли другі, підійшовши стороною, певно, внівець обернуть їх надії, знехтують велике діло.
Вони одгукнулися і замінили свій хатній халат на службовий каптан. То, правда, були ще тільки стовпи, одинокі рядчики, що їх і по пальцях перелічиш. А проте старе чиновництво заворушилось, загомоніло. Як, нігде не служивши, нічого не звідавши, та зразу такі місця опанувати? Не ждати добра не буде. І почалася таємна робота, таємних підходів та під'їздів. Рядчики не падали, гукнули гук до молодших. Открилися нові місця з великою платою. І на ті посади присилалися то безбороді, то в моху учені хлопці, а який-небудь голений 30-літній служака обходився. З того часу закипіла жовч, почалося змагання, старі кричали «Блазнята!», молоді обзивали старих хапунами. Безтолоччю пішла ворожнеча між старим і новим. Та ворожнеча і те змагання одгукнулося не в одному тільки чиновному стані. Обізвалися вони і у других постановах життя. Одгукнулись і у сім'ї. Кріпак не гнув шиї перед паном, робітник перед хазяїном, син часом не слухався батька. Все, зачувши волю, піднялося на дибки і прокричало про своє право. То був час великого гуку, ще більшого змагання. Страшенно напругувалися кожного сили, щоб узяти верх, одоліти. Молоді було одоліли, щоб незабаром і собі постаріти. Життя мчалося, як вітер. Григорій Петрович ще захопив старих порядків на службі. Старший був у них великий хапун, а ще більший ненависник волі. Він любив, щоб усі перед ним тіпались, мліли, падали ниць, схилилися. Часто його голос, як грім, розкочувався по великих палатах, щоб тільки меншим нагнати страху. «Де страх, там і Бог», – завжди казав він. На старшого дивилися підстарші, кожен від себе меншого держав осторонь. З малими ж робили, що хотіли. Скидали чоботи за провинність, заставляли дежурити по тижнях, записували, хто скільки разів виходив. Гриць разом боявся того і ненавидів. Проходячи вулицею, він бачив цілу юрбу молодих хлопців-гімназистів, що, кружаючи біля учителя, весело щебетали, допитуючись у його то того, то другого. Той відповідав не як начальник, а як старший і знаючий товариш, відповідує молодшим. Всі слухали радісно, реготалися, жартували. Грицеві завидно було дивитись на той гурт. Там життя під синім каптаном тільки й б'ється, як слід серце, а тут серце його зав'ядало, як він обертався лицем до свого стану. Піднімалася ненависть, нападала скорбота, молода кров гаряче била і приливала в голову. Молоді ж завжди кохає волю, уводить в життя інші думки, пестить інші надії, свою весну справляє. Для того, щоб обтесати себе, як порадили товариші-гімназисти, читав книжки. Говорили ті книжки про право кожного і про волю те право добувати. Судили про звіра й чоловіка, про світ і його закон довічні. Гриць не читав, а жер ті книжки, хапав на лету все, що розносилося широкою течією друкованого слова, набирався розуму. Життя його роздвоїлося, розкололося надвоє. З одного боку нелюба служба, що годувала його хлібом, гасила дух. З другого – книжки, розмова з молодим товариством піднімала його вгору. Та натура його не була міцна, завзята. Він був не з тих, що раз забивши що в голову, до віку тому слугують, готові стати проти всього світу за те, що вони думають, що вони вірять. То люди зброї, то атамани завзяття. Він не той був. Його натура була слаба, миряча.
Він хотів, як кажуть, щоб упасти і не забитися, щоб і кози були ситі, і сіно ціле. Йому хотілося, щоб і на службі були такі порядки і таке товаришування, як між гімназистами. А як цього немає, то що зробиш? Не лізти ж одному проти всіх. Він мирився своєю долею. Одним він піддакував, від других відмовчувався, між молодими він сміявся старих, між старими мовчав. Все то було йому на користь. Молоді лічили його у своїм стані, старі не чіпали того тихого та мирячого. У двох ворогуючих станах такі люди завжди бувають. Вони слугують тому і другому і разом обдурюють обох. Хай ті надіються, а другі не мають за ворога. Їм від того й добре, і тепло, ловись рибка мала й велика. Гриць, одначе, і на се був незугарний. Чи то йому доля не слугувала, чи його ще час не настав. Він не ганявся за наживою. Йому любі були співи, танці, ігри молодого віку, а коли молодість того часу тим негувала, як чимсь недоладним, то він, прогулявши цілу ніч між старшими, протанцювавши та прореготавши з панянками, на другий день перед молодими насміхався над тими співами, над тими танцями. Він був балакучий і любив пореготатися. Отаке життя на дві половини, таке слугування тому і другому робили його спритним, ніби єхидним. Чим він винуватий? Жити всякому хочеться, а він що таке, щоб йому не хотілося жити? Малий чоловік, роздавити його якраз плюнути. Батько, матка бідні, як хоч, а річку, кажуть, перескоч. Прийшлося гнутися, прийшлося плазати ужакою. І то раз лихо висіло на волосині над його головою. Молоді того часу уперше вийшли на ту довгу ниву, що зоветься життям. Не було у них учителів, що напрямляли б, як іти і куди йти, не було перед собою стежки, ніхто ще її ні разу не прокладав. Треба було самим проробити, щоб іти вперед. Їм хотілося зайняти не одну яку постать, а разом усе поле. На одному боці треба йти до бою, на другому силу вистачати. Народилося зразу не один, ані два, а 10 напрямків. З народною волею народилася і любов до меншого брата. Народилося народолюбство. Народолюбство закликало у свій стан багато всякого люду. Щоб добре зробити, треба спершу народ знати, чого він хоче, чого йому треба. Досі його бачили тільки в дворі, з одного боку, а треба його бачити всюди, серед села, серед поля, у його праці тяжкій, забавках веселих, у його стосунках між собою, в його сім'ї, в його радощах, горі. Пісня, казка, приказка, мов ті муровані склепи схованки, багато ховали у собі його сліз, його таємних надій, думок. Добре б було б ті пісні, казки та приказки позбирати, позаписувати. То була книжка великого життя, великого горя. Гриць, зачувши про се, зараз записав 4 пісні від слуги своєї хазяйки і припоручив збірниковому товариству. Йому дякували, прохали ще збирати, раїли все записувати. То було з одного боку, а з другого всі бачили рядом з волею страшенну народну темноту. Треба було її хоч трохи освітити, розбити, розвіяти той густий морок, що покривав не тільки села, а часом і хати заможніх городян. Народилася недільна школа. Підбивали й Грицька в одну учительствувать. Грицько вертівся ніколи і чи дотепний. Він побачив, що то вже справжнє діло, по якому пізнають, куди кого хилить. Соромно було отступитися і страшно поступитися. Він згодився тільки на вечірні збори. Увечері він вільний, та ввечері ніхто не бачитиме, де він буває і що поробляє. Недовго ті школи побули.
Не знать було, чи й діло яке зробили, а старі вже ославили їх, як заговорщицькі збори, де проповідувалося, що Бога немає і старшини не треба. Не досягло й до року, як школи закрили. Декого з учителів позабирали, позасилали. Гриць ні живий, ні мертвий сидів, ждав, що ось прийдуть і до його, і тоді прощай все навіки. До його справді прийшли, знайшовши ті 4 пісні, що він записував від слух, взяли їх з собою. Попомлів же він тоді за них душею, попоболів серцем. А Господь його знає, може, ті пісні на їх очі гірше всього, може, за них і місця не буде на світі. Старі дізнаються, якого він поля ягода, служби виженуть, у Сибір завдадуть. Думав він і трохи не повісився. Начальство накинулось на нього, звір звіром. Він плакався, каявся, що його підбили. Начальство, не даючи виду, що прощає, геть стороною робило своє, отстоювало його, прохало у кого слід. Прийшлося йому пережити тиждень гірше, ніж у пропасниці, у тому безмірному страху, що нема йому кінця краю, що здіймається з усіх боків, обгортає з усіх сторін, давить за душу, все за серце, холодить кров у жилах. Він трохи не занедужав. Йому тільки тоді одлягло, як вернули його пісні. З якою він ненавистю дивився на них, з якою радістю палив, перегортаючи папір так, щоб і шматочка не зісталося, а спаливши, ще й попіл закопав у городі, щоб вітер, не розвіявши як-небудь, не видав його вдруге. Буря пройшла, вирвала кілька дубів з корінням, поламала силу молодого гілля і скрилася. Настала така сумна нудота, ні слова путнього, ні пісні веселої, мов поніміли всі, мов поховали кого великого і славного і справляли похорони. На кладовищі ще так буває восени, коли лист з дерева опаде і почорніють високі могили. Старі подоліли і святкували своє свято. Якої слави і яких наговорів не понесли вони на голови своїх ворогів. Ті мовчали, не откликалися, страшно було откликатися. Самотою стояла їх будівля, збудована їх руками, і, здається, ждала тільки часу, коли її почнуть руйнувати. З усіх боків, з усіх сторін облягли її ненависники з сокирами, з лопатами, з заступами. Вони тільки ждали наказу. Одно слово, із непокритих стін знявся б тільки порох угору. Замість підвалин одні глибокі ями зачорніли. Та назад тільки раки лазять. 5-6 років будування не пропали даром. Вони казали, що стара хата стала і тісна, і нікчемна, треба нової, і широкої, і яснішої. Закопані на неї підвалини глибоко у землю, виведені стіни високо угору, треба їх кінчати, треба докупи зводити. Полізли в нову будівлю й сліпі, криві, безногі, полізли і почали клопотатися. Позабивали декілька вікон, велику світлицю перебили перегородками, наробили окремих захистків, легеньких та «на наш вік стане», втішали себе та не втішалися. Через півроку після тої бурі получилася бумага. Старшого, де служив Грицько, отставляють, замість нього назначено столиці. Хто він? Що воно? Молодий, старий. Всі зразу наче до землі приросли. Не швидко загомоніли. Чи такий, чи не такий, а без перемін не обійдеться. Чи старий, чи молодий, а переміни будуть. До старого тільки зручніше приспособиться. Аби був слухняний та покірливий, та й живий, як у Бога за дверима.
Інший раз і полає дурно, змовчи, все гаразд буде, а молодий навпаки. І не кричить, і не лає, все тихо та мирно, а дивись, уже й викинув на вулицю. Старі зітхали про себе, сходилися, шушукали, шкодували за старим старшим і, охаючи, дожидали, кого Бог пошле. Гриць підняв голову вгору. Він стороною чув, що старший назначається з молодих, і зажидав його, як Бога. Аж ось і старший появився. Молодий, тихий та обхідчастий, з кожним так любенько розмовляє, тихенько випитує, і все, як Отче наш знає. Старі зажурилися, та й було чого. Незабаром їх почали половинити. Кого з столиці викликали, кого з тутешніх розшукали, і все то молоді без заслуг. Пішли другі службові порядки, інше життя заснувалося. Проценко дихнув всією своєю слабою грудиною. Йому легко й служиться, і живеться, є в кого не тільки про службу спитати, є з ким і об сторонньому побалакати. До того й старший не держав себе геть осторонь, як старий. Часто він присоглашав менших до себе погуторити. Зійдуться, погомонять, дивись, або що на кон поставлять на користь бідноти, або музичний вечір утнуть на жіночу освіту. Пішло життя коромислом. Гриць шкодував, що занихає в охоту на скрипці грати, а на кону стати боявся, та не мав і талану до того. Він напустив на себе сум. Дивлячись на нього, подумаєш, гірке йому і те ваше святкування. Начальство раз довідалося, чого він сумує. Другі за нього повідали, що він мученик. Він, як справжній мученик, мовчав, не хотів ділитися ні з ким своїм лихом. «То він мученик?» – спитало начальство так, буцім сказало, то навіщо його й держати? Усі думали кінець Проценкові. Він сам млів душею більше, ніж під ту лиху завіруху, що зачепила його. Прокльони на необачних уже складалися на його устах, як тут його кликнуло начальство. Ні живий, ні мертвий пішов він до нього. «Ви хотите ехать на уїзд?» Гриць отказав не словами, а з блідлим обличчям та сухими очима, що коли воля його превосходительства... «Хорошо», – коротко й суворо отказало начальство. «В НН откривається місто, поїжджайте». На радощах облітав Гриць увесь город, усіх своїх знайомих. Одним він хвалився, як його прийняло начальство, яке місце давало, як він отказувався, а воно прохало. Другим шептав на вухо: «Се за наші біди, за наші лиха великі. Недаром ми підставляли шиї під сокири, не вмре наша мати, не пропаде даремно праця». На третій день Проценко виїхав з губернії з думкою ніколи не вертатися у се прокляте місто, що так йому далося в знаки, що опорочило його добре імення, що замірилось на його життя молоде. Веселий він їхав на нове місце та балакучий. З возницями цілу дорогу не вгавав. Викав і чимало дивував їх тим виканням. Вони не знали, що про нього думати. «Се не наше щось, з далекого видно краю». І мали думку прокотити заїжджого барина на славу, та староста охолоджував. «Не дуже лиш гнатимеш коней, невелика цяця їде, знаємо ми сих бештаньків». В городі Н появився Проценко зовсім іншим чоловіком. Веселий та говіркий, він сміло заводив розмову з кожним стрічним і поперічним. Насміхувався над повітовим байдикуванням, над порядками городського життя, над громадським безладдям. Він, здається, все знав, все пережив, передумав і став вище від того, що бачив, не гнушаючись правди і не гордячи ним.
Чи стрівався він з простим чоловіком на вулиці, замовляв до його мовою, викав і йшов рядом, не боячись огуди, чи своїм братом службовим дивився тільки на те, чи то молодий хлопець ще, чи поживший батько, заводив сміло підхожу річ, молодому розповідав брехенькі, точив ляси, старого привертав до себе розсудливою мовою про життя і, мов ненавмисно, ввертав у розмову чужестороннє слівце, щоб того здивувати. І він справді дивував усіх. «От сміливий, от талановитий», – думали молоді паничі, і завжди з великою охотою заводили з ним розмову. «Голова», – протягом хвалили старі батьки, «послухай його, не наслухаєшся, і все то не по верхах скаче, а розумним словом глибоко гвоздить. Далеко такий піде, не здоженеш, не випередиш». Поміж панянками не було нікого за його. Хороше обличчя, люб'язна розмова, перевита жартами, хист до танців – все це було за нього, все слугувало йому на користь. Правда, перед ними він тільки раз появився у своїй бойовій зброї, і кожна подумала – «Це той, що його ждала душа моя». Потім він звернув набік. Не личить стояти прямо, сонце ніколи не спада на землю, а скільки до нього моляться людей на світі, він не те, щоб їх обминав, а поміж ними напускав на себе сум, скаржився на нудне життя, гостро розбирав їх ігри та забавки, насміхався над їх замірами. Його боялися і жаліли. Боялися його гострої мови, жаліли красної вроди, що так рано довідалась якогось лиха. Хто заклопотав його молоду голову? Хто уразив його гаряче серце? Нема кінця краю таємним догадкам і ще таємнішим надіям. Кожній думалось, а що як то я? І кожна навперейми перед подругою наряджалася якнайкраще, виступала якнайлегше, ведучи з ним розмову, замирала якнайдужче, а були й такі, що й бісики перед дзеркалом учились пускати. Та не туди стріляли його очі, не туди оберталось серце, не на початий моріжок польових квіток, а на підпушену грядочку огородних лілій. Молоді панійки розважали його сум, велику тугу, від їх погляду загорялися його похмурі очі, тіпалось і билося гаряче серце. Як тільки приїхав він, то зразу оселився у Рубця. Антон Петрович, радніший мати свого брата на квартирі, разом вони на службу йдуть, трохи не разом із служби вертаються. Хата зайва є, чого його не пустити, доброго чоловіка, коли він дає ще й до того й добрі гроші. Пестина Іванівна ще більше радніша була такому квартирантові. Антон Петрович і старий, і підтоптуваний, і все клопочеться, коли не по господарству, то про карти. А Григорій Петрович і чорнобривий на лихо удався, і веселий, балакучий. Про що з ним не заведи розмову, так легко, так любо з ним говорити. І обхідчастий та принадливий. Не пройшло й 3 днів, а мов він у них зріс і викохався, і слуги до його зразу привикли. І Івась, синок, так полюбив. Не раз Пестина Іванівна, дивлячись на нього, як він загравав з Івасем після обіду, глибоко зітхала. Вона гадала в той час про свої молоді літа, коли вона була ще баришнею, ждала своєї черги. І отже, не підвернувся тоді такий. А тепер он яке опудало лежить і сопе, думала вона, дивлячись на чоловіка, що спочивав після обіду. Он який крикун вистрибує, переводила очі на сина, та чує й під серцем щось ворушиться. Уже ж що там не буде, а кумом він буде, рішила вона. Через півроку родилася Маринка.
Як очуняла Пестина Іванівна, почалися клопоти про хрестини. Коли, як, що й до чого. За кумом нічого бігати, коли кум у хаті, жартівливо промовила Пестина Іванівна, указуючи на Григорія Петровича. От хрестин гріх отказуватись, одмовив той. Кумою Антон Петрович давно вже намітив товсту купчиху, що так любила чайку попити, добре попоїсти, у волю поспати. Не згірше вона любила й на зубок стороннього узяти. Звісно, як у гостях та поміж своєю компанією не сидіти ж, зціпивши зуби. А хрестити візьмемо молодого попа, знову рає Пестина Іванівна чоловікові. Все ж перепаде щонебудь молодому, бо, кажуть, він так бідує. Та разом і матушку проси, побачимо, що воно за губернська цяця. Хрестини, іменини, похорони ніколи не справляються без банкету. Зійдуться чужі люди, треба діло зробити, треба й побенкетувати. Колись ті бенкети цілими тижнями тяглися, широко та бучно справлялися, а тепер більше між прихильними знайомими. На сей раз Антон Петрович запросив близьких собі. Книша з жінкою, високою та сухою, як тараня, молодицею, секретаря з суду, лисенького та низенького старичка з його бочкою. Як шуткуючи звав він свою жінку, огрядну та товсту панію, велику товаришку Головихи, прохав він і голову, і Селізньова, та голову якесь діло задержало, а Селізньов поїхав на села містки оглядати. У призначену неділю з вечора зібралися запрошені гості, посідали, ведуть звичайну розмову. Хто що чув, хто що бачив, ждуть батюшки. Аж ось і він, та ще й не сам, з матушкою. «І чого?» – спитала секретариха з поліції, хитнувши головою. «Скажіть же», – додала секретариха з суду. «І їй сюди треба, ішла б у машкарад з краю водити», – увернула Головиха. Вона вже дещо чула про молоду попадю, що та виробляє. Попадя увійшла в гостину, наряджена та надушена. Її гарне шовкове плаття злегка зашамотіло по долівці, цвітний пояс, наче райдуха, перевив тонкий та стрункий стан. Її біла, наче виточена шия, ще здавалася білішою від чорної шовкової матерії, що так гладенько облягала її круглі плечі і високе лоно. Золотий хрестик на золотому рятішці блищав на шиї, як зоря. Невеличкі сережки грали дорогими камінцями, на рожевих пальчиках і синіли, і червоніли перстеньки. Личко молоде, рожеве, волос чорний у кучерях, голубі оченята з-під чорних брів, наче квітка ті, горять, усміхаються. Нарядилася, а їсти, кажуть, нічого, припавши до рубчихи, промовила секретариха з суду. «Підіть же», – отказала та. Головиха тільки сплюнула і припала до блюдечка з чаєм. Попадя, уступивши в гостину, привітно уклонилася усім. Пестина Іванівна напрямилася стрітити незнану ще гостю. Почалося знайомлення. Попадя, як ясочка, бігала від одного до другого, хапалася за руки, міцно здавлюючи їх, трусила, з жінками цілувалася. Личко її горіло, очі грали. Вона така рада новим знайомим, так довго ждала сього часу. І защебетала, мов пташка ранком, балакаючи з хазяйкою, увертала слово й до гостей, чула, що говорили чоловіки в другій хаті, і з ними вона перегукувалася своїм дзвінким голосом. Бажаючи побачити народжену, кинулась в дитячу, обцілувала червоне личко Маринки, витерла губи білим пахучим платочком і метеликом ускочила знову у гостину. «А хто ж кумом?» – спитала. Пестина Іванівна підвела кума, познайомила. «Я десь вас бачила», – сказала вона, стрільнувши на нього очима. «На вулиці, може?» – відказав він, вклоняючись. «Ні, ви не з губернії?» «Доводилося й там бути. То-то,
І вона заторохтіла про губернію. Там-то хороше, там-то весело, садки, клуби, маскаради. Григорій Петрович зрадів новій знайомій. З одного города у них зразу знайшлося, що пригадати, про що поговорити. Весела й тепла розмова зачалася між ними. «Хльорка», – тихо промовила Книшева жінка. «Та ще й губернська», – додала секретариха з суду. Головиха зачмихала і вилила з блюдечка чай на себе. «Плаття, плаття!» – загукала секретариха з суду і кинулась за ганчіркою. «Нічого», – заспокоювала головиха, струшуючи свого дорогого шовкового плаття краплі чаю, а в душі лаяла і попадню, і секретариху. «Бачите, що тут за люди? Якась звірота!» – прошептала, повертаючись до Григорія Петровича попадя, і, зітхнувши, тихо додала. «А ти живи між ними, та ще й вибери подругу собі». «То ви не подругу вибираєте, а друга», – отказав він їй. «Друга?» – скрикнула вона, і блакитні очі їй аж посиніли. «О, я знаю вас, мужчин, ви всі єхидні такі, коварні, у-у-у!» І вона так утішно засовалася, посварилась ручкою, так чарівниче заграла очима, що якби не було нікого, Григорій Петрович так би й припав до неї, до її ручки. «Всі, невже всі? Мало ж ви знаєте нас, коли так», – отказав він, буцім покійно. Попадя глянула йому в вічі, пильно глянула. Ще хвилину, і він, певно, не видержав би її палючого погляду. Та вона отскочила від нього, підійшла до Пестини Іванівни і заторохтіла про щось із нею. Його серце зразу так нестямно забилося. «Ану, потягаємось, чия то візьме», – подумав він, скребучи бороду. Тут почалися хрестини. Усі осталися в гостині, тільки хазяйка з попадею вийшли в дитячу. «Не по кумі кому вибрали», – промовила вона, зазираючи у вічі Пестині Іванівні. «То, бачте, головиха, обійти якось було ніяково. Знаєте, наші звичаї», – виправляється Пестина Іванівна. «А кум, наш квартирант, попадя мала щось сказати, та тільки очима заграла». «Ваше імення?» – червоніючи спитала Пестина Іванівна. «Наталя Миколаївна», – одмовила попадя, – «тільки ви мене так не зовіть. Зовіть прямо, Наташа». І вона кинулась обнімати та цілувати Пестину Іванівну. «Дівчинка, їй би ще тільки гуляти та в кукли грати, а не попадювати», – подумала Пестина Іванівна. Після хрестин чоловіки одрізнилися у другу хату, засіли за карти. Жінки зосталися з одним кумом у гостині. Пестина Іванівна часто вибігала то по хазяйству, то до дитини. Секретариха з головихою більше мовчали, слухали, як торохтіла попадя з Григорієм Петровичем. А вона ні на хвилину не вгавала. То гудить порядки тутешні, то згадувала губернію і зітхала. Григорій Петрович ішов їй навпаки, дратував, перечив. А вона, коли не мала що отказати, то сварилася на нього своїм кулачком. Яка ж вона була хороша у тому гніві! Припухлі устонька, мов рожева квітонька, розкриваються, блищать білі та рівні зубенята, щоки криються краскою, а очі горять, палають. Циндря то вона циндря, а дивіться, яка вродлива дуже. Що та врода? Хіба на те, щоб другим на шию вішатись? Чи бачите, як заграє? І сраму їй немає, увернула Книшева жінка. Рада, що до панича допалася, торохтить, як та порожня бочка. А до нас не бійсь, то і заціпало їй. Тут саме Пестина Іванівна кликнула на щось Григорія Петровича. Попадя, зоставшись сама, повернулася до жінок. «Ви не скучаєте? Ми тільки з Григорієм Петровичем і говоримо». Головиха зирнулась своїми товаришками. «Та тільки ж вас і чутно», – прошептала Книшева жінка. «Ми на вас, серденько дивлячись, радіємо», – угідливо промовила секретариха з саду.
Давайте у хванта грати, крутнулась попадя. Ні за що нам хвататися, з усмішкою отказала Головиха, а її товаришки зареготалися. Не хочете? Спитала попадя. Не хвантилися ми змалку, а на старість пізно вчитися, знову промовила Головиха. Попадя закопитила губу і, пройшовшись по гостині, повернула в хату, де чоловіки у карти грали. Бачили, як носом закрутила, штовхнула секретариха Головиху. З'їла облизня, промовила книшева жінка. Мені у хванта грати, обізвалася Головиха і, схилившись на бік до секретарихи, захихикала. Та, дивлячись на Головиху, собі зареготалася. Товсті та круглі, вони наче кавуни ті, хиталися то на той, то на другий бік. Широкі їх обличчя від реготу ще більше ширшали. Займались краскою, поливалися слізьми. Збоку суха і довгообразна книшиха, наче довгоноса ворона, дивилась на них і собі якось кисло усміхалася. Тим часом попадя підійшла до чоловіка. «Що везе тобі?» – спитала вона, припавши на його плече. «Везе», – розтяг той. «Он шлема з'їв» і зареготався. «Біда з батюшкою», – обізвався секретар суду. «Усіх обіграє». «Присядьте лишень до мене, чи не принесете щастя?» – защебетав книж, пориваючись подати їй стільця. Попадя, подякувавши, сіла. «Свате, свате», – посварився на книша секретар суду. «Он сваха дивиться». «Завидно стало», – отказав книж, здаючи карти і схиляючись до попадді. «Жінко, все ти проти мене?» – увернув і піп. «Я всім щастя принесу, усім!» – усміхаючись, торохтіла попаддя. Поки карти здавали, пройшло кілька хвилин мовчання. З гостиної тільки доносилось глухе кахикання. «Бач, наші собі там не дрімають», – обізвався секретар суду. Попадя повернулася подивитися, хто регоче. В гостинній хихикання стихло, а на порозі вона вздріла Григорія Петровича. «Будемо і ми в карти грати», – защебетала до нього. «Хто ж буде?» «Ви і я». «Увіщо?» «У носа». «Як то у носа?» «Карти, карти, давайте карти!» – закричала попаддя, ускакуючи в гостину, і усілася біля невеличкого круглого столика. Григорій Петрович розшукав карти. Швидко мішаючи їх, вона щебетала: «У кого зостануться карти, тому носа бити». І почала здавати. Поки здавали, у карти грали, в гостині було тихо. Головиха з секретарихою тільки ззиралися, а книшева жінка скоса поглядала на них. «Вийшла, вийшла!» – зразу закричала попаддя і заплескала в долоні. «А тепер що?» – спитався Григорій Петрович. «Виставляйте носа». «На скількох ви зосталися?» «Аж на 5. «Носа, носа!» – гукала вона. Він виставив. Вона ухопила 5 карт і націлилась вдарити. Григорій Петрович увернувся. «Цур, не увертатися!» «Боляче ж!» – замолився він. «А як зостануся? Я? Держіть, держіть!» «Дозволяється тільки картами сторони закрити, а кінчик виставити». Григорій Петрович на великий сміх головихи і секретарихи закрився картами. «Раз!» – скрикнула попадя і вдарила картами по носу. Цілко улучила вона по самому кінчику, аж у нього сльози потекли. Ще, аж 4 рази!» – крикнула вона, заливаючись реготом. Григорій Петрович, пом'явшись, покорився. 2, промовила вона тихо і злегка зачепила картами. Втретє ще легше, а напослідок він не розібрав, чи то вона картами вдарила, чи тендітними пальчиками злегка доторкнулася, неначе ущипнула. Він тільки запримітив, що якась нетерпляча ураза пробігла по її веселому личку. «Не буде ж і вам пощади!» – скрикнув він, здаючи карти. За другим разом зосталась вона, та ще аж на 10 картах. «Носа!» – гука наче люто, жартуючи Григорій Петрович. 2 картами заслонилася вона, виставляючи свій трохи кирпатенький кінчик носа. «Раз!» – гукнув Григорій Петрович і замахнувся.
Метко вона затулилася, карти ударились об карти. «А оговор?» – спитався він з докором. «Уже раз», – защебетала вона, – «уже раз. В тому то й сила, щоб уцілити». «Ну, держіть, 2». «Ой, боляче!» – скрикнула вона і мерщій потерла носа. Невеличка смужечка зачервоніла на кінчику. «А мені не боляче було?» – спитав він і знову замахнувся. 3 і промахнувся. 4 – гукав далі. Григорій Петрович, окликнула його Пестина Іванівна з другої хати. Він озирнувся. У гостині тільки він з попадею був, та на порозі дідської стояла Пестина Іванівна. «Оставте», – промовила тихо Пестина Іванівна, як він підійшов до неї. «Останнє дарую», – сказав він, вертаючись до попаді, складаючи карти. Попадя пильно глянула на нього. «Тим не хочеться?» – тихенько спитала, мотнувши головою на дідську, звідки доносився голос Головихи. І завела. «Ще носи поотбивають, тільки їх і чутно». Григорій Петрович озирнувся. Пестина Іванівни вже не було. Він кивнув головою. Подлі!» – прошептала попадя і зломила пальці, наче один разом вони хруснули в неї. Цілий вечір після того вона була смутна, мовчазна. Після закуски, як пройшлося хлеснути вина, вона тільки розбалакалася. Хтось з чоловіків завів був пісню. «Ви вмієте співати?» «Будемо співати!» – скрикнула вона, схопивши за руку Григорія Петровича. «Будемо! Заводьте!» «Лермонтова, выхожу один я на дорогу, знаєте?» «Трохи». Вона вискочила посеред хати і почала. Тихо, тихо, мов з-за гір донісся забій золотого дзвоника. Роздався її тонкий голос, дедалі все дужчаючи та піднімаючись угору. Григорій Петрович підхопив тенором. Усі зразу стихли, мов поніміли, слухаючи пісню. І було що послухати. У кожного перед очима встала ніч, тиха та зоряна, сизим мороком криє вона чорні гори, страшенні скелі. Чується туга невимовна, та туга, що огортає самотню душу серед пустинної німої. Здається, гори ворушаться, скелі шепочуть між собою, дослухаючись до того гомону, що йде від неба, а там тисячі зірок одна перед другою вигравають, та лупає, а й труситься тихо. Ось скільки їх зірвалося і полетіло на різні боки, тільки огненні сліди вказують їх веселу дорогу. Серце замирає, душа роздимається, ширшає. Здається, що все те у ній коїться, через неї проходить. Чоловік не чує себе, не пам'ятає. Піщина серед цього безмірного світу, невеличка цяточка його, він чує, як кидається всесвітнє серце, б'ється його жила, бренить щось у кожному суставі. Пам'ять меркна, думки зникають, він замирає, він чує, що замирає. Пісня теж замерла. Її голос давно вже зник, а проте у хаті стояла така тиша, мов слухали всі її далекої луни. І справді, луна та стояла в кожній душі, бреніла в кожному серці, ворушила якісь глухі, невідомі почування. Всі мовчки, схилившись, сиділи. Перший секретар суду порушив ту німотну тишу. Мовчки він взявся з місця, мовчки опустився перед попадею на коліна і, вхопивши за руку, примовив: «Матінко наша, канареєчко, ще разок, ще хоч трошечки, дайте умерти», – змолився він, припавши до її руки. Роздався поцілунок. Попадя тріпнула очима. З року віку не чув нічого такого. «Матінко, канареєчко», – гукав він, згорнувши хрестом на грудях руки. Його жінка, як опечена,
Схопилася з місця і, пробігаючи повз нього, штовхнула. «Бочко!» – скрикнув він, задержуючи її за плаття. «Ти чула? Чула, коли таку пісню, такий голос? Серафими й херувими так тільки Бога вихваляють». Усі прийняли те за жарти і зареготалися. Сама секретарша, щоб не подати виду, що се їй до серця доходить, усміхнувшись, промовила: «А ти вже, мій голубе, й розкис. Що то він у мене голійний до пісень, а надто як ще й вип'є», – повернулася вона до попадді. «Вип'є», – гукнув він, – «умру колись від них. Так мене й розірве, рознесе на шматки», – гукав він, хапаючись руками за груди, мов показував, як його буде розносити. «Оце який ви! То я не хочу й співати, щоб ви не вмерли. Матінко, канареєчко, і без того вмру, заспівайте». І він порвався, був знову її руки цілувати. «Добре, добре, заспіваю, тільки встаньте, тільки не цілуйте», – защебетала вона, граючи очима. Вони, здається, казали у неї: «А що, бачили мене, чули? Схочу, усі тут будете у моїх ніг плазати, мої руки лизати». Здавалося, вона росла, вищала, ширшала. Не невеличка дівчинка стояла перед очима, а велика цариця. Завели другу веселеньку, потім знову журливу, а на переміну знову веселу. Вечір закінчився танцями. Секретар суду, хлебеснувши вже й геть-то, ухопив попа і пішли удвох драти гоцака, аж стіни ходором ходили. Розійшлися геть за північ. Піп так підтоптався, що ледве ногами плутав. Григорій Петрович згодився провести їх додому. Тільки що вийшли за двір, вона схопилась за його руку, і вони пішли вперед. Піп, поспішаючи за ними, писав, мисліте і щось розмовляв сам з собою. Вони не слухали його розмови, у них розпочалася своя, весела, жартівлива. Звішуючись на його руку, вона так голосно реготалася, що аж луна розляглася по дворах. Злякані собаки кидалися під ворота, пробігали дворами, гавкали, вили. Піп гукав на собак, посилаючи їх кудись далеко, а вона горнулась до Григорія Петровича, ховалася за нього, щоб, бува, вони не покусали. «Я надіюся, що ви тепер, знаючи наш захист, заглянете коли-небудь у нього», – сказала вона, прощаючись, як дійшли вони до двору. «Ваш гість», – отказав Григорій Петрович, а Піп у знак приятельства обнявся і поцілувався з ним. Григорій Петрович вертався додому п'яний тією радістю, що впивається чоловік, провівши весело вечір. Голова його горіла, серце якось нестямно билося. «Піду, безпременно піду», – шептав він, перебираючи дні та вираховуючи, у який би його зібратися. Невеликі, видно, були збори, коли він на другий день і пішов. Вернувся додому рано, зате ще п'яніший, ще веселіший. Він не пішов до себе у хату, а пройшов до куми похвалитися. Як вони весело провели той час, скільки співали, і Піп співав. «От люди!» – скрикнув він з опалу. «Ой, стережіться голубих очей!» – болісно усміхаючись, відказала йому кума. Вона чогось увесь вечір була сумна, задумана. Григорій Петрович не примітив того і веселий ліг спати. На третій день він гуляв і сам не знає, як опинився у попів. На четвертий знову. Незабаром він почав там бувати як дома, як свій чоловік. По городу пішла поголоска. Люди слебезнували про їх довгі гулянки удвох поза городом. Хтось примітив у вікно ввечері, як сиділи рядком, пили чай. Її рука лежала в його руках, він раз по разу приводив її до свого рота і тихо цілував, кожний раз роздивляючись, мов вона мінялася від його поцілунків, ставала краща.
Куховарка синьоноса Педора комусь хвалилася, що і батюшка про те знав, та тільки мовчав. Раз тільки, перебравши через міру, він завів про те розмову з нею, прохав, аж плакав, кинути таке життя. Буде того, що я тебе раз покрив, що перед Богом гріх на себе прийняв. Ти знаєш, як Преосвящений дізнається, умовляв він її. Та вона йому зразу забила баки. Плювати мені на тебе та на твого Преосвященного. Як жила, так і житиму, відказувала вона. Багато дечого ще плела куховарка Педора. Та чого не наплете наймичка, що їй повинно за 3 місяці заплатити, ані за 1 не заплачено. Розділ 6. Минало літечко тепле з його ясними та привітними днями. Насувала осінь, сумна, з густими туманами, з темними непроглядними ночами. Настане день, літній вечір ясніше, малий та короткий. Сюди-туди повернувся, вже його й немає. А ніч довга-придовга, і виспися, і вилежися, а світ не заглядає у вікно, десь дрімає за горою, у шибки тільки стукає дощ та наганяє нудоту. Христя й не чулася, як минуло літочка тепле, наступили ночі холодні, пішли дощі безперестанні, замурували людей по хатах. На двір вийдеш — дощ, та туман непроглядний, і в хаті не краще, сіро аж жовто, наче димом накурено. Сумно в такі часи не тільки в селі, сумно й в городі. По селах хоч робота є, прядуть, шиють, а в городі от був день та й спи або нудися цілу ніч. Христя, щоб як-небудь скоротати час, почала вишивати сорочку, а Мар'я або їй помагала, або качалася на печі, пригадуючи всячину свого життя. Від того безталанного дня, як вернулася вся побита та понівечена, вона нікуди не ходила. Все дома та дома, все сумна та невесела, не раз гірко й плакала. То що сльозами поможеш? Тільки очі наплачеш та себе зсушиш. Марія справді почала сохнути. Часто вона жалілася Христі, що корсетка на ній, як мішок, теліпається. У спідниці двічі гаплички переставляла, і на обличчі, хоч бліде воно було в неї та повне, тепер і обличчя осунулося. Почало жовтіти, очі меркнути, і не одну білу волосину у висках запримітила Христя. Одного такого вечора Христя, подавши панам самовар, примостилася на полу шити, а Мар'я побралася на піч. Кругом їх було тихо, з горниць тільки доносився брязкіт посуду та неясний гомін. Мар'я й Христя мовчали. Христя, схилившись над шитвом, корписала голкою, Мар'я дивилась з печі на неї і по очах, видно, сумувала. Вона думала, отже, Христя сидить, шиє сорочку, виплутує мережку, а вона лежить і ні до чого не прийметься. Їй не хочеться ні до чого прийматися, руки не здіймаються. Та й нащо? Христя молода, до неї усе усміхається, їй здається все таким привітним та гарним. Колись і їй було так, а тепер? Що усміхалося, те тепер кривиться, насміхається. Що радість несло, те тепер щипає за серце, нове лихо приносе. Що ж це таке? Старість іде, чи безнадійне життя нагнітило? Марії стало гірко-гірко. Вона, певне, б заплакала, та панич саме вийшов з горниць. Проходячи у свою хату, він зупинився біля Христі, задивляючись на її роботу. «Ну, чого вам?» – спитала Христя, ховаючи під сорочку руку. «Хіба не можна?» – спитався він. «А вже ж не можна», – отказала, зашарівшись, Христя. «Боїся, щоб не зурочив?» «У мене не такі очі», – мовив він тихо і пішов у свою хату, зачинився. Христя провела його очима аж до дверей, витягла з-під руки сорочку і знову нахилилася над шитвом. Мар'я бачить по Христиному обличчі, як її збентежив той паничевський погляд, як звеселив, утішив, а її вже ніщо не втішає.
От життя трекляте, промовила голосно Марія, аж Христя струснулася. І знову тихо, тільки лопоче полотно у Христиних руках, деренчить голка, рівняючи збори, шелестить нитка, пришиляючись поміж чесницями. Рука Христинина метушиться, а поза спиною на стіні тінь від неї несамовито бігає, хитається. Ось чутно щось зашелестіло у сінях, ступає. Іде хто? Христя і Марія разом повернулися до сінишніх дверей. Двері розчинилися, і на порозі появився пан не пан, а в панській одежі. Обличчя сухе, довгообразе, вуса руді та довгі, щось за ящик чорніє під рукою. «Григорій Петрович дома?» – спитався прихожий товстим охриплим голосом. «Дома», – отказала Христя. «Куди до нього пройти?» «Туди», – указала Христя на двері. Незнайомець, проходячи, зупинився біля Христі, витріщивши на неї здивовані очі. «А-а-а!» – прогув він, роззявляючи рота. Христя собі зирнула і, зашарівшись від його прикрого погляду, мерщій схопилася втікати. Марія зареготалася. «Лука Федорович, слихом слихати, в вічі видати, скільки літ, скільки зим, та ще й скрипкою прошу до хати», – роздався за Христиної спини паничів голос. «А я оце задивився на вашу дівчину», – гуде незнайомець. «Де ви таку видрали в біса хорошу?» Христя мерщій сховалася за піч і не дочула, що панич отказав. Незнайомець пройшов у паничеву хату, двері зачинилися, і за них тільки глухо доносився його товстий охриплий голос. «Це знаєш, хто такий?» – спитала Марія Христі, як та почала умощуватись знову за роботу. «А хто? Столяр, може?» – угадувала Христя. «Столяр!» – зареготалася Марія. «А бодай тебе! Це Довбня, панич Маринин». «Оце то він?» – подумала Христя, схиляючись над шитвом. «Що ж воно таке? Служить, де чи як?» – спитала далі у Марії. «Не знаю, чи він служить, де чи ні. Знаю, що півчою в соборі заправляє. Як став старостою купець Третинка, то відкілясь його привіз. Він, либонь, на попа учився, та не схотів святитися у попи. А п'є, то не доведи, Господи. Як закуре винокурню, то тижнів зо два кружає. Усе, що має, проп'є, в одній сорочці по шинках бігає, аж поки де під тином не звалиться. Візьмуть тоді у шпиталь, вилежиться, витверезиться. І вийти б та ні в чому. Тоді вже всі складаються, хто що там дасть. Пошиють йому одежу, приберуть як слід. Ото він знову за діло візьметься. Там такий майстер грати, і до півчої має кебету. Як без нього співають, наче вовки у лісі виють. Той туди, а як він заправляє, то наче янголи ті согласно та гарно. І дасть же Господь такий талант чоловікові, та от так і не вміє його шанувати, – отказала, зітхнувши Христя. Піди ж ти і вчений, і розумний, та ба. Паничі ним гордують, як його з п'яницею водитися. Панянки соромляться, бояться. Одні купці за нього. Що то з гріхом чоловічим поробиш? Такий уже його гріх. Поки Марія розказувала Христі про Довбню, тим часом у них з Проценком велася своя розмова. «Ви кинули в мене своє лібретто, та й не приходите. Що, думаю, за знак? Чи не забули? Віднесу сам», – казав Довбня, кладучи на столі скрипку. «Спасибі», – подякував Проценко. «Мені так занікодилося. Еге, я ще й скрипку приніс разом з лібретто. Може, ми що і ушкваримо?» – увернув Довбня круто. «То ви скористувались лібретто?» – зрадів Проценко. «Кий чортів батько, дуже закронзьоване», – отказав Довбня. «Весілля трохи розпочав. Похвалюся, тільки спершу скажіть, чай у вас є?» «Я чаю не пив». «Христе», – кинувся Проценко до кухні, – «чи вже самовар прийняли?» «Ні, ще в горниці. Не можна попрохати у Пистини Іванівни чаю? Зараз». І Христя метко вернулася, скочила з полу і побігла в горниці.
Як гляну на вашу дівчину, то й чаю не пив би, все б на неї дивився», – бубонів Довбня, пильно задивляючись на Христю, як та принесла йому чаю на невеличкій підставі. «Та беріть уже, а то кину», – червоніючи, як маківка, мовила Христя. Довбня, не спускаючи з неї очей, нехотя простяв руку, ледве узявся за блюдце, як Христя, наче муха, вертнулася і мерщій вискочила з хати. Оце так, оце смак. Це не городська хльорка, не панянка, що у їх жилах замість крові тече буряковий квас або сирівець. Ця запечена сонцем, усією кров вогонь, бубонів Довбня, бовтаючи ложечкою чай. І почав розказувати про Цинкові різні приповістки своїх п'яних походеньок. То були незвичайні приповістки, безпутні речі безпутного п'яного бажання та жаги. Від них аж на душі переверталося у свіжого чоловіка. Недобрими видко здалися вони і про Цинкові, бо він мерщій перебив Довбню. «Казна, що ви мелете? Невже розумному чоловікові на таке повинно пускатися?» «Розумному, кажете?» – спитав спокійно той. «А при чому тут розум? Натура, та й годі. Їсти ж ви, їсте, п'єте, ну». Він не доказав, та нічого було й доказувати. Про Цинкові стало аж страшно від такої голої та нічим не прикритої правди. Він почав заминати розмову, переводячи її на другі речі, поки не звернув на лібретто, над котрим він, як познайомився з Попадею, просидів з тиждень. То була хоч і похапна робота, і не досить зграбна, але він дивився на неї, як на діло великої ваги. Його голову давно вже морочила думка бачити коли-небудь свою оперу, скомпоновану на голоси рідних пісень, таких чулих та глибоких. Досі їх тільки ставили на кону, і всім вони так подобалися, іноді декілька заводили й докупи, чергуючи поважну з веселою. І така постанова мала страшенний вплив на слухачів. Отже, то не була ще опера, то були тільки перші кроки до неї, перші несміливі підступи до того великого діла, що дожидало свого ватажка, який перший узявся б за нього. Хто знає, чи не він, бува, буде той перший, адже ж йому першому спала про те думка. Чому ж неї не скористатися? І коли жага до сього є, треба тільки лібретто виконати, а голоси до нього підставити з тих самих пісень, що народ співає. Це вже пустяковина. Попрохати кого-небудь, хто знає ноти, щоб завів їх у голоси, та й годі. Шкода, що він всьому не вивчився. А тобі прохати не треба, сам би усе виконав. Йогося думка так посіла, що йому вже ввижалася його опера, виставлена на кону. Усюди тільки й гомону, тільки й речі. Проценко оперу написав, ставлять Проценкову оперу. Ой, дій його честі! Треба мерщій лібретто писати та присвятити Попаді, такій хорошій співусі. І він його за тиждень одмахав. У тому лібретто він розповідав, як за немилого видавали заміж дівчину, як грали весілля, як вона була безталанна за нелюбимим чоловіком і як їй довелося утопитися з горя. Почувши, що Довбня добре знає ноти, та й до того ще й на скрипці грає, він пішов познайомитися з ним і попрохати завести в ноти голоси до його лібрета. «Я його виконав», – хвалиться він Довбні, «потай миру у своїх глибоких думках, винянчив у своїй душі, випік на огнищі свого серця. Не довелося мені куштувати яєшні, пряжної на такому огнищі, то й боюся, щоб не опікся», – отказав той, не то дивуючись, не то глузуючи. А проте взяв лібретто, щоб перше всього його прочитати, і обіцяв, що коли зможе що зробити, то й своїх рук приложить до голосів. Тепер ото Проценкові страх, як хотілося, знати, що зробив Довбня з його лібретто. А вже коли він прийшов скрипкою, то, певно, має чим похвалитися.
Та хай спочине, чаю нап'ється, покуре, думав Проценко, а Довбня, сидячи за столом, кадив, мов з димаря на всю хату, запиваючи чаєм кожну затяжку. «Ану те, заграйте що-небудь», – попрохав Проценко, як той, випивши шклянку чаю, кинув у блюдце недокорок завтовшки з палець. Довбня мовчки устав, повагом почвалив до скрипки, відімкнув її, витяг скрипку, побренькав на струнах, повів раз смичком і почав настроювати. «Ось почуєш, як він добре грає», – обізвалася Мар'я до Христі, підводячи голову слухати. Христя мовчала, тільки ще, мов нижче схилилася над роботою. Довбня, наструнчивши скрипку, поцигикав і вийшов насеред хати. Розставивши широко ноги і придавивши підборіддям до плеча скрипку, він почав грати. Тихо-глухо, мов здалека з-за гори, доноситься гомін, топіт, чується маршова козацька пісня. Ось вона все наближається та наближається. Це ж не маршова, козача пісня, це молодецький поїзд везе князя до молодої. Так, то молодого бояра гукають, а дружка вершить. І зразу, як одрубало, скрипка, зично гукнувши з усіх 4 струн, замовкла. «Що це він грає?» – спитала Мар'я. «Щось по знаку». «А це ж як ведуть молодого до молодої», – отказала Христя. «Так», – почала Мар'я і не договорила. Довбня знову заграв. Лящить, голосить тонкий та дзвінкий голос першої дружки у хаті молодої. Тяжку та плакучу заводив він пісню, розпочинаючи «Дівич вечір». Її подруги на кінці підхоплюють і мчать, підносять високо вгору. На їх заводи обзивається за хати поробочий поклик. Молодий з боярами наближається, йде. Ще дужче заливаються дівочі голоси, ще вище шугають угору, мов пустилися один перед одним наввипередки, а бояри за ними навздогінці. Ось вони наближаються, сходяться, ось зійшлися докупи, злилися в одну пісню. Гучна, важка, пливуча полилася вона, як вода, понеслася над усіма головами. Всі, здається, мовчки схилилися та слухають її, а вона, як вихор, знялася вгору і мчиться, несеться все вище та вище. І знову обрубуй перерив. Трохи згодом зачулася метелиця. Сперши повагом, а далі дрібніше та дрібніше, поки не перейшла на козачок. Смичок несамовито забігав по струнах. Струни аж клацають, цмокають, виводячи дрібушку. У Проценка аж жишки під ногами сіпало, а перед очима розвернувся рівний та чистий двір, а посеред нього весілля. Йому ввижається, як дрібненько перебирає ніжками ота дівчина, як отой парубок налягає на закаблуки, садячи тропака. А он, наче м'яч застрибав, пішов другий навприсядки. «Ану ж, ще наляж, піддай вогню, піддай палу», – кричить дружко, б'ючи в долошки. І знову все зразу обірвалося. Довбня замовк, а Проценкові все ще вчувається дрібний козачок. Все ввижається, як крутяться перед його очима люди. Чийсь регіт очуняв його. Він, мов спросоня, підвів голову, оглянувся. То з кухні доносився регіт. Христя не видержала і схопилась з полу та пішла по хаті виструбом, а Мар'я з печі реготатися. «Ху!» – зітхнув Проценко. «Батечку мій, та це страшна штука!» – скрикнув він. А Довбня, мов не чув нічого того, почав знову. «Ой, стін, сосно, та розвивайся!» Рано-рано понеслася журлива пісня, і вголос їй дружкова шабля гепає в стелю раз, удруге і втретє. Ті забої, наче на даних поклик, повідують, що незабаром почнеться щось поважне та дуже вразливе. І воно справді почалося. Пісня затихла.
Гомін, не гомін, а якась трусанина знялася. Пора молодому виряджати до молодого, пора, гучно гукає дружко. Дружки починають важко-важко, і музика підтягує їм ще важче. Вставай, княгині, прощатися з родом та своєю волею дівочою. Тепер ти вже не вільна птиця, а чужа робітниця. Свекруха тобі голову скрептиме, а свекор докорятиме, та нікому буде заступитися. Своя дружина поб'є, полає, та нікому пожалувати. Сльози та скорбота, та довічна нагальна робота. Красу твою знехтує, саму тебе зігне та зостаріє. Вставай же, княгине, прощайся своїм родом, своєю волею та красою дівочою. І княгиня, спотикаючись від сліз, іде уклонятися батькові матері. Настала важка хвилина, скрипка у довбні стогне, ридає. У Проценка аж зітхання сперлося у грудях, аж сльози виступили на очах. От-от вони бризнуть. Вони б, може, й бризнули, якби дружко, порядкуючи, не вигукнув: «Годі, годі, рушаймо!» І знову понеслася маршова пісня, спершу гучно, зично, а далі все тихіше та тихіше, мов молодецький поїзд, виїхавши з двору, спустився у балку або сховався за лісом горою. Тепер тільки Довбня спустив плеча, скрипку і положив її на стіл. «Оце вам і весільня до вашої опери», – сказав він і почав витирати піт з лоба. Ух, як уморився, хай йому гаспет додав, і мерщій побрався до тютюну. Проценко сидів, мов на углях. Очі в його горіли, щоки пащили, зітхання важке, поривчасте. «Господи!» – скрикнув він, зломивши пальці, що вони у нього аж хруснули. «Перше зроду чую на своєму віку таку непевну музику. Хай тепер італійці або німці підкинуться своєю. Тож великі генії творили, а це народ, проста народна пісня. Ой, як, здається, розуму позбутися!» – скрикнув він і забігав по хаті. Нешвидко після того прийшов він до пам'яті і заговорив спокійніше. Не ждав я такого, правду кажучи. Я думав, що Лука Федорович забув про моє лібретто, та й сам почав забувати про нього, аж бачу, ні. Хоч ваша музика і не до слів, зате яка артистична штука. Що ви думаєте робити своєю п'єсою? «Та що ж я зроблю з нею? Нічого, пограю кому-небудь, та й годі», – отказав Довбня, випускаючи з рота цілий оберемок диму і гортаючись ним, наче хмарою. «Як нічого?» – скрикнув Проценко. «Ні, таке не годиться. Вашу п'єсу треба в ноти завести та надрукувати. Треба повідати людям, які дорогі та музичні мотиви виховує народна пісня. Великий гріх буде, як ви їх та занехтуєте». «А де я у гаспеда візьму грошей, щоб надрукувати?» – спитався Довбня. «Хочете, я візьмуся? У мене в Петербурзі є один знайомий музика. Я до нього одішлю, хай покаже Бернардові чи комусь там, і вашу п'єсу надрукують, безперемінно надрукують. Багато знайдеться рук узятися за таке мистецьке діло. Заграйте ще що, а? Козачка чи те місце, де молода прощається з родом, голубчику. А знаєте що? У таких справах, знаєте, хто найкращий оцінщик? Народ, простий народ. Ви нікому не вигравали? Кликнемо Христю, Марію, прислуга тут, хай вони послухають, та спитаємо, що вони скажуть», – цвірінькнув Проценко. Довбня лукаво усміхнувся у свого рудого вуса. «Ви смієтесь?» – скрикнув Проценко. «Ви знаєте Пушкіна? Знаєте, кому він читав свої народні пісні? Своїй нянці Радіоновні. І коли та чого не розбирала, він перероблював свої безсмертні твори». «То ж слово, а це голос», – перебив Довбня. «Ну то й що? Візьмемо Шевченка.
почав доводити Проценко. Прочитайте його народові, і він буде плакати. А скажіть, кого з нас Шевченко не хапає за серце? Ви теж музикальний Шевченко. Далеко куцому до зайця, увернув Довбня, та Проценко не слухав. Як той, так і ви, гукав він на всю хату. За основу взяли народну пісню, на ній построїли свої твори. Його народ розуміє і повинні і голос розуміти. О, народ – великий естетик! Придавив він на сьому слові і, повернувшись до Довбні, запитав: кликнути чи що? Довбня мовчки хитнув головою. Йому більше всього бажалося подивитися на Христю, що так йому запала у вічі, ніж послухати, що вона на його гру скаже. Насилу Проценко умовив Христю увійти до нього в хату, та вона сама, певно, б не пішла, якби Марія не потягла за собою. Довбня аж зареготався, як Проценко посадив їх рядком на кроваті. «А ну те, великі естетики», – глузуючи сказав він, – «слухайте обома ухами». І почав невільницький плач, як плачуть козаки у турецькій неволі, здіймаючи руки до Бога і молячи в нього смерті. То була невеличка часточка з Народної думи. Плач гіркий, молитва тепла і важке зітхання окрилили хату. Перші струни тонко та важко голосили, баски глухо гули, мов задавлений плач з-під землі виривався, доносився. Проценко сидів, похнюпившись, слухав. Він чув, як щось, наче мурашки, бігали у нього поза спиною. То сипне морозом, то пахне жаром, а хвилі важкі голосів упинаються в душу, ссуть її, щипають за серце. Проценко, глибоко зітхнувши, замотав головою. Христя й Марія зглянулися і зареготалися. «Ну що?» – догравши, спитав Довбня. Проценко мовчав. «Ні, це не гарна, важка дуже. От що раніше грали, то краще», – промовила Марія, а Христя важко зітхнула. «Чого ти так важко зітхаєш, моя перепілочко?» – спитався Довбня, прикро заглядаючи на її похмуре лице. «Христе, Мар'є!» – почувся в кухні вигук. «Пані!» – злякано прошептали обидві, та так і полинули в кухню. «Позабираються до панича в хату. Чого?» – гримала Пистина Іванівна. «Оце зададуть капоті нашим критикам», – зло усміхаючись, мовив Довбня. Проценко сидів, похнюпившись, та мовчав, а Довбня довгими ступнями міряв хату. Що, якби сю гру почула Наталя Миколаївна? От би була рада, через який час мовив Проценко. Довбня встав, прикро глянув на Проценко, запитав: «Яка?» «От з ким слід вам познайомитись? Ви знаєте отця Миколая? Його жінка, молода, співуча і так страшенно любить музику. Хочете, я вас познайомлю?» – засипав Проценко. «З Попадею?» – розтягуючи, спитав Довбня. «А в них є що випити?» Проценко зморщився, неохоче одказав: «Повинно б знайтися, як у кожному сімейному домі. А як нема, то якого чорта я до них і піду? Не бачив попівських злиднів», – понуро бубонів Довбня. Проценко ще більше зморщився. Трохи лиш чи не вгадав Довбня. Скільки він знає, в попів завжди так бідно. «Злидні, справді злидні», – подумав він. Потім зійшла йому на думка сама Попадя, така жвава, така вродлива. «Невже ви людей міряєте по їх достатку?» – спитав він, підвівши голову. «А то по чому?» – одказав спокійно Довбня. «Прийдеш до чоловіка в хату, просидиш до півночі, та не дадуть ні чарки горілки, ні шматка хліба». «Облопа, п'янюга!» – трохи не скрикнув Проценко, та тільки засовався на стільці. «Одначе про мене хоч і ходімо», – згодився Довбня, – «потрусимо трохи попівську калитку. Він мені ще по семінарії знайомий, а вона, кажуть, у неї теє, веселенька Попаддя».
багатеє, весела, мов кременем черкнуло Проценка, щось непривітне та злюче ущипнуло за серце. Так би, здається, й кинувся на довбню, так би й загородив кулаком рота цьому чортовому п'янюзі облопі. Проценко прикро глянув на довбню, а той наче стовп перед ним, рівний та спокійний. І тільки непримітна ухмилка грала на його устах, та понурі очі жевріли стиха. Проценкові чогось стало страшно. Страшно, що такий талановитий чоловік, як Довбня, та отак себе занехаяв. «Так коли підемо?» – допитувався Довбня. «Завтра чи що?» «Іде завтра?» «Як хочете», – понуро одказав Проценко. Довбня, ще раз покуривши, пішов додому, а Проценко сумний снував по хаті, роздумуючи, як би йому звернутися, щоб не піти завтра з Довбнею до попів. Він каявся, що підмовляв Довбню. Нап'ється та ще ляпне таке, що ні в тин, ні в ворота. Від нього всього можна сподіватися. «Сказано, бурсак», – промовив він уголос, і невеселий знову заснував по хаті. «Паничу вечеряти!» – ускочивши у хату, веселенько мовила до нього Христя. Він, зиркнувши на неї, її трохи розкуйовджену голову, рожеве повне обличчя, голу шию, круглі, мов виточені плечі, все зразу кинулось йому у вічі. «Вечеряти?» – перепитав він, наближаючись до неї. Злегка торкнувся пальцем її гарячого підборіддя, заглянув у вічі. «Еге, кличуть!» – весело защебетала вона. Серце у нього чогось непевно стукнуло, щось його наче сіпнуло, потягло до неї. «Куріпко ти польовая!» – промовив він любо та тихо і заніс руку, щоб обняти. Мухою крутнулася вона і зразу опинилася в кухні. Тільки половинка дверей гучно брякнула за нею. «Чого ти наче ошпарена вискочила?» – спитала Мар'я. Христя тільки важко дихала. Як Проценко переходив через кухню в горницю, вона поза спиною його посварилася кулаком і тихо промовила: «Бач, який?» «Зачіпав?» – спитала Мар'я і зареготалася. «Ох ти, простота селянська!» – промовила далі і чогось глибоко зітхнула, а Христя, червоніючи, як маківка, похнюпилася. Серце у неї так билося. У горницях за вечерею Пестина Іванівна сміялася з його вигадки, кликнула прислугу цінувати Довбнину гру. Проценко не сердився, навпаки, жартівливо показував, як Мар'я підпиралася рукою, дослухаючись, як Христя важко зітхала. Від його кумедних приповісток реготалася Пестина Іванівна. Як він вертався з вечора в свою хату, Мар'я його зупинила. «Так ви такий?» – спитала його, усміхаючись. «Святий та Божий, свічки поїли та поночі сидите?» Він жартівливо глянув на Мар'ю і, скрутнувши дулю, підніс їй під самий ніс. «Бачила?» – спитав. Христя так і приснула, так і залилася реготом. Він посварився на неї пальцем і мерщій скрився до себе в хату. Все те скоїлось в одну мить. Здається, пробігла блискавиця, свіркнула і зникла. «Умора не панич!» – зареготала Мар'я. А з горниць доносився регіт Пестини Іванівни. «О, бодай його! Який кумедний він! І вигадати таке, кликнути Христю та Мар'ю цінувати гру. Кумедний то кумедний, а ти лишень догадайся, щоб часом та кумедія до сліз не довела», – понуро промовив Антон Петрович. «Кого?» – спитала Пестина Іванівна. «Тобі краще знати, кого», – одказав Антон Петрович. Пестина Іванівна тільки закопилила губу. «Вигадай ще що», – позіхнувши, промовила вона. Швидко усі полягали спати. Ліг і Григорій Петрович. Хай йому ще й не хотілося. Та що він буде робити? Він так багато звідав усякої всячини сьогодні. Ще не один вечір не минався йому так, як сьогоднішній.
І Довбнина така порушлива гра, і його круті та дебелі речі, нічим не прикрита їх гола правда, розмова з прислугою, Христина, досі не примічена ним. Врода все те, мов живе, ставало перед ним, вертілося перед очима у темній темноті. І сам він, не знає чого, рядом з Христининою постаттю. Метушилася і попадя, невеличка, тендітна, з блакитними веселими очима. Чогось вони одна за одною ганялись, одна одну випереджували, мов суперечились одна з одною, мов змагалися, кому з них першу постать зайняти. Серце у нього так шпарко билося, гаряча кров дзюрила по жилах, била у голову, здіймала хмарами думки, закльовувала у серці тихі та втішні почування, якісь невиразно любі надії. Та уже розквітла квітка пишна та незапашна, а ся непочата криниця, думалось йому. Хто то з неї перший води набере? Йому робилось душно, зітхання палке гаряче, у роті сохло, і все несамовито ворочався з боку на бік. А тим часом на печі в кухні чулося шушукання. Який він гарний та вічливий, уже не той, що на скрипці грав, наче дзвоник, тихо промовляє молодий голос. «І ти б такого покохала?» – допитується молодого охриплий. «От уже б і покохала», – з докором дзвоне молодий. «Та не крийся, хіба не примітне, що і в тебе обізвалося?» – гуде охриплий. Ще й як закльовує, і дзвінкий регіт розкотився серед темноти. Розділ 7. «Дома?» – спитався Проценко другого дня з вечора у попадиної наймички синьоносої Педори, увіходячи разом з Довбнею в кухню. «А де ж, як не дома?» – непривітно отказала та товстим гугнявим голосом. «До вас мала посилати», – додала ще товше. Довбня витріщився на Педорю. Звідки, мов, така гостра взялася? Тим часом попадя, зачувши знайомий голос, весело відгукнулася з другої хати. «Нема дома, нема дома!» «А де ж бариня?» – жартував, уступаючи в горницю Проценко. «Господи, й не гріх вам!» – почала була попадя, та, забачивши Довбню, зразу умовкла. «Не лайте мене, Наталя Миколаївна», – почав Проценко. «Я до вас привів мого доброго знайомого, Луку Федоровича Довбню, пам'ятаєте? Давно якось хвалився вам про нього». «Я рада», – займаючись краскою, промовила попадя, подаючи Довбні руку. «Той чорт, що буряки кришать», – жартував Довбня, здавлюючи її невеличку руку так, що аж тендітні пальчики злиплись докупи. «А отець Миколай дома?» – спитав Проценко, шукаючи очима місця, де б сісти. Бігучі попадині очі зразу помітили те. «Отця Миколая запрошено на хрестини», – отказала вона, і мерщій кинулася в другу хату за стульцем. Довбня почав оглядати хату. У кутку біля невеличкого столика стояло всього тільки 2 стільці. На столі вигравав самовар журливу пісню. Давно вже він не бачив ні віхтя, ні цегли, ні попелу. Зелені патьоки застилали його замурзані боки, кран схилився набік, з нього капотіла вода прямо на стіл. На йому геть осторонь стояли 2 стакани. В одному недопитий холонув чай, а в другому якась бура водиця димилася. Чайник неприкритий парував. Видно, не хазяйська рука ходила біля того, та й хата видавала невеликі, проте клопоти. Стіни голі, полупані, долівка неметена, хрущала під ногами. Тут валялися всякі об'їдки, кісточки, крихти хліба і лушпайки з насіння. У другому кутку стояв обірваний диван, мов горбатий старець примостився біля стіни спочивати. Всюди били в вічі злидні та недостачі. Поки Довбня оглядав те убожество, з другої хати виткнулася Наталя Миколаївна з тульцем.
«Це ви мені несете?» – зупинив її Довбня, перехоплюючи стулець у свої руки. «Марно працювалися, я такий, що і долі посидів би». Наталя Миколаївна не знала, як їй прийняти ті довбнені речі, чи за посміх над їх злиднями, чи над її непорядком. Від сорому у неї уха почервоніли, не тільки щоки. А тут ще піддала жару й Педоря. З грюком розчинивши двері, вона ввалилась у хату і, наступивши Довбні на ногу, кинулась до самовару. «Дивися, ноги оттопчеш!» – скрикнув Довбня. «Хіба в мене є там очі?» – отказала непривітно, беручи самовар. «Педоре!» – гукнула попадя. «Куди ти самовар береш?» «Хіба не треба підігрівати? А яким чортом гостей напувати? Там води вже немає», – суворо отказала попадді. «Педоре!» – стукнувши ногою, скрикнула попадя. «Скільки разів я тебе прохала? Не провадь ти мені хоч при людях своїх чортів». «А чим же справді будете напувати? Помиємо». «Дивіться, я ще й винна», – правувалася Педоря. «Педоре, бери самовар, бери все, тільки йди собі. Не обзивайся до мене, Господи», – пожалілася попадя перед гостями, коли Педоря вийшла у кухню з самоваром. «Нема, мабуть, нігде такої прислуги, як у нас. Отже, держіть». «Держіть?» – одгукнулася Педоря. «Добре держати, грошей не плативши. Заплатіть мені, я й сьогодні піду од вас і 10-ю вулицею обминатиму. Держіть». «Та замовч, Христа ради», – попрохала попадя, зачиняючи двері від кухні. «Та чому ви і справді не розчитаєте її?» – увернув Проценко. «Ну, скажіть же йому», – отказала попадя, гнівно насуплюючи брови. «Їй, видно, ніхто ще ніколи рота не загороджував», – додав Довбня. «От ще», – промовив Проценко. «А тож», – свіркнувши очима, скрикнув Довбня. «Ось, наступила на ногу, та ще й на мозоль. Хоч би добре що, а то гидко на скіпи взяти. Тьфу!» Попадя і Проценко разом зареготалися. Так смішно виплювався Довбня. «Оце який ви страшний та сердитий», – скрикнула вона, сподіваючись повернути розмову на інші речі. «Та пальця в рот не кладіть, ще зуби цілі», – жартував Довбня, начебто й гнівно. «Невже?» – тихо спитала вона, лукаво стрільнувши на його очима. В її голосі почувалися жартівливі іграшки, в її очах світилася тиха усмішка, на її обличчі грала краска. Наче та кішечка прикрадається здалеку до мишачої норки. Прикрадалася вона тихим голосом та привітним поглядом до насупленого Довбні, що сидів на стулі, похмурий і крутив довгого рудого вуса. Щоб вона та не розворушила кого, та як схоче й німе заговори. Довбня справді заговорив. Своєю крутою та дебелою мовою він так і сипав жарти, наче дровами вергав на всі боки. Проценко піддержував його, увертаючи коли-неколи якесь слово, а попадя піддавала жару то веселим поглядом, то безжурним реготом. У хаті зразу стало так утішно та весело. Недавнього гіркого неспокою наче й не було. Непримітне навіть ні злиднів, ні непорядку. І долівка, мов сама собою промилася, і стіни побіліли, вирівнялися, і лойова свічка так ясно горіла. Гучна розмова укривала хату. Вона ущухла тільки тоді, як Педоря очинила двері, щоб внести самовар. Крекчучи, вона підняла його, постановила на столі і, окинувши всіх непривітним поглядом, мерщій повернула назад. А я сидів та ждав. Ну, думаю, перший раз ногу оттоптала, а тепер уже й самовар вилє на мене, промовив Довбня їй услід. Нестямний регіт обняв хату. За ним не чутно було, як Педоря, прогугнявивши собі під ніс, заціпило, грюкнула дверима. За чаєм ще веселіше пішла розмова. Проценко й не думав, що Довбня був такий балакучий та жартівливий. Хоч без крутих слів не обходилося, отже він так непримітне уплітав їх у свою розмову, мов золотар цяцькував персні дорогими камінцями. Регіт не стихав, коли він говорив, а він мовчав мало. Пригадалися йому давні часи, часи бурси, гречаних галушок, червивої каші та веселого товариства.
І він розказував, як трохи не кожної ночі, накинувши на себе лихенькі хламиди, тягли вони на здобич, як розбивали обходи, били обіжчиків, пили вольну горілку, крали сало, а раз живого кабана на вулиці спіймали, закололи, затягли до річки і до світу упоралися так, що й сам чортяка не знайшов би слідів. А то в пана украли дочку. Поки одні співали під вікном канти, а старий слухав, другі з дочкою вже сиділи у попа і могоричили звінчати пару. Кинувся пан дочки, а вона вже не його. Посердився старий, полаявся, та нічого не вдієш. Прийняв зятем до себе. Старого попа тільки вижив із села, замість його настановив свого зятя. Тепер благочинним уже розкошує, додав Довбня. Наталія Миколаївна важко зітхнула, її вразило не те, чим потім став зять того пана, а те, що украли дочку. Що ж, вони раніше любилися? – спитала вона. Звісно, любилися. Цидульки передавали одно одному, то через слух, то через жидів. Наталія Миколаївна ще більше пройнялася дивуванням. Отже, й пошле Господь таке щастя другим. І чому з нею не случилось того, думала вона. А воно, мабуть, разом і весело, і страшно тікати, спитала далі, дивлячись на Довбню. Не знаю, ніколи ні від чого не доводилось тікати. Та й родився не бабою, щоб про це вам докладно оповідати. Наталія Миколаївна зареготалася. Дивно б було, якби з такими вусами та були баби, скрикнула і ще більше залилася реготом. Довбня тільки скоса дивився на неї, як її на всі боки хитало. Чай попили. «А що тепер зробимо?» – спитався Проценко. «Шкода, що Лука Федорович не взяв з собою скрипки, а то б ви, Наталя Миколаївна, почули, як він грає». «Удруге без скрипки не приходьте, чуєте, не приходьте!» – скрикнула вона і почала упівголоса виводити якусь веселеньку пісню. «Давайте заспіваємо», – схопився Проценко. «Давайте, давайте», – радо загукала попадя. «Тільки і ви, Лука Федорович, будете підтягувати». «Якщо знаю пісню, то можна», – засмалюючи папіроску, відказав той. «А яку заспіваємо? А знаєте оту, що у ваших співали?» – пригадувала попадя. «Вихожу один я на дорогу?» – спитався Проценко. «Лермонтова», – запорожчила вона. «Як я люблю того Лермонтова, страх люблю, а за життя його, кажуть, не любили, дурні. От якби він тепер був живий, то тепер би ще й насміялися з нього», – увернув Довбня. «Не признали б?» «Правда ваша, Лука Федорович», – скрикнула вона. «Скільки то талантів непризнаних гине!» І, глибоко зітхнувши, вона зціпила зуби і посварилась комусь кулачком. Тільки що затягли вихожу, як у хату ускочив отець Миколай і, ні з ким не здоровкаючись, почав басом підтягувати. Він не дослухався, чи влад то було, чи не влад, а одно робив, гукав. Видно, добрі були хрестини. Попадя, почувши нелад, перша замовкла, а за нею Проценко, один Довбня, наче змовився спершу, одно підгукував попові, а той червоний, як рак печений, п'явся, надимався і рів, наче бик, на всю хату. «Та перестань, слухати не можна!» – скрикнула попадя, затуляючи вуха. «Не слухай!» «Далі як?» – розпалившись, гука той на Довбню. «Кажи далі як?» Довбня усміхнувся своїми суворими очима. «Це вже кінець», – отказав. «Кінець?» – перепитав отець Миколай. «Шкода». Потім кинувся до Довбні, обхопив його, поцілував. «Ми ж з тобою давні товариші, училися вкупі. Чуєш, Наталочка, вчилися вкупі». Він тільки одним курсом вище йшов. «Та чому ти, братику, не пішов на попи? Ех ти! Непривітне, брате, наше життя, та все краще, ніж отак тянутися. Жінка, брат, діти. Постій, підожди, брехня, дітей нема. Чорт їх уже й матиму. Ну, а жінка», – провів він тоненько, хотів щось сказати, та тільки скрутнув головою і попитався Довбні. «Горілку, брат, п'єш?»
Чому ж такого добра не пити? Можна, отказав той. Можна, кажеш. Ей, жінко, давай нам горілки, давай закуски, усього давай. Що є в печі, то все на стіл мчи. А я вас і не примітив. Скинувши погляд на Проценка, повернувся він до нього. Вибачте мені, голубчику, вибачте. І кинувся цілуватись з Проценком. І це добрий чоловік, хвалився він Довбні. Добрі тепер люди настали, усі добрі. А що його моя жінка любить? Отого бородатого, бач який? Ну, я тебе ще в борідку поцілую, слебезнув, припавши до Проценкової бороди. А ти, жінко, гляди, коли-небудь не помилися, як приймеш його бороду за мою та учепися своїми руками. Що ти верзеш? Спитала Наталя Миколаївна, докірливо дивлячись на нього. Залі очі та й варнякає, не знать що. Правда твоя, що залив очі, їй Богу, правда. Не можна, брат, було. Кум, постій, хто кумом був? Як бо його, от і не згадаю. Ото випивка, усіх перепив, такий. Не сертесь на мене, моя попаденько. Дай свою рученьку білу, приложу до мого серденька гарячого. Ну, я тебе поцілую, твої оченьки ясні, твої устонька рожеві, твій носочок. Як там у пісні? Як солоний огірочок, скрикнув і зареготався. Попадя мерщій отхилилася, від нього несло таким хмелем. Ти б посоромився хоч чужих людей. Яких чужих? Це брат усі свої. Ото чужий? Спитався, указуючи на Довбню. А то не наш? Повернувся до Проценка. Ще й який наш? А хоч би й чужі. Хто ж ти у мене? Ти ж моя перша і послідня. Не серця, брат, дай нам горілочки. І він моргнув так куметно бровою, такого пустив бісика оком, що всі не видержали і зареготалися. Отець Миколай сам почав реготатися і, стрибаючи на одній нозі, вигукував: «Горілочки, горілочки!» «Де ж її взяти?» – спиталася Наталя Миколаївна. «Ти ж знаєш, що дома немає. А посилати? Кого я пошлю?» «Як кого? А Педорю?» «Вона мені і так дозолила. Ти їй словом, а вона тобі 10. «О, матері її заковиря! Педоре!» – гукнув Піп, опускаючись на диван. Нешвидко Педоря усунулась в хату, розпатлана та заспана. «Ти в мене слуга?» – спитав Піп. Педоря мовчала сопла. «Слуга, я тебе питаю?» – гукнув він удруге. «Кажіть уже, чого треба», – чухаючись, отказала Педоря. «Слухай, ти тільки мені, барині, не будеш слухати, то я...» І він затнувся, брови його нахмурилися. «По горілку чи що йти?» – пита, позіхаючи Педоря. «А, догадлива бісова!» – усміхнувся отець Миколай. «Ну скажи мені, по чим ти догадалася?» «Он казав жид, що більше не всипле без грошей», – одрубала Педоря. «Матері його дуля, жид невіра. Я тебе не про це питаю. Я тебе питаю, по чим ти здогадалась, що горілку треба?» «По чим догадалася?» «По тім, що у вас гості. Може, хто і чарку горілки хоче. А ти хоч?» Педоря усміхнулася, отираючи носа. «І я вип'ю, як дасте». «Молодець», – похвалив отець Миколай. «Наш тобі». І він почав ритися в кишені, брязкаючи грошима. «На полтинника. Чуєш, цілого полтинника. Скажи жидові, щоб кварту усипав. Та доброї, недоброї і не бери. Покуштуй попереду. Тільки не з нашої посуди. Погана ти дуже. А в жида з чарки. І тільки одну чарку, чуєш, тільки одну». Віддавши Педорі гроші, він ще почав її виряджати. «От так у нас усе», – жалілася тим часом попаддя Довбні. «От так, як бачите. Нема того, щоб виговорити прислузі. Він жартує. Отак і сповадить наймичок. Чого ж вони будуть слухати? Бо тебе як слухати, то треба на 10 розірватися», – огризнувся отець Миколай. «У тебе нема одного діла, а разом 10. Подай те, Педоре, на тобі се, біжи за тим. Та не мене і цього. Ні, ти в мене не хазяйка таки. О, ти мудрий хазяїн, по чужих хатах ходячи та чуже добро поїдаючи», – уколола Наталя Миколаївна. «Наш брат – служба така», – отказав Піп. «Ми і по чужих людях, тиняючись, проживемо, а ти дома з голоду сколієш». «За таким хазяїном», – сердилась попадя.
Отець Миколай суворо блимнув на неї та, махнувши рукою, зареготався. «Не слухай, брат, її», – повернувся він до Довбні. «Жінка, брат, і чорта проведе», – сказав він йому на ухо так, щоб усі почули. Наталя Миколаївна пустила на чоловіка гострий і презривий погляд, зціпила зуби, аж її щелепи видалилися над повними щоками, мов вона збиралася кого розкусити ними, і, згорнувши руки, сердито опустилась на стілець біля столу. Її свіже рожеве обличчя поп'ятнилося, очі похмурилися. Вона мовчала, здається, і не дихала. Отець Миколай, глянувши на жінку, мерщій опустився на диван, тер коліна долонями і чудно хихикав. «Як дурник», – процідила Попадя крізь зуби. «Ви сердитесь?» – спитався, підходячи до неї Проценко. Вона бликнула на його і нічого не відказала. Спідня губа її тремтіла. Довбня понуро дивився на все те, а Піп одно тер коліна та тихо хихикав. У хаті зробилося сумно та нудно. Недобро, видно, все те віщувало. Може б, воно і справді з того буча знялася, якби не Педоря. У кожушанці на опашки, закутана платком так, що з-під його тільки її очі та синій ніс визирали, увалилася вона у хату, бухаючи своїми страшенними шкарбунами. Підійшла до столу, вийняла з-під поли пляху горілки і, струснувши нею над світом, скрикнула: «Самий смак!» Проценко засміявся. «Чого ви регочете?» – спитала Педоря у попа, не почувши, хто зареготався. «Молодець ти у мене, молодець!» – отказав, усміхаючись Піп. «Мчи лишень мерщій нам чарку та чого-небудь їсти». Педоря кашлянула, утерла носа й мовчки вийшла. Швидко вона знову вернулася, несучи в одній руці чарку, а в другій на тарілці печену рибу, хліба і солоних огірків. Отець Миколай схопився був та, поглянувши на жінку, що як сич надута сиділа, мерщій собі сів. Обвів усіх очима, хихикнув і потер коліна. «Як здоров'я вашої куми?» – спитала Наталя Миколаївна у Проценка. «От не зберуся та й не зберуся ніяк до неї». «То через те, що довго збираєтесь?» Вона мала щось отказати. «А може б ти нас, Наталю, почастувала?» – перебив її отець Миколай. «Як ви не почастуєте, то я й пити не хочу», – додав Довбня. «Чому ж це?» – спитала вона. «У женщин рука легка, плавкіше чарка йде, не становиться руба», – перевів на жарти Довбня. «У мене рука важка, ви ще не знаєте її», – отказала Попадя, згортаючи руку в кулачок і піднімаючи його вгору. Проти світла той кулачок, як яблучко, червонів. «Ваша ота?» – скрикнув Довбня, дивлячись, як кіт на мишку, на її кулачок. «А розгорніть, я подивлюся», – сказав, підходячи до неї. «Що ви там побачите? Хіба ви знахур?» «Знахур». Попадя розтулила жменю і подала Довбні. Той бережно узявся за пальчики і, прихилившись, роздивлявся долоню. Ті невеличкі борозенки, що покарбували її. «Довго мені жити?» – граючи очима, спитала вона. «100 літ!» – скрикнув Довбня, прикриваючи її долоню своєю жорсткою. Подержавши трохи, він приник ухом. «Притуліть міцніше», – промовив. «Отже, ви справді, мов знахур?» – защебетала вона. «Що ж ви там почуєте?» Довбня нічого не отказав, слухав. Потім підвів голову, наложив знову свою долоню і, дивлячись прямо у вічі Наталі Миколаївни, усміхнувся. Кров, пробігаючи під її тонкою шкурочкою, стиха дотримувалася до його жорсткої долоні, мов мишка сіпала, лоскотала її. Він дослухався до того. Попадя чогось зареготалася дзвінко та радісно. Піп весело підскочив угору і скрикнув: «Могорича, Могорича!» Один Проценко сумний стояв і пильно дивився то на Довбню, то на Попадю. Він бачив, як її очі загорялися, як бліде обличчя червоніло помало. Щось стукнуло в його серце, щось наче ущипнуло його. «Колдун! Колдун!» – кричав Піп, бігаючи по хаті, радий, що Довбня розвеселив Наталю Миколаївну. «За се випити, їй-богу, випити!» «Що ж ви там дослухались?»
Пристала Наталя Миколаївна до Довбні, як той зняв руку. «Почастуйте», – указав Довбня на пляшечку. Попадя мерщій схопила чарку і, наливши, піднесла Довбні. «Капелечку, одну капелечку», – слабизнув той, одводячи чарку. Попадя хлиснула з півчарки і мерщій долила. Довбня одним духом вимчав повну. «Усіх, усіх!» – гукав Піп, плещучи в долоні. «Ура!» Наталя Миколаївна скинула на нього непривітний погляд. «І вас, Григорію Петрович, частувати?» – стрільнувши оком на Проценка, спитала вона. «Усіх, усіх!» – глухо отказав Довбня. «Мені не багатенько, я не п'ю», – прохався Проценко. «Треба робити, як знахур каже», – отказала Попадя, усміхаючись. Горілка вже вдарила їй у лице, уступила в голову, в очі. Вона почула якийсь веселий шум в ухах. «Не все то правда», – почав було Проценко, беручи чарку. «Або не кожній чутці вір», – перебив його Довбня. Проценко призру на нього глянув. «Та ви справді, наче той знахор, говорите. Мені аж страшно стає», – обізвалась Попадя. Тим часом Проценко хлиснув трохи і, скрививши, поставив чарку на стіл. «А мені», – обізвався отець Миколай. «Ще й тобі?» «Не добрав хіба на хрестинах?» – гримнула Попадя. «Усіх, усіх!» – прогув Довбня. Попадя подала чарку попові. Той не тільки повну випив, а ще й вденце поцілував. «Згода, згода!» – загукав Довбня. «Що ж ви наслухали?» – допитувалась у нього Попадя. «А ви хочете знати? А вже ж хочу. І не розсердитесь, як правду скажу. Тільки не брешіть. Нащо брехати? Слухайте ж». Усі насторочились. «Ні, давайте ще по чарці», – сказав Довбня. У Попаді розгорілися очі, мов у гілля, обличчя пащило, під очима тільки невеличкі круги синіли. Мерщій вона ухопила чарку, пляшку і почастувала Довбню й чоловіка. Проценко не схотів пити. Він дивився на Довбню, як той ходив по хаті, плутаючи ногами. Клок волосся у нього упав з голови на лоб і насунувся аж на очі. Він того не примічав. Видно, що горілка вже брала своє. «Тепер, цур, не сердіться», – повернувся до Попаді Довбня. «Миколо, признавайся по правді». І він щось почав шептати на ухо попові. Піп зареготався, а Проценкові аж дух у грудях захопило. «Оце ж і піде», – подумав він, переводячи очі на Попадю, а та, весело граючи очима, пильно дивилась на Довбню. «Признавайтесь, давно?» – уголос допитувався Довбня. «Та ну, вигадав таке. Не треба. Давай краще вип'ємо», – одмахуючись руками, мовив Піп. «Не признаєтесь? А порадував би тебе». «Ну, а як давно, то що буде?» – граючи очима, пита Попадя. «Син колись буде», – рубнув Довбня. «Браво, браво!» – гукнув Піп і кинувся обнімати Довбню. Попадя соромливо усміхнулася, опустила очі і скоса глянула на Проценка. Той стояв, понуро дивився, як Піп виціловувався з Довбнею. «Нам весело, тобі сумно?» – тихо спитала Наталя Миколаївна, підскочивши до нього. «Бач, який він гарний», – додала уголос, кинувши очима на Довбню. «Веселий, балакучий. Уже не тебе, мов гаву, ковтнув». Проценко ще став хмурніший. «Годі, перестань. Ти сердишся?» – спитала і, прихилившись до його, промовила. «Що, як то Довбня угадав?» Проценко побачив, як у неї руки тремтіли, очі горіли, як вона уся огнем пішла. Йому здалося, що вона намірялася кинутись йому на шию. Він мерщій отскочив і, підбігаючи до попа, мовив. «А знаєте, що Наталя Миколаївна каже?» «Григорій Петрович!» – скрикнула Попадя, стукнувши ногою. «Розсерджуся, їй-богу, розсерджуся!» «Наталя Миколаївна каже», – почав Проценко. Попадя, як кішка, стрибнула до нього, обома руками загородила йому рота. Тоненькі пальчики так і впилися в його уста. «Наталя Миколаївна каже, випий ще по одній», – гукнув Проценко крізь її пальці. «Добре, добре», – гуде Довбня. «Можна випити, слід випити», – гогоче Піп.
І я, гукає Проценко і, наливши собі півчарки, випив. Довбня та Піп не заставили себе ждати і випили по повній. Усім стало так весело, так радісно. У хаті стояв крик, гам та регіт. Піп прохав у Довбні завести Тона на лаврську алілую, а той, слоняючись по хаті, заводив жука. Проценко, мов зюзя, сидів у куточку і світив очима. Попадя бігала по хаті, кидалася то до одного, то до другого, не раз штовхала Проценка під боки, щіпала за руки. «Будемо грати в носа!» – скрикнула вона і кинулась за картами. «Уже і карти здала. Ходіть!» «Ой, спати хочу!» – загукав, хитаючись, Піп і подибав у другу хату. Гості, побачивши те, мерщій узялися за шапки. «Куди ж ви? Хай він спить, а ви посидьте!» – запрохувала попадя. «Пора!» Довбня випив ще на дорогу і, не прощаючись ні з ким, похилив через кухню. «Не ходіть туди, я вас на другі двері проведу!» – гукнула йому вслід попадя. Довбня, мов не розуміючи, глянув на неї, махнув рукою і, накинувши на плечі пальто, пішов з хати. Проценка вона повела другим ходом. «Чого ти сьогодні такий невеселий був?» – спитала вона у сінях, припадаючи до його. «Голубе мій!» – роздався жаркий поцілунок. «І приведе ж лиха година коротати вік з нелюбимим чоловіком», – скаржилась вона, припадаючи до нього. «Коли ж оце вже прийдеш? Приходь, не барися, а то я, здається, розуму позбудусь». Проценко мовчки вирвався з її гарячих обіймів. Він сам не знав, чого вона йому сьогодні противною здалася. Її щипання, лоскотання, її слова про сина, мов холодною водою обдали його. Він випив був лишнє, щоб забутися, розвеселитися, а вийшло. Тільки свою голову задурив. Гвістком стирчала там одна думка, різучим кременем поверталася біля його серця, якомога швидше вирватись від цієї причепи. Він несказано зрадів, вискочивши на двір. Холодному вітрові мерщій подався далі. Серед двору він наткнувся на Довбню, що чогось на одному місці тупцювався. «Хто се? Та я!» – скрикнув Довбня, приправляючи той викрик таким крутим словом, що Проценко аж засичав. «Рукава ніяк не знайду. Чи не одірвав, буває, його хто?» – запитав Довбня, плутаючи на собі пальто. Проценко зареготався, поміг Довбні одітися, узяв його під руку і повів з двору. Стояла пізня, геть за північ доба. На темному небі ні зірочки, ні скриночки, густа непроглядна темнота, повітря холодне, з туманом дощовим. На вулиці тихо та глухо, рідкі ліхтарі жовтіють у темноті, мутними кружалами, а кругом їх чорна безодня буяє. «Куди се ми йдемо?» – спитався Довбня, зостанавлюючись серед вулиці. «Куди ж, як не додому?» – отказав Проценко. «Чого? Я не хочу додому». «А куди ж?» – питав Проценко. «Хоч і до чорта в болото, а додому не хочу». «Чому? Чому?» «Ой, брат», – зітхнув Довбня, поточуючись на Проценка. «Ти не знаєш нічого, а я знаю, і тобі все розкажу, все. Ти бачив у нас дівку Марину? І лиха година знає, підвернулася брат п'яному під руки. Ну, бий її, сила Божа. А тепер одбою немає. Каже, женись на мені, а то або повішуся, або втоплюся. От таке-то». «Чув, куди воно гне? Плітьми мене, шельму, дути, козацькими нагаями пороти», – скрикнув Довбня, тупнувши так ногою, що калюжа аж до їх голів досягла. «Кий се чорт плюється?» – спитав, утираючись. «А все-таки вона, брат, гарна», – додав ще і так похвалив Марину, що Проценкові аж на душі повернуло. «Сам Ірод не розбере сього Довбню», – подумав Проценко. «Чого йому треба? То того шукає, то сам себе за те лає». Він почав утішати його. «Хіба ти перший, ти послідній?» «То те й є. Не того дурна й плаче, що рано заміж іде. Шкода, брат, дівки. Або женитися треба, або повіситись разом з нею. Он воно що», – признавався Довбня, чимчикуючи за Проценком.
Мигукнув Проценко. Женитися? Що ж вона, вірна тобі? Кохає? А чорти її батька знають, чи вірна, чи ні. Баба, брат, поти й вірна, поки хто не кинув на неї пальцем. Ні, не всі такі, поперечив Проценко. Усі, гукнув Довбня, усі одним миром мазані. Така вже клята порода. А все, кажу, шкода дівки, пропаде ні за цапову душу. Почне тинятися попід тинами, на ногах зогниє. Ну, це вже твоє діло, як хоч, так і роби, отказав Проценко, зостанавлюючись. Вони якраз дійшли до поворотки, де шляхи їх розходилися. Проценкові треба було брати на праву руч вулицею, а Довбні прямо майданом. «А ти б що зробив на моєму місці?» – допитував Довбня. «Не знаю. Не був у таких бувалицях. Не був і не будь же ніколи. Нема гірше, як тебе розшматують надвоє». Оцей і Довбня ткнув себе пальцем в лоб. Каже, наплюй на все. Так воно вже на світі заснувалося, що одно одного поїдає. А се дурно. Перевівши руку на груди і вказуючи пальцем проти серця, замовив знову Довбня. Рветься, жалем б'ється. Тфу! Проценко позіхнув. Позіхаєш, спати хочеш. Пора вже. Та й ходімо. Тут нам розходитись, натякнув Проценко. Ага, розходитись. Ну, прощавай. І Довбня перший порвався від нього. Або постій, гукнув, зостанавлюючись. Чого? Хороші, брат, люди, попи. Вона хороша, як ти думаєш? Довбня ляпнув таке, що Проценко тільки сплюнув і, не отказуючи нічого, почимчикував далі. Мовчиш. Зна кішка, чиє сало з'їла, та й мовчить. Базікав сам з собою Довбня, чвалаючи майданом. Він часто оступався, поточувався, приймав блискучі калюжі за сухий шлях і, шобовснучись туди, лаявся. Вилазив і знову чимчикував, не знаючи куди, не знаючи чого. А Проценко, зоставшись самотою, зітхнув вільніше. Він боявся, щоб, бува, Довбня не намігся до нього спати. П'яний буде вернякати цілу ніч. Добре б про що путнє, а то про ту циндрю. От вже мучиться і побивається чоловік. Чого? Проценко почав розбирати, що йому наплів п'яний Довбня. Немає гірше, як розривають тебе надвоє. Розум каже наплюй, а серце не тої співає. Дивно, думав Проценко, і дивувався не тому, що це з Довбнею сталося, а тому, що так буває. У своєму житті він не пригадає нічого такого. Воно його завжди виносило на легких крилах щастя та вдачі. Раз якось повернулося було своїм гострим боком, закрутило у безодній кручі, та й то не осадило на дно, а зразу винесло наверх, на чисту воду, на тихі хвилі і понесло геть до щасливого берега, зоставивши в душі одні гіркі спомини про дурний розум молодого віку. Удруге сього не буде. Ні, не буде, одгонив він непривітну думку, що не знать, чого знялася у його голові. Життя вдача, думав він далі. Бери від нього все, що дає воно, бери на час, знаючи, що нема нічого на світі вічного, не шкодуй за тим, що обмина тебе, не давай зівка, коли воно само тобі дається до рук. Темна темнота ночі, глухі та безлюдні вулиці, ніщо Проценкові не забороняло розпускати свої думки, а ще більше допомагало їм ширитись, розходитись. І вони обняли його, наче густою хмарою вкрили. Перед ним став учорашній вечір і сьогоднішній, учорашній куди веселіший і кращий, і рівняти до сьогоднішнього не годиться. Учора Довбнина музика серце гріла, а сьогодні попова горілка його пале. Учора Христина врода вабила, а сьогодні попадине приставання з душі верне. Довбня хоч і п'яний був, а йому те кинулось у вічі. Он яку він ляпнув голу правду. Гидка вона та негамузна на його п'яній мові. А через віщо?
через те, що й сама правда гола та неприкрита, те безсоромне припадання перед тобою, те ускакування у вічі, він аж здригнув. А там зовсім інше. І несміливість, і сором'язливість. Тільки погляд трохи злукава видає, чим б'ється серце, чого воно хоче. А чим воно справді б'ється? Він не щувся, як дійшов до дворища. Темно усюди, ані світниця нігде, сплять видно. Треба стукати в кухонне вікно, що подсунули, подумав він, уступаючи в двір, і пішов поза хатою. Зараз донеслося до його чийсь голос із кухні, як він постукав у вікно. Хто ж це? Христя чи Мар'я? Краще, якби не Мар'я. Поки він обійшов кругом кухні, двері всі не були вже відчинені, і в темній темноті їх сіріла чиясь постать. Він почав прикро додивлятись. «Чого ви стали? Ідіть уже!» – роздався голос Христі. Його наче що ж пигонуло. «Се ти, Христонько, моя голубонько, не полінувалась і встати», – промовив він тихо і, обнявши, намалював на її щоці гарячий поцілунок. «Що це ви, Господь з вами?» – ледве чутно промовила вона. Йому здалося, що вона, те кажучи, наче пригорнулася до його ближче. Він чує її зітхання, гаряче, і дух її теплий. «Серце моє, Христиночко!» І уста їх злилися. Солодко вони защеміли у нього, якась огнена печія дійшла до серця. Він, як божевільний, здавив її, пригорнув до себе, і обличчя її, і уста, і очі покрив своїми поцілунками. Годі вам, ще Мар'я почує», – шепче вона. «Ягідко моя наливанна», він припав до неї, до її теплого лона, він чув, як її серце билося, як її тепло переходило у його, як воно не гріло, палило його. «Ідіть уже, я сама засуну», – голосно промовила вона. Він, як ошпарений, кинувся в хату, а Христя, засунувши сіни, побралася на піч. Чи то тепло печі, чи то несподівана стріча його, гарячі поцілунки та обійми гонили її кров, будили думки, не давали їй заснути. Серце її так несамовито стука, невідомі, любі та милі почування огортають душу, їй чогось хочеться сміятись і плакати. Невже він, панич, що за ним ганяються панянки з усього міста, мене любить? Невже та попадя, що кажуть, як картина хороша, не подобалась йому, а я, проста дівка, йому подобалася? Оце дивно, думалось їй, у її серці так радісно билося. І пані біля його пада, знову лізе їй у голову, і пані непогана з себе, а я б то йому краща? Господь його знає, може, йому заманулося тільки погратись та посміятися з мене, дурної, а я йому віри? Нестямна туга, мов пазурами, кішка упинається у її душу, сльози виступають на очі. Ні, щось воно не так. Чого ж такі палючі поцілунки, такі гарячі обійми? Знову утіша себе Христя. До самого світу не спала вона, то мліючи від несподіваного щастя, то сумуючи від натовпу нерозгаданих думок, гарячого дзюркотання крові, легких та важких забоїв серця. Розділ 8. На ранок Христя не знає, де ходить, що робить. Почування чогось лихого і разом доброго її душу морочить. Оце підкрадається стиха і обійме тугою несамовитою. Що я хто чув те? Що я хто бачив? Як дізнаються, бува, ото дівка з паничем цілуватися. Матінко, і Христя чує, як її обличчя горить, палає, як її очі сором криє, і світ білий, заглядаючи в них, видає її. І навіщо сей день настав? Чому ніч не забарилася? То знову повертає на інше, гортає її серце якась утіха, якась весела надія душу гріє. Ну, а хоч би хто й бачив, хоч би хто й сказав те. Що ж вона, душу чию загубила? Чи лихо що яке зробила? Нічого ж, нікому ж.
що він цілував мене? Чим же я винувата, що він цілував? А що, як він любить мене, як справді кохає? Бог його знає. Може, мене досі Господь карав лихом та напастю, щоб тепер загородити щастям та спокоєм. Може, це він мені щастя посилає, може, це воно йде до мене. Нелегеньку думку завдало життя Христі. Думай, нерозгадану загадку станови перед нею, розгадуй. І до сього часу воно не жалувало її, поверталося то тим, то другим непривітним боком. Та то все доходило з окола, щіпало за серце з краю, а тепер десь несподівано з самої середини взялося, десь там на дні заклюнулося, з самого глибу виринає, полохає її спокій тихий, бунтує її думки крилаті. Не дивно, що вони її так облягли, немов вороги тяжкі насунули. Не дивно, що Христя як купне очі у що-небудь, то там вони в неї і зостануться. Чи сидить, чи стоїть вона, то здається, наче прибита гвістком до того місця, і не поворухнеться. «Христе!» – оце обізве Марія, а Христа й не чує. «Об чому так загадалася?» – регоче та прикро подивляючись на Христю. Христя зиркне та так зразу й найметься, неначе її на чому недоброму спіймають. «Чого си ти, дівко, так сумуєш?» – допитується Марія, не спускаючи очей з неї. Та й лихі, які у Марії очі. Христя чує, як вони, наче шило, до самого її серця доходять, у саму душу упинаються. І чого їй від мене треба? Чого вона слідкує за мною? Мати вона моя, сестра старша, чого їй хочеться? Трохи не плаче Христя, і рада, якби на той час увесь світ провалився, і вона зосталася одним одна своєю тугою самотньою, своїми думками неспокійними. То-то й лихо, що так не буває, як нам хочеться. Ще поки рано, поки Марія та Христя удвох тільки нишпорять у кухні, Христя то сим, то тим боком від Марії увернеться. А як пани кинуться, і почнеться те щоденне порання, а як він кликне її давати умиватися, вона ніяк не пригадає, що тоді буде. Вона тільки чує, що її сила покидає, що вона зовсім не здужа. «Господи, що це зо мною сталося?» – думає вона. «Чи не караєш, бувати, мене за те, що я позавчора з того кохання реготалася?» Тут саме двері з горниць рипнули, і на порозі пані показалася. Невмивана та заспана, вона якось зо зла гукнула в кухню. «Що се ви тут мнетесь? Чому в вікон не отчиняєте?» Христя, як стріла, кинулася з хати та за порогом згадала, що ще погоничі не поотщіпані. Як тороплена кинулась вона назад. І пішов гуркіт та стукіт по хатах. Бігаючи від одного вікна до другого, Христя гарчалась тульцями, зачіпалася об пріжки столів, билася і, не почуваючи болю, мерщій неслася далі. «Що це ти торохтиш там, мов навіжена?» – гримнула на неї Пестина Іванівна. Христя отетеріла, з місця не ворухнеться. «Чого ж ти стала?» – знову гарикнула Пестина Іванівна. Христя кинулась. На превелику силу ті прогоничі поотщіпала і якомога швидше майнула на двір. Надвірня прохолода трохи охолодила її гарячу голову, утихомирила перелякані думки. Христя вернулася у хату далеко покійніша. Марію вона стріла на порозі та зібралась на базар, і це її ще більше заспокоїло. «Якщо вже не переливки буде, сховаюся хоч у кухні, нікому буде наглядати», – подумала вона. І справді, стала тиха та ясна, правилася біля всього, як і кожен день, як і давно, аж поки з паничевої хати не розчинилися двері. «Христино, дайте умитися», – промовив він тихо, а їй чогось всю так і затіпало. Беручи воду, і вона не запримітила, що набрала тільки півглека, ускочила в його хату, забула з собою таза взяти, метнулася назад, добрала води, глитнула з сіни свіжого повітря, мов тих ліків, і, не дивлячись нікуди і ні на що, наче на смерть, пішла до нього в хату.
Він глянув на неї, а в неї аж волосся знялося. Вона чує, як він дивиться, прикро дивиться на неї. «Чого се ви сьогодні наче в воду опущена?» – спитав він її, становлячись над тазом. Вона мовчала та мліла. Він ще прикріше поглянув на неї. «Та умивайтеся вже», – болісно, наче крізь сльози, вимовила вона. Він зітхнув і настановив руки. Її жаль обняв, такий гіркий та різучий жаль, що вона трохи не заплакала. Чого? Вона сама не знає чого. Лє вона в воду і сама не знає, куди лє. Крізь сповні очі сліз бачить, щось червонуватиме миготить перед нею. Догадується, що то його руки, і лє туди. Лє тоді, як червонувата пляма заманячить перед очима, а чи туди лє, куди слід, чи стільки зливає, скільки треба. Вона не бачить, не знає. Певно, вона б не догляділась, що він уже й умився, якби тільки він не сказав «буде». Похапки забравши таз глеком, вона мерщій вискочила від нього, і їй полегшало, як вона опинилася одна в кухні. Невідомий сором не пече її, нічний догляд не мучить її думок. Як попив він чай і пішов на службу, їй зовсім стало легко, наче пройшла хмара, що тьмарила сонце, і воно висвітило. Тому й щоденні клопоти допомагали. Марія з панею турбувалися біля печі, а вона прибиранням та вимітуванням горниць себе заклопотала. Де там уже про що інше думати, як роботи повні руки? Вона мухою літала, щоб усюди поспіти, а в його хаті, як прибирала, то так уже до всього додивлялась, щоб не зосталося де й порошини, переставляла скільки разів всяку всячину, щоб воно якнайкрасивіше стояло, найпоказніше видавала, і подушки на його ліжечкові перебивала, мов надуті лежали вони, не видаючи ніде ні зморщички, ні складочки, пухкі та високі. Як звернеться додому та подивиться, що так сюди чисто та гарно, хай догадається, хто до того своїх рук докладав, подумала вона, легенько зітхнувши. Зовсім вона себе чує і покійною, і щасливою. Життя до неї усміхається, манить до себе якимсь невідомим чаром, тягне несподіваними надіями. Все, що її давило та смуток будило, зникло. Все пройшло, минулося. Ніхто нічого не добачив, ніхто нічого не дізнався. То тільки розполохані думки її страхали. А жаркі поцілунки горять на її обличчі, гарячі обійми гріють її серце, тихим щастям підкидається воно у її грудях, їй так стало весело, що вона б заспівала, якби нікого не було дома. Та вона таки не видержала. Картоплі у хаті не стало, треба було побігти до погреба. Якраз на той час вона налучилася у кухні і мерщій сама похопилася. Ще тюпаючи до погреба, вона завела пісню. А як опинилася у його темній самотній, то так розпустила свій голос, аж луна знялася. Високо та тонко він здзвоне об боки та стелю глухої ями, і, не маючи простору, щоб розійтися, все дужчає та міцнішає. Аж від ляски йдуть, аж оселя гуде та гогоче, а вона співає. Пісня, мов сама лється з душі, голос не знає натуги й утоми, рівний, тонкий та високий. Цілий день до обіду вона була весела та рада. І він з паном прийшов, давала обідати, і не соромилась його, як ранком, ненароком кидала на його очима, і дивно, що тепер тільки вона добачила те, чого раніше не примічала, які у нього очі ясні, які брови чорні, і борода невеличка, як шовк пухкий, та так личить до його обличчя, і його поступ, і його погляд – все то таке невимовне чарівне та хороше, так тягне до його, так і вабить її серце.
Віддавши панам обід, вони з Марією сіли за свій. Її так і підмиває говорити. Балакала б, здається, без кінця і без краю. Тільки Марія чогось не туди гне, сумна, надута, наче сердиться. «Чи не бачили, де тітко Марини?» – веселенько запитує Христя, згадавши, що та, як покинула своє намисто, та й досі не приходить. «Марини?» – перепитала Марія. «Та й носишся ти своєю Мариною. Я думала, що вона справді путня дівка, аж вона чорт зна що», – неласкаве додала Марія. «Як саме?» – здивувалася Христя. «Так, он на содержання йде». «На яке содержання? Куди?» «Панич один на село бере до себе». «Найматися чи що?» – не розуміючи, допитується Христя. «Наймається ж, з паничем спати», – усміхаючись, отказала Марія. Христя похнюпилась, нічого було далі допитуватись. А Марія дивиться на неї та зо зла єхидно регоче. Та й недобра ж ся, яка Марія, а? І чого вона така злюча до всіх стала? З того часу, як розплювалася своїм москалем, вона ні за кого доброго слова не скаже. Хто що не змеле, вона зразу перехопе, та ще й від себе надасть, думала Христя, пригадуючи, як би їй самій навідатись до Марини. Сьогодні субота, завтра неділя, свято. Чи не піти б? Справді піти. Вона трохи пам'ятає те дворище, де живе Марина. Як ходила на базар, то бачила. Раніше упораюсь, піду завидна, утраплю. І Христя почала навсправжки клопотатися. «Ви, тітко, настановите завтра за мене самовар, як я відпрошуся до Марини?» – запитала вона. «А що, довідатись хочеш?» «Та так, намисто віднесу». «Неси», – нехотя отказала та. Остання частина того дня і весь вечір пробігли якось непримітне. Панич же перед вечором пішов з дому. Пани зачинилися у горницях, Марія мерщій побралась на піч, а Христя збиралася на завтра. Окріп на голову гріла, одежу нову підбирала, заклопоталася довго. Уже й пани полягали, уже й панич вернувся, чогось наче сердитий. А вона все поралась. Пізно лягла, зразу заснула і проспала до самого світу. У неділю після обіду почала прохатися у пані. «Чи пустите мене, баренько, на сьогодні?» «Куди?» – здивувалась та. Христя сказала. «Іди, вже ж ненадовго». «Та хоч і на всю ніч», – усміхнувшись, отказала за неї Мар'я. Пані зареготалася і пішла собі у горницю, а Христя надулася. «На всю ніч», – думалось їй. «Хіба я така, як вона, що піду на всю ніч?» – сердилась Христя, збираючись до Марини. Сонце, вибившись за хмар, що більш тижня держали його в неволі, перед заходом висвітило. Кругом хмари сині, як печінка або запечена кров, натовпом насували, немов сердились, що хтось випустив з-під їх те огнене коло, що так тепер весело котилося до спокою, обливаючи весь мир своїм червоним світом. Дощові калюжі здавалися від його озерами крові, повітря горіло червоним полум'ям. Якимсь сумним та непривітним здавалося все під тим кривавим світом. Почувалося, наче що страшне десь скоїлось або повинно скоїтись. Христя, поспішаючи до Марини, знову почула, що туга почина підкрадатись до неї, злегка щіпає за серце, на душі засновується смуток, важкі думки окривають голову. У великій непривітній кухні, освіченій жовтим сонячним заходом, неметеній і немазаній, зостала вона Марину одну. Нерозчісана, у старім заяложенім уборі сиділа вона біля вікна, край столу, підперши свою закустрану голову рукою. По її похмурому обличчі снувала туга, по її очах видно було, що вона недавно плакала. «Марино!» – скрикнула Христя. «Що це ти? У людей свято, а ти такою неохайною? Чого це ти? Мерщій збирайся та ходім, поки сонце світе, походимо, людей побачимо, мені город покажеш». Найшла час, он яка твань на вулиці, якось сумно отказала Марина. «То твань посередині, а на примостках людей багато гуляє.
І вже, махнувши рукою, отказала Марина: хай гуляють. А ти, чого се ти така? Хіба, не дай Боже, що лихе случилось? Може, від матері недобрі вісті, нездужа, умерла, одгадає Христя. Марина помовчала і, випускаючи з очей сльози, промовила: краще б, якби умерла. Господь з тобою, що ти таке кажеш? Схаменися, то розкажи, чого журишся. Марина мовчала. Може, того, що люди брешуть? Боїся, щоб не дійшло, бува, до матері? Що ж вони брешуть? Тихо спитала Марина. Кажуть таке, тьфу, я б їм язика одрізала, щоб не брехали. Кажуть, либонь, тебе якийсь панич присоглаша на село. Чи можна таке вигадати? Гаряче засипала Христя. Хай вигадують, зітхнувши важко, отказала Марина. На якийсь час обидві помовкли. Я тобі твоє намисто принесла, почала знову Христя. На. І, витягнувши з кишені, положила перед Мариною на столі. Та глянула, якась хижа іскра зажевріла у похмурих очах. Яке воно моє, хай йому чорт. Хай він подавиться ним, скрикнула Марина, кидаючи намисто аж до порога. Христя здивувалася. Вона ніколи не бачила Марини такої сердитої, такої непривітної. Збиралась до неї погуляти, побалакати, а що застала? Серце у Христі ще дужче занило. Вона не зважала слова сказати і, похнюпившись, одійшла від Марини і осторонь сіла. Сонце сідало. Непривітний жовтогарячий світ миготів по хаті. Слався по полупаних стінах, по неметеній долівці, мов зарево близької пожежі, освічувало усе те. Чорною марою стирчала над вікном у тому сяйві Маринина постать. Вона все далі та далі хилилась над столом, мов що важке нагинало її закустрану голову. Це зразу, як припаде до столу, як заридає. Марино, Господь з тобою, що це на тебе найшло? Марина плакала. Угамуйся, перестань та розкажи, що з тобою. А то піду, їй-богу, зараз піду, допитувалась і разом стращала Христя. Марина підвела голову, звела на Христю заплакані очі. Так дивиться мала дитина на матір, коли та посвариться чого. Марина прохала своєї подруги не йти від неї, не кидати її. Здавалося, вона казала ними: глянь, подивися на сі сльози. Хіба вони дурно ллються? Лихо моє тяжке розливає їх. Підожди ж, хай угамуються вони, хай затихне на душі, і я тобі все розкажу, все повідаю, не кидай же мене. Христя підійшла до подруги, почала її утішати. Вона перебирала всяку всячину свого життя, життя других, вгадала про село, про дівчат, хлопців і, згадуючи, підбирала найвеселіші, найутішніші випадки. Річ її лилась, як той струмочок, пересипана та перевита смішними жартівливими вигадками. Якби то перед нею була давня Марина, реготалися б вони і не переставали з тих смішних вигадок. А то Марина, слухаючи тільки, перестала плакати та коли-неколи розкривала зціплені уста, щоб усміхнутися. Даремне силкування. Та усмішка була така гірка, така неутішна, що жаль наскрізь проймав Христине серце, дивлячись на подругу. Смеркалося. Жовтий світ меркнув, тухнув, крився темнотою. З глухих кутів хати, з-під поду і з-під печі виступали померки і окривали її якимсь смутком. Христя кинулась іти додому. «Підожди», – прохала Марина, – «посидь ще трохи». «Панів немає дома, нікого немає, бач, я сама. Хочеш, поставимо самовар, чаю нап'ємося? Так мені страшно буде одній вертатися». «Я проведу». «Ну-ну». І Христя знову сілася. Марина вийшла в сіни наставляти самовар. Христя зосталась сама і, роздумуючи про подругу, почала вдесяте обдивлятися хату. З усіх боків, з усіх країв виходила чорна темнота і все більше та дужче ступалася. Хата здалася Христі великим льохом, а не людським житлом. І як вони живуть отут, думала Христя, почуваючи страх, що крався до неї за спини.
Це, чує, скрипнули двері, щось рипучими чобітьми пройшлося сіньми і назад вертає. Знову двері зачинилися і відчинилися. «Для кого то самовар?» – питає, наче десь чуваний голос. Мовчання. «Марино, ти сердишся? Дурна!» – бубонить той же голос. І знову чоботи зарипіли, двері стукнули. Через хвилину увійшла Марина. «Хто то балакав з тобою?» – питає Христя. «А то ж він», – почала Марина, та й не доказала. «Хто він?» «Дурисвіт». «Та кажи внятніше, я нічого не розберу». «Ну, волоцюга, п'янюга, щоб він, собачий син, з кругу спився». «Та хто такий з кругу спився?» – здвигнувши плечима, питає Христя. «Панич!» – аж скрикнула Марина. «Так все ти його так чешеш? Завіщо це так?» «Я ще йому не те зроблю, п'янюзі смердючому. Я ще йому язик видеру. Хай тільки займе мене, проклятий». «Та за що ти так клянеш його?» «Він дума, йому пройде се, дурити, з ума зводити. Він дума, як одежу забрав, то я й не піду. Наплюю йому тричі серед голови та й піду. Хай наживе другу таку дурку». Розпалившись, жаліпає Марина. «Так то все правда?» – уголос вимовила Христя свою думку. «Все правда, все правда!» – зо зла скрикнула Марина і заскриготала зубами. «Та вже ж і на моїй колись вулиці буде свято», – додала вона, скрутнувши головою, засвітила світло і пішла довідатись до самовара. Христя похилилася і довго-довго мовчки, похнюпившись, сиділа, аж поки Марина, брязкуючи посудою, не нагадала їй про себе. Христя підвела голову, глянула на Марину, що спинилася на мисник діставати посуду. Марина здалася їй якоюсь низькою, аж згорбилась вся. Заяложене дране обрання мішком висіло кругом колись високого, стрункого стану, коси розпатлалися і, як клоча, спускалися з голови на плечі. Господи, як Марина перемінилась, аж страшна стала. Зітхнувши, подумала Христя і знову похнюпила голову. Марина внесла самовар, заварила чай і незабаром почала наливати. «Пий», – сказала вона, підсовуючи до Христини стакан. Та, мов не чула, не бачила. «Христе», – обізвала голосно подруга. Христя підвела голову, Марина зареготалася. «Чого ти смієшся?» Марина зітхнула і важко промовила. «А що ж мені казати?» То плакала надолужило, треба й пореготатися. І справді Марина наче переродилася, почала перед подругою так весело щебетати. Давня Марина, весела, жартівлива, знову ожила, знову стала перед Христею. Вона, насміхаючись сама над собою, повідала усе Христі, як і коли полюбила сього Ірода, як жартувала з ним, як він обіцяв женитися, а вона й повірила йому. «І тобі тепер не страшно?» – спиталася Христя. «Чого ж мені страшно?» «А як же? Як мати дізнається, як у селі почують?» «Що мені тепер мати? Шкода, що буде побиватися стара, та що? Я тепер одрізана скипка від хліба, а в село я не піду. Чого я там не бачила? Щоб кожна на тебе пальцем тикало, очі вибивало. Не тільки світу, що в вікні, за вікном його більше. Є нас, Христе, таких усюди багато, живуть же. А після свят поїду до панича на село, сама хазяйкою буду. Чорт його бери, пішло життя шкереберть, хай іде. А йому, скурвому сину, докажу. Тепер усе лащиться, тепер і назад зоставайся, Марино. Хай все зле та лихе з собою зостається. Що я тут, наймичка, попихач? А там сама хазяйкою буду. Своє господарство, свої корови будуть, слугу заведу. Приїжджай коли-небудь у гості, подивися, якою я панією заживу. Оцього дрантя і на слузі не побачиш, указала вона на невеличку дірочку в платті і взяла, ще більше її розірвала. А коли б ти бачила, що за лютий він був, як почув, що я поїду, усе хапає з мене, усе рве, кида у сіни, носить у свою хату і сміх і лихо. Сказився, зовсім сказився. І як сова у глупу ніч хижо зареготалася Марина. У Христі волосся знялося вгору від того реготу.
Червоне обличчя подруги, її блискучі очі злякали Христю. На якийсь час Марина замовкла, похнюпилась, а там підвела голову і знову сердито заговорила. «Ну, та й твій добрий. Хто мій?» – боязко спитала Христя, думаючи, невже вона це про панича закида, невже вона що знає? «Та вже ж не хто, панич!» – скрикнула Марина. «Учора був у нашого. Грали там, співали. Наш хлебеснув та й почав жалітися, як йому шкода мене, що він таки, мабуть, ожениться на мені. А твій і почав вичитувати. І мужичка вона, і нерівня, що ти не перший, і не послідній, не ти, москаль би знайшовся. Я лежу отут на полу, а мені усе й чутно за стіни, і таке мене зло взяло тоді. Так би, здається, схопилася, ускочила до їх та й учепилася кігтями в його баньки. Мужичка, нерівня, а він хто? Великий пан? Хіба він як панич той живе? Як вовцюга сірий. Він із людьми не знається, все по шинках тинявся. Я б же, може, його хоч от шинків одбила. Не ти перший, не ти послідній. Він зна, хто був перший. Москаль знайшовся. Я б нічого не хотіла, якби ті москалі, як і тимеш від своєї попаді, звернули тобі, як курячі голову. Пригадувала то се, то друге Марина, і все дедалі робилася лютішою. Аж ось почулося, стукнули сінишні двері, рипнули чоботи. Марина замовкла, прислухалася. Рип наближався до кухні. Цокнула клямка, двері розчинилися, і в кухню уступив Довбня. «А, здорова!» – привітався він до Христі. «Я й не туди. Хто тут гомоне? Аж се ось хто. От дівка. От асе!» – безнадійно ткнув він рукою на Марину. «Поздоров, Боже!» – зло вернула Марина і замовкла. «Кого?» – запитався Довбня. «Зла твого? Ти спершу була люта і згинеш такою. Я знаю одного дурисвіта, що радів би, якби я сьогодні згинула», – ще лютіше відказала Марина. Та якби Бог слухав, Христя сиділа, як на вугілля, і ждала, що ось незабаром і здійметься баталія. «Дурного чередника?» – докінчив Довбня Маринину поговірку. «А вже ж!» – лютує Марина. Довбня свіркнув очима, гірко усміхнувся і повернувся до Христі. «Отож, як бач, отак завжди. От ти сидиш тут, слухаєш, розбери нас. Хто з нас правий, хто винуватий? Хто кого займав? Хто кому перший геть закинув?» Христя глянула на того, на другого, не знала, що й казати. Марина виручила. Хитаючи головою і призро дивлячись, вона почала. «Хто з нас перший геть закинув? Ану, хто перший? Хто трохи не в ногах лазив, руки лизав, поки треба було?» «То давня річ», – почав Довбня. «Давня?» – перебила Марина. Очі, іначе гострі ножі, проти вогню заблищали. «Давня ж, давня. А сьогодні? Сьогодні хто винуватий?» «А за давнє хто винуватий?» – у свою чергу спитала Марина. «Та підожди, дай слово вимовити. Отак завжди. Ну я винуватий», – скрикнув Довбня. «А хто більше винуватий?» – знову питає Марина, потроху одходячи. «Ти», – одрубав сердито Довбня, – «ти ніколи путнього слова не скажеш. До тебе з ласкою, а ти з серцем. Тебе просиш, а ти до бісового батька посилаєш. Ти кажеш, женись. Хай по-твоєму буде. Та чи подумала ти, яке наше життя буде? І я з запалом, та й ти, Огонь Петрович. Тобі слово, а ти 10. Так ми поріжемось, дурко». Тепер не бійсь дуркою стала, а спершу, то й розумною була. І спершу була така, тільки крилася, тільки не показувала своїх зубців перед людьми. А як показала, то й видно, що то за перець стрюковатий. Марина тільки важко зітхнула та скрутнула головою. «Опять же й те», – почав знову Довбня. «Хто перший на розладдя пішов? До кого жиди щодень швень та швенть у хату та шушу? Питаю, чого ти жида унадилась? Та то коралі купувати.
Ну, коралі то й коралі. А виходить, що ти збираєшся їхати? Якийсь блазень з голодрабих полупанків, позарившись на твої очі, присоглаша до себе, ти же згодилась. Ти перша згодилась і мене не спиталася. Сказала жидам: добре, поїду. А мені чужі люди про те довели. Так оце воно що? Мені, думаєш, легко було слухати? Легко, га? От ти й розсуди. Що, якби ти була моя жінка? А тут, де не візьмись, хвантик з вулиці, і ти чіпляєшся йому на шию. Гарно було б мені на те дивитися. Якби ж була жінкою. А тепер я що? Жінка, скрикнув Довбня, що не вінчена, плювать мені на те. Я тобі сказав, що не покинув, і не кину. Тепер ти перша пішла на розладдя. А якби ми були повінчані, та ти все зробила. Дивися. Очі в нього запалали, пальці якось скарлючились. От цими руками на тому місці, де здибав, так би й задавив тебе, несамовито гукнув Довбня, мотаючи головою. Настало важке німотне мовчання. Якби на той час мухи були, чутно, якби й муха пролетіла. Марино, помовчавши, почав знову Довбня тихо та ласково. Годі вже, я вже тобі верну все, і плаття, і намисто, все. Хай чорт його візьме, буркнула Марина. Їдеш? Грізно скрикнув Довбня. Марина мовчала. Довбня підійшов до неї. Його руки тремтіли, він увесь трусився. Знай же, Марино, що це упослєднє. Упослєднє, чуєш? Крикнув він, підступаючи до неї, заглядаючи у вічі. Христя сиділа вся не своя. Вона боялася, коли б цього не вийшло якого лиха. Такий грізний та на все рішучий стояв Довбня біля Марини. «Чуєш же?» «Чую», – глухо отказала Марина. «Чай же буде каяття, та не буде вороття», – промовив він і, мов п'яний, слоняючись, похилив з хати. Ще тяжче, ще важче стало в хаті, наче в тюрмі або в глибокому льоху. Темно, холодно, непривітно. Свічка нагоріла, от полупанних стінок здіймалась темнота, долівка, мов провалля, чорніла. Важкий морок носився по хаті, а серед нього, наче біла гора серед чорної хвилі, хитався комин здоровенної печі. Марина сиділа біля столу і якось призро дивилася на двері, куди вийшов Довбня. Його рипучі ступні чулися ще в сінях, та вони все далі та далі одходили, зникали. Христі здалося, що за ті ступні учепилося Маринине щастя, і тепер геть відходило від неї. Жаль ущипнув її за серце. Та й недобра ж ти яка, Марино. «Яке зле та лихе маєш серце», – сказала вона подрузі. «О, вони добрі, вони всі такі добрі», – скрикнула Марина і почала лаятись. «Хіба не видно, Марино, як йому жалко тебе, як він побивається за тобою, він любить тебе». «Любить?» – перепитала Марина і сплюнула. «От така його любов. Он гляди, коли б ти не попала з огня та в полум'я. Краще не буде і гірше не буде. Як там кажуть, хоч гірший та інший». «Інший?» – трохи не скрикнула Христя. Вона не ждала цього від Марини. «Як? Через місяць та інший? Через тиждень? Через день? Коли б вона полюбила кого, полюбила б навіки, а та каже інший». Їй наче хто б по виску вдарив. Так це слово дошкулило їй. Вона ще посиділа трохи та вже не зачіпала про те розмови. Боялася, щоб чого гіршого не почути від подруги. У їх уже полягали спати, як вона вернулась додому. Не дивлячись на те, що Марина проводила її, було так страшно йти глухими вулицями, де тільки наче кошачі очі світили підсліпуваті ліхтарі та була глуха північна темнота. Зате на Марину найшов наче сказ. Проводячи подругу, вона то била гопака на пішоходах, аж луна кругом гоготіла, то тиркала, то висвистувала, мов п'яний халамидник. Здуріла Марина. Зовсім здуріла, думала Христя, качаючись на полу. То плаче, то лютує, то таке вистроює.
Он до чого те кохання доводить. Невже ж воно так з усіма буває? Невже і з нею те буде, як вона покохає? А буде. Он і Мар'я сказала, то горя зазнала через те кохання, і вона її остерігала від того. Не хочу ж я тебе знати, гірка людська муко. Скільки то людей попонівечила, скільки їх душ запакувала. Храни ж мене, Мати Божа, від цієї напасті, молилася Христя своїм чистим серцем. А на споді його, під тією молитвою, щось ворушилося в йому, щось закрадалось незнайоме, одрадне та люте, і тягло й манило її до себе, то жалю душі будячи, то якусь надію на щастя вертаючи. Через тиждень Довбня приходив до Проценка і, підпивши, розказував йому, що Марина таки поїхала. Розказуючи те, він так гірко плакав, Христі жаль його стало, жалко, мов рідного брата. Та й недобра ж таки Марина, обізвалася вона до Марії, он до яких сліз панича довела. Молодець, Марина, відказала та, знає собі ціну, так їм і треба. Дури їх, поки молода та здорова, п'ють вони наші сльози, хай же своїх пошкодують. Христя на те тільки важко зітхнула. Розділ 9. Минув ще тиждень. За той тиждень вістка про Марину облітала увесь город. Де її тільки не було, де вона не побувала. Носилася по вулицях, по базарах, погостювала в панських будинках і купецьких хоромах, не минула і простих мужичих хат. Всюди вістка про те літала, всюди будила сонне людське життя. Тільки й гомону було, що про панича, про Марину та Довбню. Старі пани гудили молодого блазня, що недавно випозивав від батька батьківську худобу, і от тепер промиває її очі. Купці, потираючи руки, тягли руч за панича. Коли ж його не погуляти, як не з-за молодого віку? Вони сподівалися, що незабаром його добро пересуне у їх крамниці. От їм було шкода тільки Довбні, що так побивався за непутящою людиною. Напуваючи його, вони то насміхалися з його кохання, то раяли оханутись, стати чоловіком. Цього світу, по всьому світу, казали вони йому, та, видно, не втішала його їх рада. Закуривши дома, Довбня незабаром переніс те курище у шинки, поки не позбувся і грошей, і одежі. Обірваний та одутлий слонявся він по вулицях, випрохуючи у стрічних і поперічних копійки, щоб похмелитися. Жидівські наймички, проводячи його очима, вигукували: «Любов не картошка!» Одні прості люди, хлібороби, якось понуро дивилися і на Довбню, і на молодого панича, що рядом з розряженою Мариною літав городом з каженою тройкою коней. «До того тепер воно йдеться», – казали вони, – «підождіть трохи, позбудуть панята батьківське добро, та раді будуть і наймичкам, аби їх хлібом годували». Кожне судило по-своєму. Одні дивилися, чи підходить той випадок під стародавній звичай, другі, чи слугує на користь чоловікові, а чи несе втрату, і з того боку судили. Ніхто не йшов далі, ніхто не спускався глибше у людську душу, не заглядав у своє серце, питаючи, що б я зробив, якби мене замісто Марини або Довбні на їх місці сліпа доля постановила. Одна Христя дивилась на те з цього становища. Їй, молодій та небувалій, близько все те доходило до серця, будило нерозгадані думки у її голові. Вона бачила, що життя випихає її на той самий шлях, по якому пішла Марина. Чи знайде ж то вона там своє щастя? Чи воно повернеться у лиху недолю? Он Мар'я каже: «Молодець, Марина, дури їх, поки молода та здорова». А як Марину обдурять? Як позбудеться вона і краси, і здоров'я, що тоді буде? Христі робилося страшно. Страшно того, що жде вона
страшно саму себе. Їй здавалося, що стоїть вона на хисткій кладці серед широкої та глибокої річки. Кругом вода, кругом киплять та піняться високі хвилі, чорніють безодні кручі. На хвилиночку куди задивишся, на один крок оступишся, і помчать вони тебе не знати куди, закрутять і пустять на саме дно того ревучого чорторею. Цілий той тиждень Христя сумувала та задумана ходила, мов якого лиха ждала на себе. Вона не дослухалася, що люди плескали про Марину, як її судили на всі боки, як глузували, сміялися здовбні. Вона дослухалася, що в її душі коїлось, що в її серці заводилось, а заводилося там щось непевне. То їй легко робилось, як Проценко зоставався дома, то важко ставало, як він виходив куди. А як виходив на вечір, її брала така несамовита туга. Скільки разів вона сама себе допитувала, що мені за діло, куди він ходить, що він її або вона йому. Про мене хай хоч піде та й не вернеться. Та там у її серці щось недобре поверталося, щось шептало їй, що він іде до неї, до попаді. І важкий сум облягала її душа, тяжкі думки налягають на серце і немилосердно давлять. Вона ляже спати і не спить, дожидає його, жде, поки вернеться, щоб не забаритися, очинити йому. Певно, він привітає її словом любим, солодким поцілунком. Їй так любо кожен раз стає від того. Тільки не тепер. Тепер вона знає, що йому скаже. Від одної одуреної вертаєшся, щоб другу дурити? К бісу ж, коли так. Он що вона йому скаже. А як він, образившись, почне рити на неї, підіб'є панів, щоб її розчитали, де вона дінеться проти зими, де знайти пристановище таке друге? Тут вона вже привикла до всього, і до неї привикли, а на другому місці Бог зна, що то буде. Що ж їй робити тепер? Що їй казати з собою? Умерти? Їй, молодій, ще рано вмирати, а й так жити краще не жити. І мучиться Христя своїми таємними муками, носиться своїми самотніми думками, боїться їх показати. Та й кому ти їх покажеш? Марії? Марія сама, як у воду опущена, ходить, пожовкла, схудла, більше мовчить, а не то гризеться. Все її стає на заваді, все не по їй, то не прибрано в кухні, і вона гарикає Христі, а розпочне Христя прибирати, вона гукає: «О, ця вже мені чепуруха!» «Чого ви, тітко, сердитесь?» – спитає Христя. Марія мовчить, сопе. Цілий день не говорить, а на вечір полізла на піч, та вже відтіля й не злазе. Христя оце сяде за шитво, а вона ворочається, там важко зітхає, когось тихенько лає, а як обляжуть усі, не раз Христя чує її хлипання. Хоч би свекруху скоріше чортяка узяв. Раз, нудьгуючи, вона сказала Христі: «То що б було? Вернулася б до чоловіка. Так усе надолужило, не повіриш». Христя промовчала, замовкла й Марія. Того ж таки вечора Христя, подавши панам вечеряти, перестилала у другій хаті постелю. «Марія дома?» – спитав пан. «Дома», – отказала пані. «Навчи москаль, як дома сидіти. Що ж вона робить?» «Що робить? Нічого, спить або так лежить». «Я не знаю, нащо ми держимо аж 2 слуги, коли й одній нічого робити», – промовчавши, сказав пан. «А коло печі», – отказала пані. «Хіба одна Христя не вправиться? Адже ж як Марія бігала, то Христя впоралась. А воно лишня душа, скільки одного хліба з'їсть. У 5 же й плата їй, та ще й немала. Краще Христі накинути що?» Христя якраз стояла навпроти дверей, бачила, як пані, смикнувши пана за рукав, кивнула головою на ту хату, де була вона. Пан замовк, похнюпившись над тарілкою, незабаром перевів розмову на друге. Христя уже більше не слухала. Переславши постелю, вона мерщій утекла в кухню. З глибу душі її, з дна самого серця піднімалася якась нестямна туга, щось уразливе та болюче проймало її наскрізь. Як полягали спати, вона все розказала Марії.
«А ти думала, нами дуже дорожаться?» – покійно спитала та. «Я давно тобі казала, що ми гарні, поки нужні. А перейшла нужда, хоч з голоду здихай, ніхто шматка хліба не кине. Оце знай та учися. Не дуже падай, не дуже рук прикладай. Нас не буде, другі будуть. Добре тільки тим, хто сам нічого не робить, або за гроші чужу роботу купує. А робітникам всюди однаково. Така вже наша доля, таке наше щастя прокляте. Що мене розчитують, то я все давно знала. Як же вони цього раніше не зробили? Про мене байдуже. Світ не клином зійшовся. Не буде Галя, буде другая. Не в їх тільки робота, є і в других. А мені рук не позичати. А от як ти зостанешся одна, то напинайся. Вони запряжуть тебе, знатимеш. Та мені, аби року добути, та й нехай їм. Року, здивувалась Марія. А малий той рік, їм тільки того і треба. Року добудеш, а вони накинуть щонебудь, та й знову зостанешся. Ні, не зостануся, рішуче отказала Христя. А хоч і не зостанешся, то це ж зиму й весну не пальцем перекивати. Тобою однією будуть править, от і знай. Що ж мені робити? Безнадійно спитала Христя. Як що? Кидай і іди зі мною разом. Як же я покину? Як? Та як і всі. Тебе наймали у горниці? До печі не становися. То, мов, куховарчине діло. А як до печі, то я й не хочу. Та мене просто наймали, не казали до чого. Марія тільки зареготалася. Чудна ти, сказала вона. Годі, пора спати. Додала, повернулася й швидко заснула. А Христю обняли важкі думки. Їй було болісно й страшно. Досада й сльози гнітили її. Вона не знає, що їй робити, як обійти ту лиху годину, що насувається на неї. Послухатися Марії, покинути. Серце не хотіло. Воно шептало, що вона тут рідне покине, дороге та любе позбуде. Та й де вона знайде зараз собі місце? Добре, Марії, у неї усюди багато знайомих. Вона город, як свої 5 пальців, знає. Сюди-туди повернулася і зразу знайде. А в Христі хто знайомий? Де заступники? Одна як палець. А й тут зостатися, і роботи прибуде, і... Вона не додумала, не доказала, сльози, як горох, облили її. На другий день ще з важчою тугою на серці устала вона. Оце ж сьогодні розчитають Марію, сьогодні їй треба на щось рішатися, була її перша думка. Поки пани повставали, вона як засуджена на смерть ходила. Ось вони встали, посилають Марію на базар, та пішла й вернулася. Про вчорашнє ніхто ні слова. Так любо, так тихо, Христі полегшило. А може, то тільки так погомоніли, може, воно забудеться, минеться. Минув день, минув другий, тільки й всього, що Марія кудись збігала на часок та швидко й верталася. На 4-й ніхто нічого не каже, на 5-й вже Христя почала забувати. Настала субота. Уставши рано і наморившись за цілий день, Христя, як тільки звечоріло, мерщій побралася на піч і заснула. Марія, засвітивши світло, сіла край столу лущити насіння. У вікна стиха барабанив дощ, з панської хати доносився регіт. Там пани з паничем, п'ючи чай, розмовляли. Видно, щось веселе вони згадували, що на всі хати реготалися. Марія не дослухалася до того. Раз по раз насінину за насіниною вона одно кидала у рот, як миша трощила своїми дрібними зубами. Уже чимала купка лушпайок лежала перед нею на столі, а вона одно знає, надбавляє ще, мов вона з ким об заклад побилася, і тільки й думала, щоб швидше те насіння полущити. А проте думка її далеко була від того, хоч вона і вгородила свої очі у купу лушпанин. Та то тільки так, треба ж кудись дивитися, треба ж щось робити. Вона виспалась зарані, належуватись обридло, іти нікуди. І ото, схиливши голову і лускаючи насіння, вона розпустила свої думки, сумні вони у неї та неодрадні. Одні утрати та утрати виводила перед нею її споминка, а щастя та втіхи ані трішечки.
Перелічила вона, куди з ким водилася, кого любила, хто коли обдурив її. Ціла черідка дурисвітів та пройдисвітів. Через увесь вік її молодий проходила брехня, ведучи за собою сльози та горе. Що ж вони навчили чому її? Остерегли від чого? Кий біс, думає вона. Ось і тепер учуває у своєму серці якусь тиху тугу. Вона знає, куди се воно йдеться, до чого доведе. Одному йому сумно та й глухо. Хоч би прийшов хто, зітхнувши, промовила вона. Щось у сінях зашароділо. Чутно йде, за клямку береться. А ну, як угадала, подумала Мар'я. Двері розчинилися, і в хату вступив високий плечистий чоловік. На йому синя чумарка, підперезана каламайковим поясом, сивих смухів шапка, прикрита зверху хустиною, обличчя кругле, червоне, очі бистрі. «Здорові!» – привітався чоловік, скидаючи шапку. «Свирид!» – скрикнула Мар'я, дивуючись нежданному гостеві. «А маєш правда!» – гукнув Свирид на всю хату, тупнувши ногою. «Цить, не гукай так!» – зупинилась Мар'я. «Чого це ти?» «Чи тут дівка Христя?» – понижаючи голос, питався Свирид. «Яка Христя?» «Христя з Мар'янівки. Тут нащо тобі?» «Необходимо мені видіти її. Де вона?» «Он на печі спить». «Уже і спить? Рано?» Сідаючи на піл, каже Свирид. «Як рано? Добрі люди вже давно облягли спати». «А нащо тобі Христя?» «Нужно, треба. Я недавно почув, що вона з Десяча, а ми з одного села. Прийшов провідати землячку. Знайшов час провідати. А коли ж?» «Опівночі», – жартує Мар'я. Свирид поскромадив потилицю. «Та я не від тих грошей, аби Христя прийняла. Приходь, прийме», – регоче Мар'я. «А ти свого Хвітхебеля вже забула?» – спитав Свирид, блиснувши на неї лукавими очима. Марію наче хто ущипнув за серце. Вона похнюпилась, мовчала. «Мовчиш?» – питав Свирид. «Мовчу», – зло відмовила Марія. «Якби вам усім так заціпило». Не видержала далі. «Чого ж ти сердишся? Не всі однакові». Марія тільки свірконула очима і замість зерняти розкусила лушпанину. І зо зла її виплюнула. «Хіба я тобі не казав раніше? Ой, стережися, Маріє, той прахвост посаде тебе на льоду». «Тобто ти кращий?» – дивлячись призру на його, спитала Марія. «Та вже ж не такий, як твій Денис. Годі, поки я тебе не вилаяла або очей не заплювала. Згадай лише Пріську, Гапку, Горпину. То іграшки були». «Іграшки?» – гостро спитала Марія, кинувши очима на Свирида. Свирид дивився на неї. Очі їх стрілися. Червоне Свиридове обличчя грало здоров'ям, усміхалося, широкі плечі, молодецька постать доводили про його міць та силу. Очі його весело грали. «А він непоганий», – подумала Марія і похнюпилася. «Усі ви, скурві сини», – додала вона далі, болісно якось зареготалася, немов заплакала. Христя ще, як Свирид тільки прийшов, прокинулася. Вона чула з печі його жарти, розмову з Марією, та не подавала виду, що чує. Чого він прийшов до мене? Яка там нужда, яке діло, думалось їй. Вона пригадала досвідки та вечорниці, де Свирид було завжди хлопців напоє, доведе їх до сварки та бійки, або з дівчатами розпочне лайку, усіх порозганяє. Непевний він якийсь придався. Усе б йому пити та гуляти, над усіма верховодити. Усі такі раді були, як він у найми пішов, у город подався. Давно то було, років, мабуть, зо 3, якщо не більше. І чутка про його запала, а це, бач, знову проявився. Мене пита, нащо, думає Христя. «Марія, чи ти не збудила, бува, її?» Помовчавши, спитав Свирид. «Нащо? Треба, збуди. Буди сам, коли хоч». «А можна?» – Свирид устав. «Буди, коли хоч заробити по зубах», – сміється Марія. «Та невже?» – жартівливо спитався Свирид і побрався до печі. Христя і собі дух притаїла. «Христе, Христино!» – сіпаючи за подушку, окликав Свирид. Христя не ворухнеться. «Христе,
і він торкнувся її голови. Христя, мов сонна, поворухнулася, спустила руку з печі. Свирид так і уп'явся своєю п'ятернею. Христя схопилася. «Чого? Хто се?» – озвалася. «Не пізнаєш?» – усміхаючись, пита Свирид. Христя дивиться на його усіма очима. «Кланяються тобі мар'янівці, і Федір кланяється». «Який Федір?» – лукавить Христя. «Не знаєш?» «Супруненків», – каже. «Поклонись Христі, скажи їй, що якби був батько не оженив, то після водосвяття прислав би старостів до неї». І вістка про село, про Федора, неначе водою збризнула Христю. «Хіба Федір оженився?» – швидко попитала вона. «Перед Пилипівкою. Я й на весіллі гуляв». «На кому ж він оженився?» «Горпини Удовенкої не знаєш? Висока, носата. Та ти з нею товаришувала». «Невже на їй?» – здивувалась Христя. «А що ж? Хоч би й на їй. Велике дуже цяця. Що висока та на язик, сам чортяка її не переговори». «Та вона ж бідна, а Грицькові все хотілося багатої. Сам Грицької облюбував. Федір був затявся, в одну шкуру не хочу. Та коли не хоч, каже Грицько, то знай, що ти мені не син, а я тобі не батько». Так Федір таки женився, задумуючись, промовила Христя. «Що ж вони, гарно живуть? Живуть та й годі. Горпина на йому верхи їздить. Це недавно був на селі, заходив і до його. Тепер він окремим хазяїном живе. А що, питаю, добре жонатому?» «Та воно б добре, – одказує, було, якби жінка не така злюща та ревнива. Усе, знай, очі вибиває Христею. Воно, кажу йому, усі вони такі старі дівки». «А що ж там ще нового у селі?» – перебила Христя. «Що ж нового? Тимофій теж женився». «На Івзі», – вгадує Христя. «Або Євга його на собі оженила, та через тиждень після вінчання і дитину привела». «Це молода?» – здивувалась Мар'я. «А що ж, як молода?» «Та воно через кожний тиждень буде водити», – регоче Мар'я. «Та з вашим братом буває. А наше дворище як там?» – знову перебила Христя. «Ваше дворище цвіте. Тепер ти свого дворища не пізнаєш. Як саме? Хто ж там живе?» «Та й старої хати уже нема. Карпо вибудував нову, велику, на 2 половини. Жида пустив шинкувати. Перший на селі шинок. Весело так». Христю та звістка наче цуркою крутнула за серце. «Як шинок? Хто ж пустив тоді жида?» «Хто? Карпо. Карпо тепер на всю губу пан. А до одарки так без палиці не підступай. У парчевих очіпках ходить, нарядиться, напендючиться, он яка пані». «Та чи правда сьому?» – не йме віри Христя. «Піди, коли хоч, подивися. У старій, бач, хаті ніхто не хотів жити, так Карпо під шинок найняв. Під шинок вона, бач, була не підхожа, той нараяв переробити. Тепер такі вавилони двинув, страсть. З одного боку крамниця, пряники, кахвети, а з другого шинок. Прямісінько з улиці заходять. У селі гомонять, пішла Карпові у руку притичена худоба. Після Грицька першим господарем став. Погомонюють у старости вибирати, а то і в самі старшини. От тепер який Карпо. Не дивись, що забродивсь, аби халяв не покаляв». І дивно, і чудно Христі все те. Чи давно вона з села, і от такі переміни скоїлись. Федір оженився, Тимофій оженився, Карпо так розбагатів. От той Карпо давно був собі на умі. Та яке він право мав хату руйнувати? Хоч би спитався, хоч би на сміх був сказав. Я ж йому припоручала як доброму, а він що зробив? Жида пустив, шинок завів. Пекуча згадка схопила Христю за серце. Свирид ще багато дечого розказував про село, про селян, та вона вже нічого не слухала. Жид і шинок стояли у неї в думці і перед очима. «Коли ти вже оженишся?» – спитала Мар'я Свирида, як той замовк. «Молодої, чорт ма».
А хіба дівчат мало на селі або в городі? Якби хоч одна з їх скидалася на тебе, уже кат його бери, запетлювався б, заграє Свирид. Що я? Я стара баба, отказує Мар'я. Стара, та багато молодого жару маєш. Був колись, та стухнув, тепер тільки попілець зостався, зіткнувши, отказала Мар'я. Не бійсь, хоч і попілець та гарячий, підступаючи до неї, каже Свирид. Дивись, яке плече. І се, промовивши, придавив зверху рукою. А щоб тебе, така топік, скрикнула Мар'я, ухопившись за плече. До школи врегоче Свирид. Ще й регоче, бісів син, скрикнула Мар'я і кинулася з кулаками на Свирида. Свирид нагнувся, а вона, наче по бочці, бухкотіла кулаками по його спині, тільки гуло. Ти бий ще, регоче Свирид, і, випрямившись, як рябець горобця, ухопив Мар'ю на оберемок і притис до себе. Якийсь гарячий струмінь прилив до Мар'їного серця і теплою течією розлився по всьому тілу. Мар'я почула, що в неї обличчя запалало, шия й голова загорілися, а серце, як пташка у клітці, заколотилося. Свирид, як малу дитину, носив її по хаті і на увесь рот реготався. «Що се ви завели?» – почувся голос панії у розчинений з горниць двері. Свирид випустив Мар'ю і зостався ні в сих, ні в тих серед хати. «Та се, он він, бісів син», – засоромившись, промовила Мар'я. Прийшов до Христі з одного села з нею, приніс їй поклони. «Та не бійсь, не Христі їх б'є, а тобі», – підказала пані, зачиняючи з собою двері. «Бач, я тобі казала, не гукай», – корила його Мар'я. «А я знав, що їх там чорт позносив. Нехай вам всячина, що влопаєшся. Де моя шапка? Піду». «Ти без шапки прийшов», – регоче Мар'я. «Хіба без шапки?» «Ні, мав у шапці». І він окинув бистрим оком хату. Шапка лежала на полу. Мар'я, як кішка, стрибнула, вхопила шапку і кинула її на піч до Христі. «Не давай», – гукнула вона на ту. «Хай іде без шапки». «Я без шапки не піду». «А що ж, тут зостанешся». «А тож, ти мене хоч на крайок полу положи, аби біля себе». «Ай, зугарний. Лягла б я з таким», – щебече Мар'я. «А чому ж? Хіба я у Бога теля з'їв?» «Може, й з'їв, а бодай тебе регоче Мар'я». «Бач, мені наказував не кричи, а сама на всю хату регоче». «Хай вам тікати мерщій від гріха. Христе, кинь мені, будь ласка, шапку». Тільки що Мар'я напрямилася крикнути «не кидай», як Христя уже й шпурнула. «А що, не кинула?» – задражнив Свирид Мар'ю, тикаючи на неї шапкою. «Ти думаєш, усі такі, як ти?» «У мене, Христя, он що!» – і він смокнув свої 2 пальці. «Уже коли б на мене, я б не оддала ні за що». «То ти і прощавай, і йди к бісу. Ти хоч би провела», – повернувся з сіней Свирид. «Собак боїшся?» «Боюся». Мар'я вийшла за Свиридом. Видко далеко вона його проводила, що не швидко вернулася і вся змочена, як хлющ. Нехай йому яке несамовите на дворі. Тремтячи й беручись на піч, мовила вона до Христі. Та мовчала. Похньопившись, сиділа вона в глухому кутку під комином і думала свою важку думку. От уже й зажурилася. «Чого?» – спитала Мар'я. Христя почала плакати і нарікати на свою долю. Одна була пам'ять від батька та матері, та й ту добрі люди зруйнували. «А нащо ж ти так покинула?» «Я ж як на добрих кидала», – плакалась Христя. Розмова їх не в'язалася. Христя мовчки сиділа біля комина та, сидячи, хиталася, а Мар'я лежала біля неї та коли-неколи важко зітхала. На другу ніч Мар'я, як пішла з вечора, то вернулася геть на північ. Христя чула, як від неї несло хмелем. На третю чогось вона непевна була, чогось полохалася, наче кого дожидалася. Уже й пани полягали спати, а вона все нишпорила. Христя побралася на піч і швидко заснула. Її збудив якийсь шелест у хаті. Вона почала дослухатися. Щось шепталося. «Мар'є!» – обізвалась Христя, підвівши голову. Щепетання завмерло. «Мар'є!» – удруге гукнула вона на всю хату.
«Чого?» – обізвалась та. «Щось у хаті шепче, ти чула?» «Цить!» – тихо отказала Марія. «Це брат». «Який брат?» «Здорова, землячко!» – впівголоса обізвався хтось до неї. «Цить!» – знову засичала Марія. «Чого там цить? Не бійся, Христя, землячка!» – знову отказує той голос. Христя почула, як щось ляпнуло, немов хто кого жартуючи ударив, як Марія дзизнула. Христя пізнала той голос, пізнала Свирида і, повернувшись до стіни, закрила голову свиткою, щоб не чутно було їх щепетання. На другий день Марію почали розчитувати. «Я не хочу, щоб ти в мій двір бахорів водила», – казала пані. «А не хочете й не треба», – огризалась Марія. «Я й сама не хочу у вас бути. Зоставайте з тими, кого вам легко дурити». «Мовчи, а то рота загороджу», – гукнув пан. Марія пішла і не попрощалася, а Христя зосталася. Вона під той сварливий час не посміла замовити пані, що вона одна не встигне справитись і в горниці, і біля печі. Її обняла така гірка та різуча туга, і разом страх насував з усіх боків. Їй здавалося, що її взято у неволю, що з нею тепер що схотять, та й зроблять, будуть бити та нівечити, і ніхто її не пожаліє, ніхто не заступиться за неї. Одна, мов та билина серед широкого поля, невеличка трісочка серед кипучого моря. Від того страху вона ніяк не прийде до помки, не знає, де ходить, що робить. З усім вона тепер розгубилася, і думок навіть не позбирає докупи. Так вони в неї врозтіч і біжать, і такі-то всі полохливі. «Не хапайся так, Христино», – каже їй тихо Пистина Іванівна. «Зроби спершу одно, та тоді за друге приймайся. А то як розпочнеш усе зразу, то тільки час гаєш, а діла не зробиш. Це через те, що ти ще не призвичаїлась до порядку. А то як порядок знатимеш, то і все гаразд буде. Ти не думай, Христе, що ми з тобою робитимемо за стару плату. Ми тобі плати надбавимо». Важко, панійко, самій, не дивлячись на неї, таки зібралася силою вимовити Христя. «Та то воно тільки здається тобі так, а як діла збереться багато, то і я тобі допоможу, у мене ж 2 руки». Христя нічого на те не отказала, тільки подумала: 2 то руки в тебе, та чиїми прийдеться жар загрібати. Біля печі вона так ухоркалася, що ледве обід віддала. Пан все гукав на неї: то те прийми, то те подай. «Та не гукай так на неї, Христа ради», – заступилася пані. «Як розгукаєш, то тоді вже ладу не жди». Проценко сидів сумний, мовчазний. Він тільки коли-неколи обміряв Христю якимсь жалісливим поглядом. Після обіду, проходячи кухнею у свою хату, він її запитав: «То ти тепер, Христино, сама зосталася?» Наче ніж вгородився у її серце. Вона почула, як воно заколотилося в неї, защемило. Перед очима щось мутне забігало, щось темне заходило, підборіддя затіпалось, обличчя сіпала мишка. Вона мерщій вискочила в сіни, щоб не заплакати. Отака біганина за цілий день, такий непевний струс та страх так її виморили, що вона увечері почувала себе нікчемною. Руки й ноги ниють, голова, мов налита чим важким, хилиться. Очима ясно не гляне, щось засновує їх, мов перед нею сито наставило. Подавши панам самовар, вона присіла на полу перепочити. Приткнулася головою до одвірка, та й сама не щулась, коли задрімала. І сниться їй сон, марить її сонні причуди. Бачить вона гору високу, покриту рідким лісом, заслану, наче зеленим килимом, густою травою. Під горою синіє річка, мов хто блакитною стежечкою оповив гору. Ген за річкою розіслалася долина, рівна та довга, очима не схопиш того зеленого простору, далеким краєм тоне вона у синій блакиті неба. Христя стоїть на горі, на самому шпилечку, і дивиться на долину, роздивляється навкруги.
День. Сонце стоїть над головою, і його золоте проміння, наче дороге каміння, горить, відбивається на зеленій траві, а чисту річку пронизує до самого дна. От серед пісочку зелене жебуриня чорніє. Он відзначається круча, легенькою хвилею хитається порожня черепашка, там он п'явка плазає, а он риба гра. Та скільки її! Цілою черідкою так і суне, спинка чорна, боки срібно-золоті, а очі з червоними обідками. Піду над воду, спущуся над саму річку, полюбуюся, як риба виграє, а може й скупаюся, думає Христя. Там, певно, добре купатися. Вода чиста, дно піщане, піду. Христя спускається з гори. Ой, та й слизька ж яка! Ноги так і йдуть, коли б ще не впасти. Христя надержується, а її так і суне, наче хто попихає у спину. Он над водою рожаїста верба стоїть. Гілки свої аж на саму воду поклала. Там і холодок, там і затишок. Чи й роздітися там? Ніхто не побачить, а налучиться хто, сховатись є де. Христя не йде, а біжить. Добігав і дивується. Саму найвищу гілку з верби, мов що руками посередині зломило, спустивши зламаний край аж додолу. По боках невеличкі гілячки, поспліталися, позаснувалися, мов хто незнарочно їх поплітав. Корінь, як є корінь, або житво чиє, і долівка притрушена свіжим листом, заслана явором. Тут, певно, хтось живе, хтось захист має. Христі що до того за діло? Вона подивилася кругом, нікого немає. Це, видно, дівчата задля купання такий захист зробили, думає. Он і стежка від самої води аж до захисту явором вимощена, щоб не покаляти ніг, викупавшись. Мерщій же роздягається, поки нема нікого, і мерщій у воду, поки хто не навернувся. Миттю Христя скинула з себе одежу, розпустила довгі коси і, як та русалочка, вискочила на бережочок. Сонце обдає її своїм світом, грає непримітними іскорками, бігає по її тілу невеличкими зайчиками, а до ніг легенька хвиля добігає, лоскоче своїм холодочком її у пальці. Зі споду холодочком віє, а згори теплом гріє, пестить Христю, любим почуванням вітає. Мов мала дитина, забавилася Христя на бережечку, то торкнеться ногою води, струснувши, отскоче геть, проти сонечка гріється, а то присяде, руками плеще тихою хвиль, блискає на себе і мерщій ховається в захист. Їй чогось страшно стає кинутись зараз у воду, опуститися у її холодні прозрачні хвилі. Та вже ж одважується. Рішає Христя, здіймаючи руки угору і подаючись усім тілом на воду. Гнеться, хилиться, от-от впаде, от-от так і плесне. І зразу як скрикне, і як божевільна полинула назад. Страшенний чорний павучище, мов копиця, сидів на вербі і дивився на неї своїми блискучими, витрішкуватими баньками. Однією мохнатою лапою, мов кліщею, учепився він її за руку, а другою заміряється вхопити. О, Господи, що за страховище! Христя, мов опечена, кинулася геть. Листя з верби посипалось додолу, чорне павучище стрибнуло на неї, розправляє свої лапи і наче батогами огортає її. Несамовита печія, жалюча ураза пройняла її аж до серця. Христя кинулась разом з павуком у воду, пурнула з головою у синю хвилю, виринає, і, о диво, замість павука Проценка бачить перед собою. Білі його руки учепилися за її шию, ясними очима заглядає у її очі, випинає свої уста цілувати. Та на тому й прокинулась. Біля неї стояв Проценко, стиха усміхався. «І не сором дівці, отакій соні бути», – каже він, злегка за щоку ущипнувши. Вона спросоня на його похилилася. «Утомилася, спатоньки хочеш?» – питав він.
Ти б же лягла, а не приткнулася до одвірка та й куняєш, щепче він, притискаючи її до себе. Вона прийшла до Помки тільки тоді, як опинилась на його грудях, у його обіймах, і він стиха цілував її повну гарячу щоку. Як муха крутнулася Христя і отскочила аж насеред кухні. Він тільки засвітив очима, лукаво посварився на неї пальцем і скрився у свою хату. Що це за сон? Що за прояви такі, думала Христя, укладаючись на печі спати, як уже отдала вечерю панам. І до чого то таке приверзеться? Чого з роду віку не буває, те присниться. Та страшне яке та гидке придалося. І дивно, як то все зразу перекрутилося, іншим стало. Був паук, а став він. У купоньки вони купалися, він так приязно заглядав їй у вічі, охопив її за шию руками, горнувся своєю щокою до її обличчя. Сон її пропав. Любі та втішні почування ворушаться у її серці. Їй душно стає. Це того, що я на печі. Чи не перелізти на піл, подумала вона, і зразу швиргонула подушку з печі. Серед незамутної тиші подушка глухо гепнулася. Що це я роблю, дурна? Трохи не скрикнула Христя. Ще почує хто, подумає Бог зна що. Тихо-тихо вона почала спускатися з печі, дослухаючись, чи не ворушиться що де. Ні, не чутно. Тихо та тихо, наче в домовині. А то, що за п'ятенце червоніє серед темноти, то блисне, то зникне. Вона налучилась пальцем і стукнулась у паничеві двері. Що воно? Де воно взялося? Розгорнувши руку, долонею тримає по дверях. Не чутно нічого, навіть плямка зникла. А то, що зашуруділо? Тихо щось крадеться, наближається. Двері розчинилися, і на порозі показався Проценко. «Це ти, Христино?» – тихенько питає він. Христя так і прикипіла на одному місці. Що це я дурна наробила? То світився сучок у дверях, то пробивалося світло з його хати, б'є у Христиній голові. Проценко кинувся до неї, ухопив за руку, потяг у свою хату. Двері зачинилися. У кухні стало, як у домовині, темно, тільки сучок світився, та й то недовго. Швидко й він згас. Німа та чорна темнота настала усюди, а серед неї глухо, мов з-під землі, чулося тихе шептання, жаркі поцілунки. Другого дня уночі Христя, сидячи на полу, неутішно плакала. Темна темнота буяла кругом неї і огортала її голову ще темнішими думками. Їй пригадувався учорашній сон, і ще гіршим страховищем ставав перед її очима. Серце її наче хто у жменю здавив, душа несказано боліла, гіркі сльози заливали очі. Так к чому те павучище, страховище? Бач, чого той сон навіщував. Вона не чула, коли з паничевої хати розчинилися двері. Вона почула тільки, як його холодні руки черкнулися її теплої шиї. «Серце, Христино», – замовив він любо та тихо, – «ти плачеш, голубонько, не плач. Що ж робити, коли так случилося? Щастя, що трясця, кого хочеш нападе. Я тебе люблю, ти мене любиш, хіба ж ми нещасливі з тобою? Та такого щастя тільки раз на віку й запобіжиш. Не плач, ми щось пригадаємо з тобою утішне та добре. От тобі моя рука, я тебе так не покину, я люблю тебе, моя голубко». Мов та квіточка під дощем, клоне схиляє свою голівку, схилилася Христя на його груди і обвелася руками кругом шиї. «Грицю, моє кохання, миле», – зашептала вона,
Один ти мені на світі, і батько, і мати. Я йому віри тобі. Я знаю, що ти не покинеш сироти одинокою в світі, не запакостиш мого молодого віку». І вона покрила його обличчя жаркими поцілунками. «Угамуйся, моє серце, угамуйся», – почув він. «Знаєш що? Діждемо літа, я поїду у губернію, похлопочу собі переводу, візьму й тебе з собою. Там-то ми заживемо тихо та й любо. Я навчу тебе грамоти, читати, писати. Це зовсім не так трудно, як думають. І от я приходжу з служби, ти радо стріваєш, сядемо, пообідаємо, я ляжу спочити, а ти сядеш біля мене почитати яку книжечку або газету. Разом довідаємося, що діється в світі, посудимо, спочинемо, а увечері за чаєм знову за книжку. Ти ще не знаєш, що то за втіха ті книжки. Там цілий мир, вищий, кращий від усього, в якому ми барахтаємось, мов свині в барлозі. А чому ж тут не можна зробити сього? Чого треба за ним їздити аж у губернію? – спитала вона його. Тут? Ми ж сими собаками, а не людьми. Хіба між ними можна як слід жити? Вони почнуть сміятися, гордувати нами. А все тільки буде полохати наше щастя. Ні, тут, Христе, не можна так прожити, як самому хочеться. А чого ж там можна? Хіба там інші люди? Інші. Там більше є розумних, книжних людей, що й самі так живуть, як хочуть, і другим дають жити. Та й добрі ж ті, видно, люди. Ох, би справді нам туди, – шепче вона, горнячись до його. Доберемося. Ще наша доля не вмирала, потерпіти тільки трохи треба. Терпіти, думає Христя, та не тільки зиму та весну, а рік, цілий вік буду терпіти, аби тільки біля тебе, мій голубе, з тобою. Розділ 10. Настало Різдво, пішли гулянки. Пани тільки перший день просиділи дома, а з другого, як зарядили, день у день, ніч у ніч у гостях. Тягнуть і Проценка з собою. Христя нудьгує. Буденні дні були їй щасливіші над свято. Ти сама не сумуєш, Христино? – спитався він на п'ятий. Христя важко зітхнула. Мені аби вам було весело, – сумно отказала. Йому жаль її стало. Пестина Іванівна гукнула до його з кухні і в той вечір. «Ану ти збирайтеся, ходімо». «Ні, я не піду. Щось мені не дужиться сьогодні. Буду дома сидіти», – отказав він, відхиливши двері. Пестина Іванівна прикро подивилась на його, потім перевела погляд на Христю. Христі здалося, що вона наче на обличчя перемінилася, зблідла. Уже нічого не сказала, забрала дітей і пішла. Щастя Христі, тепер вона зосталася з ним удвох на всі хати. Будемо пити чаю купі, хоч раз побачу, як ми будемо жити колись, – сказав він. У 3 водах мила Христя свої руки і все ще сердилася, що вони у неї не такі білі та чисті, як їй хотілося. Чай посідали пити у столовій, де завжди пани п'ють. Він по один бік столу, вона напроти його. Боже, яка вона щаслива! Уперше зроду вона чує рівною себе з ним, близькою до його. Як навісна, вона кидається то до чайника, чи не поспів ще чай, то стакани перемиває, бо на денці щось чорніє таке. Серце в неї так б'ється, руки тремтять, а він дивиться на неї та сміється. І те, мов, не так, і друге. Та це ж уперше ще, соромлячись, отказує вона. Привикну, буду, як і справжня господиня. Побачимо. Тільки що Христя налила 2 стакани чаю, як почула, що кухонними дверима щось стукнуло. Вона так і обмерла. Прийшов хтось. Невже пани? Її переляканий погляд несамовито бігав по хаті по дверях. А хоч і вони, чого ж ти лякаєшся? Заспокоює її він. Скажеш, чай наливала. Вона схопилася і мерщій помчалася у кухню. Чиясь чорна постать бовніла серед хати. Хто то? Я, обізвався товстий голос. Григорій Петрович дома?
Вона пізнала Довбню. «Дома нема», – перевівши дух, скрикнула вона. «Як нема? А то ж хто сидить?» – питає Довбня, указуючи на Проценка, що сидів спиною до кухонних дверей. «Вони чай п'ють». «Ну то й що? І я чаю не пив. Разом нап'ємося». «То Лука Федорович?» – повертаючись, спитав Проценко. «А, слихом слихати, в вічі видати. Що це вас так давно нігде не видно? Жалуйте ж сюди. Хіба ви перебралися у другу хату?» «Ні. Тут завжди хазяїни чай п'ють. Сьогодні вони усі пішли в гості, а я зостався дома. Ну, то, щоб не ламати їх порядків, перейшов сюди чаю напитися. Жалуйте, жалуйте», – запрохав він, дивлячись на Довбню, що чогось у кухні м'явся. «Хай одежа тут полежить, ніхто її не вкраде», – повернувся той до Христі, кладучи пальто на піл. «Хто б же її тут зайняв? Слава Богу, ще злодіїв не було», – образливо відказала Христя. «Та хто його знає? Може, москаль який зайде. Тепер їх до 100 гаспеда у город увійшло». «Чого ж вони сюди зайдуть?» – дивується Христя. «А може, до тебе?» На Христю наче хто кип'ятку линув. «Я не така, як Марина, щоб до мене москалі ходили», – гнівно отказала вона. Та Довбня вже пішов у гостину і не чув її отказу. Сумна та невесела, сіла вона на лаві край столу, підперлася рукою під щоку. Невеличка стежечка світу пробивалася з горниць крізь двері і довгою смужкою слалася на чорній долівці. Христя дивилася на ту стежечку, а нудьга та досада як обценьками давила її серце. Там за дверима на столі зостався її недопитий чай. Той чай, що вона уперше зроду намірилася випити разом з ним, перекидаючись любою розмовою. От і напилася, от і побалакала. І принесе його лиха та нещаслива година. І чого? Бісова п'яниця. Обридло по шинках тинятись, та давай ще по людях. Лаялась Христя про себе, а сльози, наче хто їх видавлював, так і засновували очі, так і застилали світ. От-от бризнуть. Коли се, Христе, донісся до неї голос Проценків. 2 сльози, наче 2 квасолини, викотилися з її очей, залоскотали, пробігаючи на личку, і грузько упали додолу. «Христе!» – гукнув удруге Проценко. «Чого?» – Христя мерщій утерлася. «Чого ти там сидиш? Іди, хоч чаю нам налий». Христя, похнюпившись, увійшла у хату. Мовчки підійшла до столу, налила чаю і повернула назад. «Куди ж ти? Хіба чаю не хочеш?» – спитався Проценко. Та вона чогось плаче, зиркнувши на неї, мовив Довбня. «Плаче чого?» Тривожний погляд Проценків стрівся з її заплаканими очима. Христя мерщій утекла у кухню. «І чого?» – дивувався Проценко. Любісінька, милісінька була, чай наливала, ще сміялася, а тут зразу на тобі тацить. Хвалився він Довбні. «Глядіть лишень, чи не я її образив?» – догадався Довбня. «Як, чим?» «Та кладу одежу та й кажу, гляди лиш, щоб москалі не вкрали. А вона мені які? Може, кажу, до тебе ходять». «Так того!» – кинувся Проценко у кухню. «Еге ж», – хлипаючи, отказала Христя, – «хіба я з москалями знаюся? Хіба я водюся з ними? Що вони мені ними очі вибивають?» – розпорощалася Христя. «Дурочка ж ти! Я ж питався тільки, утіша Довбня. Дурочка, а нащо ж таке казати?» «Ну, він не буде удруге, годі, перестань, умийся холодною водою та йди біля чаю порядкувати», – каже Проценко, досадуючи в душі на Довбню. «Я, їй-богу, не думав її образити», – почав виправлятися Довбня. «Так, навмання сказав, а вона, бач, баби, йо, от такі вони всі, отака й Марина. Ви знаєте, чого я до вас прийшов?» «А чого?» «Женюся», – граючи очима, отказав Довбня. «Боже, поможи, на кому?» «Прийшов прохати на весілля, прийдете?» «А чому ж? На кому ж женитесь?» «Та на Марині ж». Проценко тільки очі витріщив. «Як на Марині? Марина ж на селі. Була на селі, а тепер тута. Як? Яким побитом?» «Шкода стало гаспицької дівки. Отак пропаде десь, думаю. Так я і виписав». «Коли ж весілля?» «А от після свят. Як вода отсвятиться, так і весілля». «Дивно», – згадавшись, промовив Проценко. «Дивуєтесь? Усі дивуються, кому не скажу».
Пропав, кажуть, чоловік. Отак учивсь, на дорогу вийшов, жити б та Бога хвалити, нідже, пішов та й утопився. Чудні люди, глухо промовив Довбня, з усієї сили потяг цигарку і запив чималим ковтком чаю. Нешвидко він випустив цілий оберемок диму і наче хмарою покрився ним. Я сказав чудні, почулося з тієї хмари. Ні, лукаві, подлі, загукав далі Довбня. Вони знають, що значить чесно думати, жити, не лукавити. Наробили якихось перегородок, помежували людей, та й душаться у тих тісних суточках, морочать свою голову, нівечать серце, з наймилішими бажаннями криються, ховаються, не живуть, мучаться, скніють, та й зовсім оце не життя. Піди тільки проти їх, зроби що таке, що не в'яжеться з їх навіженими звичаями. Так і загукають, не можна, не годиться. А чому не можна? Чого не годиться? Тому що ніхто ще досі сього не робив. Того, що у їх гурті не прийнято. Брехня, плювати на все. Все можна, все годиться, що тільки дає чоловікові щастя. Все, що його робить кращим, становить вище. Он що значить чесно думати, чесно жити, не лукавити з собою, а вони... Пропав. Та хоч би й пропав, сердито гукав Довбня. Кому яке діло? Вони гонобили мої найкращі думки? Вони піддержували мої чесні заміри? Подлі. Вони не бачили, як я душею болів, як моє серце розривалося, як я хитався, хилявся. Вони піддержали мене, щоб я не впав? Ні. То яке ж ви маєте право судити мене? Добре я роблю чи погано я роблю? Ще б ви мали право, якби я проти громадської користі йшов, з ваших кишень гроші витягав, душі заножував. А то ви самі собі, я собі сам. Я бажаю не вам, а собі гніздо звести, щоб було де голову приткнути під час лихої години. Ви кажете, бери благородну задля сього. Стрижися у попи, та плювати мені і на ваших благородних, і на ваших попів, що високу Христову науку повернули у ремесло. Плювати хотів, плюю й буду плювати. Заведу своє щастя, як сам знаю, а не як вам хочеться, гукав Довбня, все більше та більше розпалюючись. Проценко усміхнувся. Та постійте, сказав він Довбні, з ким ви воюєте, зо мною чи що? З вами? Ні, я знаю, що ви стоїте вище від тих перекупок, що на кожному перехресті готові засудити чоловіка. Якби ви були такий, то я б не сказав вам сього, що досі говорив. То чого ж ви гукаєте, чого ви сердитесь? Та досадно, матері його біс. Усім діло до мене, усім я у зуби застряв. Ви женитесь на Марині? Ви женитесь на простій дівці? А хоч би й женився, ну то й що? Кому-небудь я став поперек дороги? Кому-небудь перечу брати панночку? Пішов сьогодні до попа, до отця Миколая. Ба кланяється вам попаддя. Як побачите, каже, скажіть, що за знак, що цурався не ходи. Та так, то не дужиться, то ніколи, отказав Проценко, морщачись. Та для мене все одно, махнув рукою Довбня. Я думав, що воно справді що путнє. Так, попадька, кукла та й годі. Проценко мав був щось сказати. Довбня рукою зостановив його. Постійте, я вам все докажу. Приходжу сьогодні до його, щоб узявся повінчати. З ним ми недовго вовтузились, тільки по-товариськи заломив 25 рублів за вінчання. Чи 25, то й 25, думаю. Кат його бери. І йому треба з чогось жити. А тут і вона встряла. То ви женитесь? Женюсь, кажу. На кому? Та так, отказую, дівку беру одну. Яку дівку? Просту дівку? Просту? Так, просту, кажу. Як? Ви на простій? Ви на мужичці женитесь? На простій на мужичці, веду далі. Дивлюся, ніс закопилився, скривився, немов від його що гидке піднесли. Подивився я на неї, подивився та й кажу: куколка ви, куколка, а вам тепло у вашому гніздечку живеться? Затім і вона, а все ж, каже, не проміняю я свого життя на життя мужиче. Ну і живіть же ви по-своєму.
Чого ж ви не даєте другому жити по-своєму? Та я нічого, каже, тільки, каже, ви учились, ви привикли до других звичаїв, а вона все-таки мужичка. Я тільки махнув рукою. Горбатого могила виправить. Сліпородний ніколи не побачить світу. І от з того часу за цілий день не прийду у себе, похнюпившись, скінчив Довбня. І варт. Ви ж знаєте, що вона губернська баришня. Ну і плюйте. Плювати, скрикнув Довбня. Коли б же вона одна, а то всі такі. А мені ж треба з ними жити, з ними поводитись. Не каторжні ж ми, прости Господи, щоб запертися у 4 стінах та й сидіти. Треба ж і до людей часом піти, і їх до себе зазвати. Як же з ними жити після сього? От скажіть, пожалуйста, вони тобою гордуватимуть, над тобою будуть насміхатися, вони, що і нігтя з мізинця пальця на моїй нозі не стоять. Не те страшно, що я сам не зумію залучити до себе щастя, а те, що вони перші стануть навперейми шляху твого, отруять його, упавшим голосом мовив Довбня. А все-таки оженюсь, матері їх дуля, гукнув він, махнувши рукою. Давайте лиш чаю. Христе, чаю, гукнув Проценко. Христя увійшла і, похнюпившись, почала наливати чай. Довбня зиркнув на неї. Ти, бачу, й досі сердишся. Я не знав, що ти така образлива. Ну, вибач та послухай, що я скажу тобі. Ти знаєш Марину? Вона тобі, здається, товаришка. Заміж виходить. От приходь на весілля. Христя сопучі налила чай, подивилася, що Проценко не допив ще свого стакана, і мовчки пішла з хати. Мовчиш, сердишся. Ну і серця, Господь з тобою, сказав Довбня і знову прийнявся за цигарку. Допивши чаю, він зразу знявся. Прощайте. Куди ж се? Треба. Одна сидить на квартирі, скучає. Так не забудете, прийдете. А коли? У першу неділю після водосвяття. Приходьте. Спасибі, прийду. Довбня пішов. А ти, дурочко, розсердилася. Провівши Довбню, повернувся до Христі Проценко. І чаю не схотіла пити. Чого ж він плеще таке, як ще п'яний не ввалився? Ось жениться, оханиться. То жениться він? Яка дурна за його піде? Як яка? Марина. Він же прохав тебе на весілля до неї. То він ожениться на Марині? Аж скрикнула Христя. Годі дурити. Справді казав, що жениться. Прохав на весілля. Що ж, ви підете? Обіцяв. Дивувалася сама собі Христя. П'ючи чай, вона разів з 10 все допитувалась у Проценка, чи справді то Довбня жениться на Марині. І все їй якось не вірилось, не хотілося вірити. Проценко казав, що не став би вже Довбня клепати сам на себе. Все так її здивувало, що вона забула про свою недавню образу, про недавні сльози. Довбня тепер стримів гвістком у її голові, стояв перед очима. Він тепер здавався їй якимсь кращим, якимсь вищим. Якщо не бреше Довбня та справді жениться на Марині, то добре зробить, сказала вона, подумавши. А що? Так, не пропаде дурнодівка, та й його пригляне. Не віриться щось мені, щоб Марина його гляділа. Не така вона, отказав Проценко. Що ж, вона не така людина, як і всі? Не таке серце має? Образливо запитала Христя. Проценко на те нічого не отказав. Він пішов у свою хату почитати, а вона, перемиваючи стакани, все думала про Марину та про Довбню. Марина виходить заміж, Довбня жениться на Марині. Хто така Марина? Проста дівка з села. Хто такий Довбня? Панич, хоч і зламаний. Гриць навіть одмічує його, як розумного чоловіка. І от він жениться на Марині. Чудно, дивно. А що ж тут дивного? Подобалась йому Марина, а він Марині. Ну і поженяться. І нема нічого чудного. Що панич? Так хіба, як він панич, то йому і можна простих дівчат дурити, з ума зводити? Це от якби і Гриць оженився на мені. Хіба б я його не любила? Хіба б я його не берегла? А що, як Гриць жениться на мені? І я тоді з робітниці стану панією, одінуся по-панськи і не пізнати мене?
А вже ж і любитиму. Матінка моя, аж скрикнула Христя, затулилася долонями і з нестямки цілувала свої руки, думаючи, що то Гриця цілує. Минуло свято. Прийшла Йордань і пройшла. Вона впала якраз в четвер, а в неділю Довбня буде брати шлюб з Мариною. «І ви підете таки?» – спитала Пестина Іванівна у Проценка. «А що ж, обіцяв, треба йти». Пестина Іванівна усміхнулася, потім скривилася і нічого не одказала. У неділю він справді пішов. Зараз після обіду одівся і пішов, бо вінчання загадане було надвечір. Христя могла б, летіла б за ним. Їй хотілося подивитися на Марину, побачити, як вона одіта, як стоятиме у церкві чи під пару Довбні. Боже, як їй хотілося, та ба не можна. Щоденна робота роботою, а то ще на понеділок пані загадала другу роботу – пекти булочки до чаю, бо на вівторок напрошено гостей. Треба зарані все наготувати та й доглянути, щоб до ладу було. З вечора піт процідити, до світу учинити, щоб на ранок усе було готово. Христя утирає піт, пані стоїть над нею та дивиться, а в Христі перед очима церква, вінчання, ніяк з голови не йде. Та вже ж хоч цілу ніч не спатиму, діжду Гриця, прийде, розкаже, як там було. Він обіцяв не баритися, утіша сама себе Христя, бовтаючи під у макортеті. «Буде уже, проціди», – каже пані. Процідила. «Постав же на піч, хай вистоїться. Та й спати зарані лягай. У півночі треба під завдати, щоб к світлу поспіло. І я встану», – наказує пані. Зарані полягали усі, лягла й Христя. Та й не спиться їй. І весілля з думки не йде, і панича дожидає, щоб стрінути. Боже, як довго час то йде, здається, кінця йому немає. Не швидко почула Христя стук у вікно. Він, Гриць, от коли усе розкаже, як навіжена Христя мерщій кинулася сінішні двері очиняти. Вона не помилилася, то був справді Проценко. Тільки що вона отсунула, впустила, як він зразу і учепився за неї. «Ходімо, серце, до мене», – шепче гаряче, обдаючи поцілунками, і Христя чує, як від його несе потроху хмелем. «Пані швидко встане», – отказує Христя. «Чого? Назавтра булочки завдали». «Гаспицькі булочки», – гукнув він. «Як? То ж хліб святий. Який там він святий? І свиня, по-твоєму, свята, що чоловік її їсть. То ж свиня, то хліб. Ну, нехай, по-твоєму, і святий. Тільки ходімо, серце. Оце тільки що з весілля присилували чарку тієї гаспицької горілки випити. Ходімо, голубочко. Ти ж у мене одна найкраща. Там усе шваль, твого одного мізинця на нозі не стоїть. І він, не давши й дверей зачинити, поволік її за собою. Вона, одначе, й не противилася. Їй так хотілося скоріше почути, як було на весіллі, та хто був, та яка Марина, чи не перемінилася. «Марина? Марина, яка була, такою зосталася. Хльорка, та й годі», – сказав він. «Довбня нещасний з нею буде». «От уже й нещасний. Чого? Ви самі казали, що щастя як трясця. Кого схоче, того й нападе. Тільки не з Мариною. Воно одне, як от того лиха тікає. Ну, яке щастя з Хльоркою? А хто винуватий? Ви ж винуваті. Зав'яжете світ дівці, та годі й Хльорка». «Не в тім річ. А Хльорка, та й годі. Отже й ти. Та не то, я б і на поріг її не пустив, а тебе і в лобок варто поцілувати». І він приложився своїми гарячими устами до її білого чола. Христю той поцілунок наче залоскотав. Гарячий струмок заграв, заклекотів біля її серця і розлився огненною річкою по жилах. «Грицю, мій любий, мій єдиний», – припадаючи до його, мовила вона, забуваючи про все на світі, і про Марину з Довбнею, і про цід на печі. А тим часом пані, заснувши перший сон, кинулась. Вона мерщій засвітила світло і вискочила у кухню. Видно, її немало турбували булочки, бо не одіта, свічкою у руках, вона так і подралася на піч.
Макортет стоїть серед печі, накритий, все як слід. Де ж Христя? Її на печі немає. Чи не на полу, думає пані. Підійма свічку поверх голови, повертається лицем до полу, дивиться. І на полу не видко. На двір, видно, пішла, бо сінешні двері нещільно причинені. Ну, хай же увійде, каже сама собі пані, і, откривши макортет, заглядає усередину. Пора, шепче. Закрила макортет, жде. Не чутно Христі? Що за бісів батько, подумала. Скочила з припічка, побігла до сінешних двері, отхилила їх, заглянула у стіни. Надвірні двері засунені. Де ж це вона? Здвигнувши плечима, мовила сама до себе пані. Дивно. І злодія не було, і батька вкрадено. «Христе!» – гукнула стиха. Голос її глухо роздався по хаті. «Немає», – дивується пані. А Христя давно вже стоїть коло кухонних дверей і жде не діждеться, щоб пані пішла в свої хати, щоб їй як-небудь вискочити. Оце долежалась, оце дослужилась, оце так, думає Христя, а серце її, неначе пташка, б'ється, колотиться, як не вискочить з грудей. Та де ж це вона справді? Гукнула вже з серцем пані і почала перекидати одежу на полу. Глянула й під піл, глянула й під піч, немає. Тепер же я знаю, де вона, догадалася пані, і вся тіпаючись і міняючись на лиці, мерщій напрямилася за піч, буцім у горниці. О, пішла таки, подумала Христя, і стиха відчиняє двері і ще тихіше виходить. Не встигла вона причинити дверей за собою, як за печі показалася пані. Обличчя її біліше від сорочки, тільки очі, мов дві роздуті углини, горять, палають. «Де ти була?» – гукнула вона не своїм голосом. Христя похнюпилася, мовчала. «Де ти була?» – питаю. Ще дужче крикнула вона і похлинулася. «Безстиднице, срамотнице!» – почала далі на розтяг. «До паничів ходити? Оце-то та тиха, оце-то та смирна недотрога! Не займайте мене, я сама прийду!» Знову задріботіла пані. Христя, мов німа, похнюпившись, стояла. Серце її все дужче та дужче билося. Лайка пані все більше та більше його підкидала. А пані одно ганить. То я примічаю, що він такий голіний до гостей був. Дома ніколи не побачиш, а то з дому і не виволочиш. Голова болить, не дужиться. Он воно чого, голова болить. Он чого не дужиться. А ти, подла, аж сичить пані біля Христі. Христя підняла голову, розправилась. Обличчя її, мов стіна, біле, уста тремтять. «Чого ж це я подла?» – спитала вона. «Що, не подла? Не подла?» – пороснула пані на всю кухню. «До паничів ходити». А ви?» Тихо, мов суха трава зашелестіла, спитала Христя. Пані, наче опечена, кинулась. «Що я? Ну, що я? Говори!» «Ви ж самі давали йому руки цілувати», – сказала Христя. «Шкурище!» – не своїм голосом скрикнула пані, високо піднімаючи вгору руку. Нестямний відляск роздався по хаті, а за ним різучий крик. То Христя скрикнула, ухопившись за щоку, що зразу, наче кармазин, у неї загорілося від панієвого привіту. «Докажи, шкуро! Докажи, сучко!» – гукнула пані, ухопивши Христю за коси. Христя, наче сніп, повалилася додолу. «Що тут таке?» – ускакуючи у кухню, спитався пан. «Вон! Вон!» – гука пані, штовхаючи ногою у боки Христі. «Та Господь з тобою, що це ти робиш? Оханися!» – кинувся пан до пані і на силу одірвав її від Христі. Вона! Пручаючись у руках у пана, гукала пані. «Погань! Сміття! До паничів ходе! Та смів!» Помішала, бач, вилежатись на паничевих подушках. «Таке казати!» І, закриваючи лице руками, Бестина Іванівна заголосила. Дітвора, почувши материн плач, собі підняли ревище. Збився такий гвалт, гомін. А що ж Проценко? Проценко лежав у себе на постелі і чув усе те.
Чув, як Пестина Іванівна лаяла Христю, як дала їй страшенного ляса. Його наче хто ножем у серце ударив, так воно зразу заболіло. І він був скочив з постелі. Теплі його ноги черкнулися холодного долу. От іще нежить через проклятих буде. Сердито він мовив сам до себе. Побрався знову на постелю, загорнувся в одіяло, закрив голову подушкою і усилковувався заснути. До самого білого світу не втихла колотнеча. Пестина Іванівна то завмирала, то оживала і страшенно гукала на всі хати. А Христя, як усі вийшли з кухні, підвелася, злізла на піл і, устромивши голову в подушку, неутішно плакала. Світом пан пішов на базар сам, та недовго й ходив. Швидко звернувся, ведучи за собою якусь чорну молодицю. «Годі тобі вилежуватись», – гукнув він до Христі. «На твою плату та йди від нас. Мені таких, як ти, не треба». І щось кинувши на Христю, він одійшов. «А ти дивись, щоб вона нашої одежі не занесла», – промовив він до молодиці. «Ото, що на її – наше, хай у своє одягається та йде». Христя підвелася, коли пан скрикнув у горниці. 2 зелених бумажки лежали біля неї. Вона їх ухопила у руку, здавила, як тільки можна міцніше здавити, і скрикнула. «Куди ж я тепер піду? Де дінуся?» «На вулицю. Уже ж нікуди», – гугнявим голосом мовила їй молодиця. Христя глянула на неї, прикро подивилася, і сльози у неї зразу висохли. Щось чуже та нерідне черкнулося її вуха, щось гірке та холодне обняло усю душу, невиразна досада учепила за серце. Вона почула, що жалю до неї ні від кого їй дожидати. Як тума та устала вона, переодяглася і, поточуючись, наче п'яна, пішла з хати. Пестина Іванівна занедужала. Так у вівторок гостей у їх і не було. Декому послали сказати, другі почули – не прийшли. Проценко нажив страшенний нежить і цілими днями не виходив з хати. Туди йому носили і чай, і обід, аж поки не скінчився місяць, і він не перейшов на другу квартиру.